мені забороняли. Вони говорили, ну не зрозуміло, що таке дизайнер одягу. От що таке там бухгалтер, викладач, зрозуміло. А що таке дизайнер одягу? Нікому не було зрозуміло. Тому були складнощі, але тим не менше я знайшла аргументи, переконала батьків, і вони мене відпустили навчатися в Київ, де я і здобула освіту дизайнера, власне кажучи. І це була моя мрія стати всесвітнім відомим дизайнером. Ну, це все дуже вдало, ми про це будемо сьогодні говорити. А дуже цікаво, а у вас є кримсько-татарське коріння? Звичайно, так. В мене тато кримський татарин. І ви були в Криму, про Крим теж поговоримо. Так, ну все моє дитинство там минуло. І підлітковий вік саме там я проводила, так. І повертаємося до моди, до дизайнерського мистецтва. А от як це досліджувати моду, а саме писати науковою мовою про популярні речі? Насправді вже не важко. Можливо, починати було важко. От я договорю, що коли закінчувала університет, професор, який в мене викладав, він дуже наполягав, щоб я йшла в викладання, тому що я була однією з найкращих студенток на курсі. Але мені це не подобалося. Не знаю, можливо, мені було складно ділитися знаннями, які я здобувала. Ну, тобто, як був якийсь бар'єр, я не готова була до цього. Але потім все ж таки вони мене змусили займатися викладанням. Я пішла викладати, і мені дуже сподобалося. А щоб викладати, ти мусиш просто читати багато літератури, різної фахової, нефахової, ну, тобто, щоб розуміти в загальному, що відбувається у моді, в дизайні в цілому. І тому, коли ти багато читаєш, то тобі вже не складно писати науковою мовою. З'являється інший аспект – профдеформація. Коли ти в звичайному житті починаєш говорити науковими термінами чи науковою мовою, і твоє оточення таке на тебе круглими очима дивиться і не розуміє, що відбувається. Типу, Ліля, досить нам читати лекції, поговори з нами просто. Тому ні, вже не складно. Навпаки, навіть цікаво. А що взагалі сьогодні означає бути дизайнером? Складне питання, тому що насправді зараз якраз відбувається трансформація цього напрямку. Наприклад, якщо ще років 5 тому цінувалися дизайнери, які були вузькоспеціалізованими, ну от, наприклад, там дизайнер поліграфії, який займається версткою книг, ну, припустимо, а там дизайнер логотипів, а там ще якийсь дизайнер, ну, тобто вузькоспеціалізований, то сьогодні все більшість компаній, ну, в ряді багато причин, хочуть такого собі універсального солдата, який би міг і те, і це, і п'яте, і десяте, щоб він міг легко перелаштуватися. Тобто це багатогранна людина, яка розуміється і в економіці, і в демографії, і в ще якихось там політичних моментах, тому що це все дуже тісно пов'язане. І якщо ти оглядово хоча б не розумієш, що відбувається навколо тебе, то бути дизайнером, ну, надзвичайно успішним дизайнером бути складно. Тобто треба бути дуже універсально? Ну, максимально, різносторонньо розвиненою людиною. А що, на вашу думку, змінилося за останні 10 років? В дизайні чи в моді, я не знаю. В дизайні, в моді. Ну, дивіться, за останні буквально 2 роки дуже сильно змінилося, тому що ось ця пандемія, вона повпливала на моду, в частності дуже сильно і на дизайн. Ми перейшли повністю у діджитал формат. Це вплинуло на продажі, а продажі, відповідно, диктують те, що ми продаємо. Ну, от якщо можна, якийсь приклад такий самий банальний. Ну, умовно кажучи, ми почали купувати через інтернет речі. Щоб купити через інтернет, ми маємо там певні характеристики. Ну, умовно кажучи, через інтернет-магазин ми не можемо купити якусь облягаючу сукню, бо ми не розуміємо, як вона буде сидіти на людині. Це дуже складно підібрати. А якщо це, наприклад, якийсь одяг оверсайз, вільний, і ти там плюс-мінус розумієш свої параметри, то це дуже просто. Ти купуєш, відповідно, ось такий метод продажі онлайн, він формує і пропозицію, і попит. Тобто ми починаємо, наприклад, купувати одяг більших розмірів, або, наприклад,
Знову ж таки, інтернет-продажі впливають на те, що мають бути якісь крупні деталі, щоб ми їх могли гарно роздивитися, щоб не було ніяких там прихованих елементів, щоб людина, яка купує дистанційно, могла все дуже чітко роздивитися. Тобто це дуже все взаємопов'язано. Зараз дуже цікава тема діджитал-одяг. Можливо, ви чули про таке цифровий одяг, того, якого не існує взагалі в реальності, але ми його можемо одягати на себе і виставляти там фотографії в цьому діджитал-одязі, десь там в соціальних мережах, чи навіть там в якихось відеороликах і так далі. Ну, тобто це зовсім інший напрям, який дозволяє, ну, зокрема, наприклад, впливає на екологічний момент. Тобто ми, припустимо, для фотосесії можемо не купувати собі якусь там одежинку, а замовити цифровий одяг, якого не існує, і, власне кажучи, одягти його в віртуальному світі, не витрачаючи ні кошти на це, і не засмічуючи, наприклад, екологію, природу. А що стосується політичних подій, вони якось впливають на моду, на дизайн? Безумовно. Це, можливо, один з найголовніших аспектів, який впливає на моду. Ну, по-перше, дивіться, знову ж таки, на прикладі. Наразі в світі така незрозуміла ситуація, точиться багато різнопланових конфліктів, ну, можливо, не побоїмося це називати війною, так? І це вже триває досить довгий час. Відповідно, це впливає на моду. Наприклад, ще з 2010 року і дотепер в моді залишаються рвані джинси. І це от якраз віддзеркалення тих політичних подій і, власне кажучи, потім економічних, які впливають на те, як формується мода, на наші вподобання. Чи, наприклад, в 2014 році дуже активно продавалися речі, які мали принт оцей хакі, такий військовий. І що саме цікаво, речі з таким принтом в основному купувалися для дітей. І от тут цікаво досліджувати, а чому саме для дітей, а, наприклад, не для дорослих? Можливо, це якась підсвідомість батьків, коли вони хочуть, ну, умовно кажучи, замаскувати своїх дітей. Да? А можливо, це просто, ну, намагання віддати дитині щось краще. Ну, тобто це потрібно досліджувати, да? Але от такі речі, вони відзеркалюються в моді. Ну, якщо, ну, зокрема, ми можемо говорити про те, що є там якісь політичні лідери, там жінки, чоловіки, стиль яких ми можемо наслідувати, наприклад. А 14-й рік як вплинув на дизайнерів, на моду? Ну, я вважаю, що не буває добра без лиха. Так, і, наприклад, з 2014 року дуже почала розвиватися українська індустрія моди і почала популяризуватися українські дизайнери, повернулися в моду вишиванки, і вишивка взагалі як така. Її носили як наші селебритіс, так і селебритіс за кордоном. І оце якраз теж оці всі політичні події, які впливають на моду. Тобто, наприклад, коли на території України такий відбувається сплеск самоідентифікації, але разом з тим ми не можемо сказати, що якщо там закордонний якийсь там зірка, наприклад, за кордону, одягає такий одяг на себе, ну вона ж не ідентифікує себе з українцем, да? Але це говорить про те, що їй подобається Україна, що вона, можливо, її підтримує і так далі. Тобто через одяг можна показати, кому ти віддаєш перевагу, кого ти підтримуєш, або навпаки, кого ти засуджуєш, ну таким чином. А через одяг відчувається підтримка України, як ви вважаєте? Відчувалася, я би сказала. Зараз це, мабуть, трошки затихло. А що стосується взагалі в українському суспільстві, що зараз? Як ці політичні події впливають? Що зараз з українською модою? Ну, зараз з українською модою все достатньо складно, але це моя думка, виключно, да, я підкреслюю це. Ну, насправді, і до карантину, і до там подій 2014 року, в принципі, українська мода розвивається дуже складно. Хоча б тому, що за кордон нас приймає переважно як сировинну базу. Або як базу, де вони можуть відшивати цей одяг, тобто люди, ресурси, людоресурси.
Тому, ну, власне кажучи, ми не як виробники на міжнародному ринку, а як все ж таки сировинна база. Тому це складно. І якщо, наприклад, там нас порівнювати з Туреччиною там, чи з якоюсь іншою там, країною, наприклад, Китаєм, да, вони там можуть виробляти, вони можуть там вигадувати цікавий дизайн, але разом з тим вони виробляють і тканини. І за рахунок цього вони можуть здешевлювати свій продукт і бути конкурентно спроможними на ринку. Тоді як в українців є можливість шити, є можливість дешевої робочої сили, але немає тканини, ми її закуповуємо. І за рахунок цього собівартість нашого продукту дуже велика, як для українського споживача, так і, як не дивно, для споживача за кордоном. Тому це один з факторів, чому нам важко просувати свій продукт як на території України, так і на міжнародний ринок. А на яких майданчиках сьогодні дизайнери представляють свої речі? Насправді все дуже традиційно в рамках українського тижня моди, але наразі от багато дизайнерів, тих, яких ми можемо назвати зубрами, тих, хто започатковував українську фешн-індустрію, вони все рідше з'являються в рамках українського тижня моди і переходять на якісь онлайн-платформи, в соцмережі і їдуть десь там на виставки за кордон і презентують себе вже там. Тоді як молодь, навпаки, починає презентувати себе в рамках українського тижня моди, але, звичайно, що не гребує і соціальними мережами, різноманітними різними інтернет-платформами, маркетплейсами і так далі. Ну, тобто... Ви володар премії Ukrainian Fashion Industry Awards 2020. Які роботи ви представляли? Розкажіть про це. Це премія, яка давалася мені за те, що наша кафедра дизайну готує одних з найкращих фахівців для українського і закордонного ринку серед дизайнерів. Так, це тобто є рівень, є такі гарні кадри, професіонали. Так, я можу сказати, що, хоча я і завідувач кафедри, але... я не побоюся цього слова, я не варта нічого без своєї команди, тому що в нас дуже молоді, до речі, молоді фахівці, але незважаючи на їх вік, це дуже сильні люди. Для прикладу, в нас є викладач, достатньо молодий, яка є випускницею, до речі, нашої кафедри, і от вона, припустимо, зараз викладає дві дисципліни, викладає дисципліну, в якій вони вивчають, як проєктувати цей цифровий одяг. І сьогодні ми єдина в Україні кафедра, яка вміє це робити. І тоді, як, наприклад, ми в 2019 вже році зробили перший захист, і ми зробили це в цифровому форматі, тому що інших умов в нас не було, оскільки все було зачинене. І тільки через рік в Італії відкрилася магістратура дизайнера цифрового одягу. Тобто ми швидко реагуємо на зміни за рахунок того, що в нас молоді кадри. Звичайно, в нас є і зубри, але люди різного віку, і за рахунок цього, певно, ми маємо такий ґрунтовну підготовку. А студенти з Криму можуть поступати к вам до університету? Якщо їх диплом, звичайно, що офіційно визнаний в Україні, то, звичайно, безумовно, ми будемо дуже раді. А є у вас студенти з Криму? З Криму немає, але є багато з півдня. З півдня є? Да. У нас були спроби дівчаток з Криму вступити, але там були дуже стислі терміни, і вони просто не встигли подати документи, тому що диплом був не визнаний. Ми ще повернемося до освіти. Ви багато подорожували світом. Так. Чим смаки наші відрізняються від, наприклад, інших європейців? Це, до речі, дуже цікаво, тому що і тут приємно, тому що, наприклад, люди в Іспанії, вони можуть собі дозволити вийти на вулицю, не попрасувавши одяг. Тобто, так от пом'ять, як було, як дістали там ковтинку своєї шафи, так одягли і пішли. В нас же люди собі такого не дозволяють, вони завжди намагаються виглядати чисто, випрасовано і так далі. Тобто цей момент такий мене дуже здивував, насправді. Але разом з тим я хотіла б відзначити, це такий нюанс, чоловіки в Європі більш доглянуті, аніж в нас.
Як це не дивно. Хотілося б це відзначити. Так. Ну, тобто в нас ми дуже гарний приклад для європейців. Так, але ми дуже нарядно виглядаємо порівняно з ними. Вони от в усьому, в кольоровій палітрі, в стилістиці набагато простіші, аніж ми. Ми більш яскраві. І в кольоровій палітрі в манері одягатися. Тобто українця ми можемо визначити. Дуже. Дуже. От вона там, чи він буде йти один із сотні посеред вулиці, його можна буде ідентифікувати. Ми навіть одягнемо ту ж саму футболку, ті ж самі джинси, але от будемо виглядати інакше. Ще цікаво. Так. Що стосується елітарності і масовості, чим відрізняється масовий дизайн сьогодні від чогось, насправді, вишуканого? Елітарний дизайн, такі особливі речі, вони завжди відрізнялися від масового. Хоча б тим, що ми там можемо підганяти це індивідуально під свою фігуру, тоді як масовий ринок цього не пропонує. Хоча, дивіться, зараз після пандемії вектор моди дуже сильно змінився. І він, є от такі припущення, що з часом ми все менше будемо виробляти масовий продукт. Це пов'язано, наприклад, зокрема з екологією, тому що ми вже нашили стільки, що вже планета задихається від наших речей. Це перший момент. Другий момент, знаєте, як говорять, що можливо краще купити одну якісну річ і передавати її у спадок. Традиція залишилася. Вона буде відроджуватися, можна сказати так, що в нас воно відходить, а зараз це буде повертатися. Чому так? Говорять, що дешевше купити одну якісну річ, носити її, передати у спадок, ніж купити 150 там якихось футболочок, які ти проносиш місяць-два, і ти викинеш, тому що вони вигляду ніякого мати не будуть. І знову ж таки, після пандемії є така тенденція повернення до ручної праці в одязі. Наприклад, там вишивки ручної, чи якогось там розпису ручного. От такі речі, вони починають більше цінуватися. І от в цьому контексті Європа дуже сильно звертає на нас увагу. Тому що в нас, як ні в кого, ще збереглося оце ремесло, вишивки, там, витинання, декорування одягу, назвемо це так. Тоді як в Європі це коштує дуже дорого, і є одиниці тільки шкіл чи якихось там майстерень, де це ремесло ще збереглося. В цьому плані ми відрізняємося. А що ви можете сказати про сучасні смаки українців? Про сучасні, ви знаєте, все, мабуть, досить прозаїчно, тому що більшість українців сьогодні вибирають все ж таки продукт масового ринку, мас-маркет, і одягають на себе це максимально зручні речі. Мінімум підборів, максимум речей оверсайз, зручних, щоб це було максимально комфортно. А є інтерес до національних елементів, вишивки? Ви знаєте, складно сказати. Звичайно, є, але знову ж таки місце має, де воно це, в якому це одязі. Воно ж може бути зображене і на одязі оверсайз, правильно, так? Або може бути зображене на якихось там вечірніх сукнях чи ще десь. Тобто все залежить від попиту. Звичайно, що є, але не в такій мірі. Все ж таки люди чомусь прагнуть до простоти, я би сказала так. Але це не означає, що ми маємо це втрачати. Ми маємо це ще більше зберігати у зв'язку з цим. А як ви ставитесь до повсякденного одягу, коли використовуються елементи вишивки, національні елементи? Особисто мені це дуже подобається. У мене багато таких речей. Це можуть бути абсолютно прості сукенки чи якісь блузочки, де навіть в тон може бути вишивка, яка не кидається в очі, але разом з тим вона підкреслює твою самоідентифікацію, твою, можливо, культурну приналежність або твої смаки, погляди, чи демонструє якісь ексклюзивні моменти в дизайні. Тобто я, наприклад, дуже люблю. І я бачу, що багато людей теж цим цікавляться, але в нас не така велика пропозиція асортименту таких речей. Це перший момент. І другий, навіть якщо такі речі можна знайти на ринку, то вони будуть коштувати досить дорого.
А наразі не кожному це доступно. Тобто такого багато попиту немає. Чому так? Попит завжди народжує пропозицію. Якщо, наприклад, раніше була пропозиція, а потім вона формувала попит, то сьогодні фешн-індустрія працює за іншими правилами, і спочатку досліджується попит, уподобання, там якісь ще моменти, а потім вже вибудовується відповідно пропозиції. І поки не буде попиту, не буде і пропозиції. Ну, це перший момент. А інший такий ще фактор може бути... У нас є дизайнери, які пропонують такі речі. З іншого боку, наскільки вони доступні по ціні, і наскільки ці речі є цікавими з точки дизайну. Це ж теж має велике значення. Тобто ми нашити то можемо все, що завгодно, і кричати про те, що ми дизайнери, а наскільки твій одяг відповідає сучасним вимогам, наскільки він там в тренді, наскільки він, навіть якщо він стилістично має якісь там культурне забарвлення, то все одно це має бути стильно, зі смаком, лаконічно, так, щоб ти цю блузку міг вдягнути, там, доповнивши її червоною помадою десь там на свято, але разом з тим, якщо ти прибираєш якісь елементи, цю ж блузку ти міг одягнути, припустимо, там в офіс, наприклад. Так? Тому що зараз дуже модно ось такі одяг-трансформер, який ти можеш або там відстібнути щось, пристібнути, де щось додати, там рука відстібнути, наприклад, або загнути його. Тобто те, що може змінюватися в одязі і разом з тим змінювати твій образ, спрощуючи його або навпаки нагромаджуючи якимись там сенсами, смислами чи візуально образно. А що, на вашу думку, що є дуже гарним прикладом в світі в напрямку дизайну, моди? Ну, наприклад, звичайно, ця всім відома тенденція sustainable fashion – це стійка мода, коли всі говорять про циркулярну економіку, коли, наприклад, виробник виробив одяг, і він одразу продумав про можливість переробки цього одягу, тобто сировина, з якої це виготовляється, і разом з тим, коли людина купує одяг, вона там його зношує, куди потім цей одяг подіти, щоб він не захаращував нашу планету. Ну, тобто це така гарна тенденція, над якою зараз працюють як великі бренди, мас-маркет, наприклад, там компанія Inditex, до якої ходять там Zara Group і ряд інших брендів. Але наразі ця тема, вона більш популістична, аніж практична. Тому що, щоб дійсно перейти з рельс, на яких ми зараз, до реально екологічної моди, це дуже дорого, це дуже довго і складно. Але тим не менше, те, що в нас є прагнення до цього, це вже дуже добре. Є навіть ще цікавий приклад, один з відомих брендів, не будемо називати імена, вони пропонують, вони запартнерилися з компанією, IT-компанією, і, власне кажучи, в них є такий проект, що вони, це одяг по ціні мас-маркету, але разом з тим це одяг, який виготовляється по індивідуальним міркам. Припустимо, ти їм надсилаєш листа, де вказані твої розміри, і вони під тебе конкретно шиють там якусь виріб, там сорочку, наприклад, білу. І ти отримуєш це як індивідуальне замовлення. Тобто не нашивається 1001 біла сорочка на склад, як це було раніше, а конкретно під твоє замовлення ти отримуєш там протягом тижня, це можливо і менше. Лілія Ханом, а чи добре знають кримськотатарських дизайнерів в Україні? На жаль, ні. На жаль, ні. По-перше, їх не так багато. По-друге, наприклад, я ніколи не бачила в рамках Української тижні моди якихось імен кримськотатарських дизайнерів. Можливо, це пов'язано з тим, що це дуже дорого. А можливо, це пов'язано з тим, що можливо, є певне уявлення, що цей одяг може бути неактуальним або незатребуваним. Хоча я з цим не згодна, тому що український же ж одяг носять за кордоном, і навіть там селебритіс одягають вишиванки. То чому не можна одягати вишитий одяг з кримськотатарським орнаментом, припустимо, чи одяг, який абсолютно сучасний, але, наприклад, в крої будуть закладені
особливості кримсько-татарського крою традиційного костюму. Просто наскільки ти вмієш з цією темою працювати, наскільки ти вмієш це подати правильно. Хотілося б більше, певно. Але знову ж таки, я нагадаю, що попит формує пропозицію. От якщо від кримських татар буде більше запиту, що от я хочу там на вечірку одягти сукню, яка була би стилізована, да? Максимально проста, але тим не менше, яка би підкреслювала мою ідентичність, там, чи хоча б феску, там, чи щось, якийсь ще елемент, то, звичайно, таких би пропозицій було більше. Ну, я просто ще не бачила жодного дизайнера, який би просто сказав, ну, от вкладу я декілька тисяч доларів в пошиття колекції, яку потім ніхто не купить. Ну, от, розумієте, да, про що? А розкажіть про ваші підходи створення дизайну. Взагалі, багато років підряд я працювала з одягом для танців, для шоу, для цирків, і там зовсім інші підходи, не такі, як в проєктуванні, наприклад, одягу повсякденного. Там складніші конструкції, складніші поєднання кольорів і так далі. От. Але якщо говорити про сучасний одяг, такий повсякденний, то я дуже часто звертаюся саме до культур різних. Наприклад, розкажи. Мені, наприклад, подобається, я дуже часто черпаю своє натхнення з різних мусульманських таких різних культур. Це, наприклад, кольорова палітра і крій там завжди чомусь цікавіший. Не знаю, принаймні мені так здається. А який там колір? Дивіться, якщо ми будемо говорити, наприклад, про арабські країни, то це може бути там бірюза. Ну, мені, наприклад. Це, наприклад, може бути там такий морф'яний колір, або такий синій електрик, типу як на вас. Да? Ну, східний світ, він дуже яскравий. Він дуже яскравий, так. Але українцям це подобається, бо ми ж самі любимо такі пістряві кольори. В кримських татар палітра більш спокійна, і вона більше підходить до проєктування повсякденного одягу для якраз таки звичайних таких повсякденних речей. Ми можемо навіть нічого не змінювати, просто брати палітру, переносити її в сучасність, і це буде круто виглядати. І якщо це ще прикрасити вишивкою, ну, звичайно, там не з золотими нитками, да, а там, наприклад, в тон, то це буде дуже стильно виглядати. Я використовую такі прийоми. Ага, ви використовуєте в дизайні такі елементи східного, кримсько-татарського елементи? І української, і кримсько-татар, з різних культур. І ще з яких культур? От арабський світ. Я брала певні періоди, ну, наприклад, там елементи з бароко, з них виходять гарні блузки. Якщо їх от максимально спростити, то виходить щось цікаве. А які елементи ви би додали би в повсякденний одяг? Свій чи взагалі? Взагалі, як дизайнер. Як дизайнер, може б змінили би щось в сучасний кримський татар? Змінила б, так. Наприклад, от я згадувала, що зараз особливо жінки дуже часто одягають речі з мас-маркету, і це максимально якісь зручні образи. І мені дуже шкода, що ми не говоримо там про Україну конкретно чи кримських татар, ми говоримо про територію України, де жінки стають все менше і менше виглядати жіночно. І все більш такий кежуал, повсякденний одяг з якимись там грубими ботфортами. Втрачається оця жіночність, втрачається сексуальність. Оця от наша тема гендерної рівності, це все, звичайно, прекрасно, там, фемінізму, але ми маємо все ж таки витримувати цей баланс. І залишатися цікавими, як жінки. І от хочеться, можливо, більше суконь, можливо, більше блузок в жіночому гардеробі. Така європізація зараз, вам так? Так, я ж про те кажу. Але поки що, якщо нас порівнювати з європейськими жінками, то порівняно з ними ми виглядаємо досить жіночно, досить сексуально, ми вирізняємося. Але якщо прослідкувати те, як змінюється, наприклад, мода в Україні там протягом 50 чи 10 років, то тут уже видно, як сильно наш гардероб спростився і як сильно ми виглядаємо універсально.
Ну, називаємо це так, дуже спрощено. Ну, ви знаєте, східний світ, якщо говорити про східну, навіть про середню Азію, вони дуже яскраві. Навіть сьогодні це Так. дуже яскраві сукні, це багато вишивки, дуже багато яскраві кольори. У нас зараз іде от більш лаконічність така. Максимально, на жаль, і хотілося б це трошки змінювати. Разом з тим ми могли б зберігати свою самоідентичність, ми могли б зберігати ремесло, на якому в частності могли б піднімати свою економіку, да? Тому що у нас би з'являлося більше замовлень, і ми могли б їх виконувати. У нас є майстрині, які це можуть робити. І разом з тим зберігали б свою жіночність. А як ви вважаєте, чи може бути кримськотатарський стиль і дизайн популярний серед українців? Чому ні? А чому ні? Я не бачу жодної причини, чому б він не міг бути популярний. Крій в традиційному кримсько-татарському костюмі досить цікавий, і він простий. Кольорова палітра, вона спокійніша, ніж, наприклад, в українському костюмі, але вона більше підходить для повсякденного одягу. Та ж вишивка, вона абсолютно цікава, вона дуже пластична, вона багатогранна. І, відповідно, це можна було б використовувати. Якщо за кордоном одягають українську вишиванку, чому не можуть, наприклад, наші українці чи закордонні люди з-за кордону одягати одяг з кримсько-татарською, припустимо, вишивкою? Я не бачу ніяких перепон. Інший момент, що потрібно про це говорити, і потрібно пропонувати якісний продукт. А що означає модний одяг? Чим він відрізняється? Від звичайного, немодного? Ви знаєте, я би сказала, що модно те, що вам личить. От завжди потрібно пам'ятати про себе, про свій внутрішній стан і підбирати одяг не відповідно до тенденцій, які зараз нам нав'язують чи намагаються на нас заробити таким чином, змінюючи модні новинки щомісяця, щотижня, щодва тижні, а все ж таки прислухатися до себе, зважати на свій образ і, відповідно, вже до цього формувати. І тоді ти тільки будеш модним і гармонійно виглядати. А що вам зараз не подобається в дизайну, в індустрії, в моді? Які напрямки вам не підходять? Не підходять. Є таке зараз популярна тема, називається грінвошинг. Це коли, наприклад, відомі бренди, неважливо, що вони виробляють, чи це одяг, чи це якісь інші речі, не знаю, аксесуари чи взуття, які позиціонують себе як екологічні бренди, наприклад, а насправді такими не являються. І вони грають на нашій довірі і обманюють тим самим споживачів, продаючи нам одяг, який насправді не є екологічним, а в нас немає часу на те, щоб досліджувати, який той бренд, чи він дійсно є екологічним, потім як відбувається утилізація і так далі. Тобто в нас немає часу за цим слідкувати, тому нам простіше просто довіритися. А на нас, так скажемо, грубо заробляють гроші. Оце мені не дуже подобається, звичайно. І, хоча я сама дизайнер, і кожен новий виріб, який я створюю, це, звичайно, теж, по суті, захаращування планети. Да? Але тим не менше хочеться, щоб фешн-індустрія трошки швидше переорієнтувалися в екологічний напрямок. Трошки більше цьому приділяла уваги. Тобто екологічний напрямок може бути яскравий такий? Може, звичайно. Це абсолютно ніяк не впливає на зовнішні естетичні якісь моменти. Це всього-навсього просто інший підхід до створення бізнесу, до реалізації продукту, до, власне кажучи, переробки цього продукту. Це більше має значення. Тому що зараз фешн-індустрія друга після нафти забруднює нашу планету. Розкажіть про свої проекти, що вдалося зробити за ці роки? Насправді, я дуже скромна людина, я не можу сказати, завжди мені мало, мені завжди хочеться щось більшого. Але я пишаюся тим, що я досить довгий час працювала з костюмами для якихось шоу.
Ми зробили багато проєктів, які були не тільки на території України, а вони їздили і за кордоном і представляли нашу Україну, що ми можемо робити не гірше, наприклад, костюми, аніж там, не гірші шоу, аніж там. І наші фахівці там цінуються, і, звичайно, це мене радує. І ще, мабуть, найбільше... Мабуть, моє досягнення в цьому – це те, що я займаюся улюбленою справою, дозволяю собі це і заробляю на цьому гроші, а не просто це, знаєте, як хобі, в яке ти вкладаєшся і не маєш ніякої віддачі. Це, мабуть, найцінніше, тому що коли я прийшла навчатися, мені всі навколо говорили, що це професія для тих, в кого там багаті чоловіки, наприклад, да? Чи якісь є спонсори, які тобі будуть фінансувати, от як постійно. А насправді, якщо до цього підходити так виважено, то все буде добре. Ну, єдине, що це багато дуже роботи, і до цього потрібно бути готовим. Що це може бути і без вихідних, що це може бути робота і на свята, що це не робота, на яку ми дивимося через рожеві окуляри. А всім видається, що дизайнери – це щось таке легке, приємне, веселе, там всі так радіють. Всьому насправді це дуже важко. І це, мабуть, моє досягнення, що я змогла перетворити своє хобі на ту роботу, яка мене кормить. А скільки потрібно часу для створення колекції? Взагалі, це дуже індивідуально, залежить від твоїх можливостей, залежить від того, яку кількість ти готуєш. Ну, в середньому це може бути півроку, може бути місяць. Те, скільки в тебе є часу, залежить те, який продукт ти зможеш видати на виході. От що означає якісний продукт? Як фахівець? Це тканина, наприклад, да, яка буде приємна до тіла, яка не буде викликати там алергічних реакцій чи ще якихось там побічних ефектів. Це, звичайно, обробка швів зсередини. Тобто, коли ти вивертаєш речі, вони мають бути гарними ізсередини, такими, як і гарні вони ззовні. Це дуже важливо. Ну, я, наприклад, коли вивертаю речі і бачу там неякісно оброблені шви, я такі речі не купую. Я не знаю. Це як гарна білизна, яку ніхто не бачить, але ти знаєш, що вона в тебе там гарна. Це те саме про шви. Ну, власне кажучи, ось так. Да. А зараз дуже модно бути дизайнером. Зараз всі дизайнери. Зараз якась там зірка називає себе дизайнером. Як фахівець. Що ви сказали би? Я не хочу нікого ображати, але насправді поява отаких дизайнерів і дизайнерок, які не мають фахової підготовки, чи взагалі ніякої підготовки не мають, звичайно, це не дуже добре, тому що це обесцінює тих дизайнерів, які дійсно навчаються, які пробивають собі шлях, які ретельно підходять до кожної сукні, там, до кожного шва і так далі. Але з іншого боку, ми можемо назвати там відомі імена, припустимо, там Вікторія Бекхем, яка змогла зробити кар'єру в цій сфері, але разом з тим, перепрошую, але вона збанкрутувала. Як би там не було, да? Дизайнером бути мало, потрібно бути фанатом своєї справи. І якщо ти не фанат своєї справи, то це історія декількох років, місяців, днів. Тобто, поки тобі це цікаво, ти розважаєшся собі. Це як таке хобі, в яке ти там можеш вкладати гроші, насолоджуватися, шити речі, які будуть або не купувати, або купувати, захаращувати планету і так далі. Але пробувати потрібно. А раптом людина, я, наприклад, багато викладала на курсах, і на ці курси до мене приходили люди, які в свій час не змогли реалізуватися як дизайнери, там їх не пустили навчатися, і вони там пробули все життя бухгалтером, і тут там у віці 30 з копійками плюс вони вирішили все ж таки повернутися. І є приклади того, як дійсно люди, але це фанати. Це люди, які дійсно жили з цим, і вони прям кожен крок вимірюють свій, аналізують і роблять дійсно гарний продукт. А які має бути здібності, щоб стати
дуже Бути гарним дизайнером? дизайнером, да. Ви знаєте, я завжди говорю своїм студентам, що мало бути талановитим. Потрібно дуже багато над собою працювати. Наприклад, це гарно рисувати, фантазувати. Так, ви можете гарно працювати, але я вам скажу, що, наприклад, дуже багато зараз в нас приходить студентів, які не дуже гарно малюють. Але, як показує практика, ті діти, які гарно малюють, вони погано орієнтуються в графічних програмах графічних редакторів, там Photoshop, наприклад, чи якась інша. А ті студенти, які погано малюють, навпаки, вони докладають усіх зусиль, щоб зробити класний, якісний там картинку візуальну якусь у графічній програмі. Тобто завжди є сильні сторони, завжди є слабкі сторони, і перемагає не талановитий, а перемагає найбільш працьовитий. Ті люди, які готові розвиватися, багато дивитися, багато читати, удосконалювати, працювати над собою. А в чому успіх відомих брендів, там Dior і інших? Цікаве питання. В чому успіх? Ну, Успіх, знаєте, секрет, стільки років вони і навіть зараз відомі, на них є попит. Це цікаве питання, тому що на нього немає однозначної відповіді. Ну, по-перше, раніше першим відкривачем було бути набагато легше. Ну, наприклад, та Chanel, да, вона запропонувала новий силует, який той же Dior, який там після війни запропонував силует New Look. Це такий пісочний годинник, який підкреслює жіночність. Да? Тобто їм було легше бути першовідкривачами. Не було дуже багато заборон, було дуже багато умовностей. Люди були готові реагувати на всі новинки, тоді як зараз нікого нічим не здивуєш. Зараз здивувати чимось практично нереально. І, власне кажучи, сьогодні набагато складніше у зв'язку з цим. Зокрема, ці люди – це не просто талановиті дизайнери, це люди, які мають великий бекграунд як особистості за плечима. Вони знаходилися в певному оточенні, в них є певна історія, як вони йшли до цього успіху. І саме ці історії, вони, можливо, більш важливі, аніж продукт самого бренду. Тобто особистості. Тоді як сьогодні, я не знаю, можна, мабуть, на пальцях перерахувати сучасних дизайнерів, які є дійсно цікавими особистостями, в яких там бекграунд. Це хто? Кого можна? От хороше питання, не знаю. Я вам так і не можу відповісти. Можливо, я дуже предвзято до цього ставлюся, але я навіть не можу вам назвати. Тому що їх дуже-дуже багато зараз. Так, да. Їх дуже багато. І ці люди, і їх історії, перепрошую за грубість, але вони дуже часто притягнуті за вуха. Як говорять. Да? Тобто, якщо історії немає, її потрібно вигадати. І тоді вже, власне кажучи, навколо цього створювати якийсь шум. Дизайнерський світ, він такий. Він жорстокий, насправді. Він такий. Але от дивіться, ви задали питання, які зараз можуть бути, чому, наприклад, наші бренди відрізняються від Chanel чи Dior. В нас зараз у сучасних дизайнерів теж є шанс вирватися вперед. І в нас є зараз два напрями, одних з найголовніших, де ми можемо проявити себе і дійсно відбитися в історії. Це перший напрям – це діджитал, це проєктування цифрового одягу, можливо, де ми можемо знайти нові контексти і вирішити якусь там глобальну проблему. І це екологічна тема, де, наприклад, дизайнери можуть компілюватися, припустимо, з інженерами чи з біологами і робити речі з тканин, наприклад, сьогодні є тканини з павутиння павуків, чи тканини з ананасів, чи з апельсинової шкіри. Тобто це нова сировина, з якої дизайнери роблять тканину разом з різними іншими фахівцями і пропонують вже ось такі речі. Тобто ми можемо використовувати оці інновації в проєктуванні свого одягу, але небагато брендів, які зараз до цього готові, хоча б, принаймні, фінансово. Але є можливість вийти на світовий рівень? Є, звичайно. Можливості є завжди. Питання, бажання і готовності боротися за своє місце під сонцем.
Цікаво. І ви працюєте у сфері освіти. І як ви вважаєте, яких змін вимагає наша система освіти? Що ви змінили би? Все. Давайте подробно. Да, знаєте, зараз у нас відбуваються дуже складні процеси в освіті. Я не хотіла б говорити про це. Вам не подобається? В нас зараз, розумієте, історія в чим? В тім, що сьогодні Європа звернула увагу на нашу освіту, вона проаналізувала ринок і сказала, що в нас забагато університетів в Україні, і, відповідно, їх потрібно скоротити. І під цю всю історію виділилися навіть кошти для того, щоб скоротити вузи. І, в принципі, я вважаю, що це правильно, тому що наша система освіти і багато університетів дійсно не можуть мати місце в цій історії. Але це ж потрібно робити все з розумом. Тобто ми маємо просіювати це через ситечко, залишаючи найкраще, і відсіювати сміття. А в нас це пропускається, через м'ясорубку. І виходить, те ж саме, просто трошки з іншого ракурсу. І це мені не дуже подобається. От я би хотіла змінити підхід до вирішення цього питання. Я не проти оптимізації, я проти того, якими шляхами це робиться. Ось, власне кажучи. І в нас одна єдина величезна проблема для всіх вузів – це база, де навчаються наші студенти. В нас погані аудиторії, в нас немає лабораторій, в нас немає нічого. У нас навіть аудиторії нормальних, в окремих вузах можна назвати там аудиторії, де можна прийнятно сидіти, скажімо так. Тобто вчити дизайнера-початківця дуже важко? Дуже важко. Особливо в умовах дистанційки. То ми, в принципі, знайшли всі підходи, як це можна робити, і ми навіть знайшли методи, як ми можемо робити практичні завдання. Але справа в тім, що в дистанційній освіті є такий нюанс – це відсутність обміну енергією, яка не може відбуватися через екран. Навіть наші глядачі зараз не можуть відчути нашу з вами енергію. Вони можуть зорієнтуватися, але не відчути її. Тому що екран – це екран. А коли ти знаходишся ось так, поруч з людиною, кожен її жест, кожен її погляд, її дихання, і взагалі енергія, вона відчувається. А через екран це неможливо зробити, на жаль. Я з вами згодна. А ваші студенти, хто вони і як вони приходять в світ моди? Це різні діти. І, до речі, не тільки діти. В магістратуру до нас приходять дорослі люди, і навіть з інших сфер, абсолютно не пов'язаних з дизайном. І от там за ці 1,5 року намагаються перекваліфікуватися, здобути нові знання. Це різні діти з міст, з сел, з селищ. Абсолютно з різних точок України. Я навіть не можу сказати, яка статистика. Єдине, що переважно це чомусь дівчата. Хоча це дуже дивно, тому що всі знають, що найкращі чоловіки, дизайнери одягу – це чоловіки. Чи графічні дизайнери – це, мабуть, все ж таки теж краще, коли це чоловіки. У них просто тип мислення трошки інший, відповідно, вони швидше орієнтуються. А хтось з ваших студентів вийшов в український світ моди? Є такі дизайнери? Є, оскільки в нас молода кафедра, то в нас немає таких прям дуже дорослих зубрів, які би там були багато років на ринку, але в нас є досить успішні студенти, які перемагали на міжнародних конкурсах, демонстрували свої колекції і на найбільших конкурсах в Україні, в рамках тижня моди це було. Тобто в нас є люди, які працюють пліч-опліч з дизайнерами відомими нашими, вони в них працюють дизайнерами, ілюстраторами, просто ми не можемо називати імена, але так, я пишаюся своїми студентами і їх успіхами. А що ви порадите дизайнерам-початківцям? Якщо у вас є протистояння з батьками, знаходьте шляхи, як пояснити їм і все ж таки прийти на навчання і навчатися відповідно до тієї професії, яку ви хочете здобути. Тому що найчастіше до нас приходять всупереч.
Да, всупереч батькам, тому що, як не дивно, пройшло стільки багато часу, а до сих пір от залишились якісь такі незрозумілі шаблони, і батьки не розуміють, чим займаються дизайнери, як вони будуть заробляти гроші на своїй професії. А є можливість? Звичайно, є можливості. Є можливості заробляти дуже непогані гроші. Так, ну все залежить від твоєї працьовитості, звичайно. І працювати над собою. Ну, зараз світ настільки швидко рухається, що я навіть там, готуючись до пар, до лекцій, читаю кожен день книжки, читаю якісь там статті, відповідно, там економічні, політичні, демографічні. Тобто я не читаю тільки про дизайн. Я намагаюся охопити світ ширше навколо і, відповідно, щоб бути готовим. Але я разом з тим все одно розумію, що мій темп, він все одно набагато повільніший, аніж темп в загальному світі. Тому це люди, якщо ти хочеш йти в дизайн, ти повинен бути готовий кожен день вчитися чомусь новому. І, відповідно, самоудосконалюватися. Якщо ти до цього не готовий, ну, то ти будеш, певно, що дизайнером, який буде працювати під замовлення, там, зверстати книгу чи розробити логотип. Ну, тобто якась така рутинна робота, яка, можливо, буде приносити гроші, але чи буде вона приносити задоволення і той фінансовий заробіток, який ви хочете, це ще питання. Над якими проєктами ви працюєте зараз? Зараз, ну, я багато зараз працюю над освітніми проєктами, такими поточними, але Розкажіть, освітні проєкти – це дуже важливо. Ну, ми зараз, наприклад, зі студентами брали участь у європейській дизайні, у міжнародній європейській програмі «Design Upgrade». Ось ми там здобули лідерські позиції. Це дуже цікаво і, можливо, якщо в студентів вистачить фінансів, будемо прямо казати, то, можливо, ми навіть потрапимо на тиждень дизайну в Німеччині. Ну, це все фінансові можливості і моменти з карантином, тому що в тому році ми теж виграли, але не змогли поїхати туди в зв'язку з карантинними обмеженнями. Ось, наприклад, такий проєкт. А в дизайні я зараз зі своєю подругою і вишивальницею Ельмірою Катакі ми розробляємо зараз колекцію кримсько-татарського одягу. І ця колекція, вона от якраз буде зорієнтована на те, щоб її міг собі дозволити купити практично кожен. Тобто це не будуть якісь там ексклюзивні речі, які будуть коштувати всі гроші світу, але це буде звичайний повсякденний одяг, звичайні там спіднички, блузочки, там жакетики, які будуть з елементами або кримсько-татарської вишивки, або це буде крій, який буде хоча б віддалено, але нагадувати крій в кримсько-татарському традиційному костюмі. І разом з тим це, ну, по великому рахунку такий мас-маркет, який зможе дозволити собі більшість. Бо ми так посиділи, подумали і вирішили, що для того, щоб потрошку формувати цей попит, ми повинні щось запропонувати для більшої кількості людей, щоб це міг собі дозволити як студент, так і людина з більшими статками. І тоді, якщо буде така пропозиція, ми от тоді якраз і подивимося, як на це будуть реагувати і чи готові до цього кримські татари. Тому що, наприклад, моє особисте спостереження, що на деяких заходах жінки, дівчата, ну, чоловіки, певно, теж, вони все ж таки віддають перевагу звичайному одягу, такого європейського стилю, і не готові чомусь одягати якийсь одяг з кримсько-татарськими елементами. Чомусь, можливо, є якісь, не знаю, певно, комплекси чи якесь небажання демонструвати свою самоідентичність і приналежність до тієї чи іншої культури. І це хочеться виправити. Але, звичайно, це виправляти потрібно не тільки через моду, а й через інші культурні проекти, які би розповідали про культуру кримських татар, популяризували її і так далі. І що для вас Крим? Складне питання. Раніше, коли я була підлітком і дитиною, Крим для мене – це про спокій, про можливість відновити свої сили, здобути душевну гармонію, відновитися. А зараз навпаки. Це про неспокій, але про надію.
Дякую вам. Дякую вам за таку цікаву бесіду, за ваші проекти. Бажаю вам успіхів. Дякую. Чохса голос. Дякую вам. Дякую, що запросили. Була дуже рада. Ми теж. Чохса голос. А я нагадаю, гостем нашої програми був відомий український дизайнер одягу, кандидат філософських наук Лілія Дерман. А далі наш ефір продовжать мої колеги Буті Сатер. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Қартлық іч sevmeyim. Яшлық мені бегенмей. Миллетке қол аяқлıyım, амма о да іч білмей. Өз башыма қалам yolda бір şey келмей елімден. Ағлайым. Айтам алымны kimse аңламай тілімден. Көкке учажағым келе, көк менден ұзақ қача. Ерде мені ютмақ істей йыландай ағызын ача. Үрке ютылмақтан жаным, яшамақ істейім мен. Душман олса жаныма халық, валлай, достыйым мен. Шаштым артық, білмейім мен не ішлемек керек. Пек айлана башым билля, тітре içimде юрек. Көзлеріме перде ола түрлі шейлер, авалар, көзім ілек көрамайым, кімлер мені саралар. Юмсам егер көзлерімні, içim янмақтан көе. Açsam, бір çox осаллықлар тап бебегеме тие. Бойле чеке құлақларым бурның дүнияның зорын тапмай көңлім іч бір ерде. Тұтмаға раат орын. Чөлге чықсам тек башыма ағланам өлеңлері. Айланам тав кенарларын ясланам черенлері. Дuygularımны топлайым, көкке ерге бақынам. Әр шейде бір хошлық көрем дейім. Не үшін сықынам? İşte tavlar, işte göller bir-birine bakışa. İşte sular yerden çıka er bir yakka akışa. İşte güneş hiç kızganmay, sıcak yaraklar saça. İşte kuşlar toplanalar, korkmayıp uça, uça. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Қырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Қырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet küreşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar Milli Hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için küreş meydanı açıktır.
басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызны сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алида синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек олса оның үшін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ки? 1000 жан кетсе феда олсын ona. Қиямет өлім ма? Бұ му фелекет? Асыл фелекет байрағымыздың ерде саврылмасыdır. Утаныңыз эфенделер, егіңіз башларыңызны. Тітрейдір шымдалымызға бақып еждатларымыздың кеміклері. Кірді евімізге дұшман қуа алмайық. Сесіміз чықмаз олды қорқуға далдық. Утаныңыз эфенделер, ғайып болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағыны көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар, Сайгылатыр телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына сейір етесіңіз. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова çalışам ve nevbеттегі 5 saat bu студияда yanımızға teşrif buyuracak musafirler nem Kırım Tatar, Rus, Ukrayin tillerinde biz yayınlarımızı alıp baracakmız ve kun devamında bizlerini meraklandırgan Ukrayna etrafında, Kırım içerisinde ve etrafında yüz berecek hadiselerine müzakere edecekmiz ve bizlerini meraklandırgan elbette ki akıbetimizle bağlı meselelerini көтермеге planlaştırdık. Men hatırlatam ki biz canlı yayında çalışamız ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numarasını takdim eteler. O sebepten bizlerge canlı yayında telefon açma imkanına sahipsiniz. 067 63 46 130 Viber vasıtasıyla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bedava şekilde ya da Skype adresimizni kullanınız. ater.tv buyurunuz bizlerge telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Aynı zamanda ATR telekanalına hem manevi hem de maddi destekni gerçekleştirme imkanına sahipsiniz. Misal olarak bizlerge maddi destekni göstermege isteseniz bizim Patreon'ımızga abone olabilirsiniz. Bu bizler için hakikaten de çok büyük bir destektir. Onun linkini ekranlarınızga rejissörlarımız takdim eteler. Bu link boyunca kirseniz anda çeşit türlü destek seviyeleri meydanga gelecektir. Күчіңізге, куветіңізге көре Балабан Kırım Tatar ATR қорантасында анги аза olmağa istegenizni seçe bilesiniz ve böylelikle bizim қорантамыздың azası olacaksınız. Bu bizlerge şüphesiz ki büyük informasyon cebede ve cenkte alıp bargan köreşimizde yardım edecektir. Ve manevi cihetten de bizlerge destekni gösterme imkanına sahipsiniz. Misal olarak manevi cihetten YouTube sayfamızga abone olarak bunu yapabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok insan bizim YouTube sayfamızga abone olsa biz o kadar çok ve daha da sıkça demek tavsiyelerge çıkacakmız ve tavsiyelerge çıkan son diğerleri bizlerini bilmegenler, haberlerimizni bir sebeplerden görmegenler bizim programmalarımızı görecektir ve onlar da abone olacak. Yani böyle algoritm bu meselede çalışır. O sebepten YouTube sayfamızga abone olunuz, like koymağı unutmanız. Bu da bir kere bizlerden de
тәфсирлерге чыгармага имкан бермелем. Демек, сайгылар аркадашлар, муhim хабарлар сырасында бүгүн шуларны кайда этмеге истедим. Келбеттеки биз невбеттеки яйынларыбызда Украина этрafында ишгал этилген Крым, Русия, яни Украинанын эм шимали, эм шаркый, эм женубий тарафларында Русиянын ордоларыны топлаганы меселелерини лаф этежекмиз. Чүнки затем бутун Украина информацион васталары бу күнлерде бу меселенен мешгул. Хаберлер бунен толы, бунен бераберликте Украинаны шымды onun гарби иттифакдашлары ве садыжы гарби дегилде де элбетики, ама эсасен гарби иттифакдашлары мухайт олмага чагыра бойле сөздешимди дестек көрсетелер ве Русияны Украинага оласы бир ужумден сакындырмага тырышалар. Мисалы olarak Америка Бирлешкен Девлетлеринин япкан ачыкламаларынан гайры шымды Байденның мемориятында Украина девлетini невбеттеки яни эк olarak силя берилмеси меселеси музакире этиле рус тежавузундан Украина өзүнө корчаласын деп, хусусан джавелинлеринин де яны ве невбеттеки джавелинлеринин де берилмеси имканы ве ихтималы музакире этиле экен. Бунен бераберликте элбеттеки Украина ичерисинде бу йөңелиште не япыла, анги бир азырлык фаалиеттерин алып бара Украина өкмөт башында булган мемурлар, девлет адамлары, чүнки ойле бир иссиятлар бар ки биз буну көрдүк. Асылында гарбий информацион васталары бизим сыңырларыбызда бойле арбий топлашым Русиянын арбий йыгнак япканы меселесин асында гарбий информацион васталары мейданга кетирген эди ве аман эки апта девамында Украина девлет мемурлары президенттен башлап саясатчыларга кадар бу маалыматты эле баглы эч бир шей айтмаган эдилер. Асылда бу маалыматларга бойле бир изаатларны биз эшитмеген эдик ве сонки бир апта ичерисинде Украина девлет мемурларынын риторикасы чок бойле буюк шекилде деңиштүү деп айтмага мүмкүн ве акыйкатинде Украина мудафа назира Туневын Украина истихбаратынын маалыматлары бизим гарбий иттифакдашларыбыздын истихбарат маалыматларынын айны олганына таздыклады. Энди Украина президенти да бунун эле баглуу өзүнүн фикирлерин билдирди ве бу маалыматны тейит этти, яни таздыклады. Айны дигер Украина саясатчылары ве хусусан Украина тыш иштер назири Дмитрий Кулебанын да кайда эткенине көрө, яни 2 апталык бойле сүкүнөттен sonra ният Украина өкмөтү шымды бу маалыматларны таздыклай деп айтмага мүмкүн ве атта Украина истихбаратынын мудафа назирлиги чечевесинде девлет истихбаратынын жол башчысы кеченлери айтканына көрө Русия январь айынын сону февраль айынын башында ужум этмеге биле экен ве хусусан анги бөлгелерге насыл шекилде ве насыл истикамет эле баглуу ужум этежеги меселеси биле ве ачыкланды ве атта хариталар биле мейданга келди ве элбетте ки бу меселе этрафында чечит түрлүү хабарлар шымды пейда ола. Бутун Украина информацион васталары бу хабарлеринен толуу деп айтмага мүмкүн ве айны заманда рус информацион васталары да бу меселени көтерелер ве санки дерсин Украина бир провокацияны азырлаган деген бойле пропагандистик тешвикатчы чагырууларда булуналар. Бирчок саясатшынасларынын ве аналитиклеринин сөйлегенине көрө Русия махсус буну бойле сөйлей ве япа экен, зира өзүнүн ватандашларыны, өзүнүн электоратыны бирде-бир шекилде азырламага тырыша деп айталар. Эгер ки бирде-бир ужум операцияларыны көзөгүндө тутажак олсалар ве катенде бу ужум операцияларыны керчеклештирмеге истеселер. Ама сонуна кадар элбетте ки бир суал шымды бар. Даниловда Украина Кавсыздык шурасы комиссиясының рейси де буну айтып кечти. Асында бир суал этрафында шымды музакирелер алып барыла. Русия ужум этежи. Иште бу суалге шымды эч бир жавап тапып оламайбыз ве бу меселелерни яйыныбызда музакире этмеге планлаштырамыз. Бизим яйыныбызга кошулган демек саясатчылар, саясатшынаслар, аналитиклер ве эле ахири. Бу бөлүгүбүздү биз Кырым татар
тілінде асылында алып бармаға планлаштырдық ве біздің студиямызға мұсафирна беклер екенде да шоларны қайд етмеге істердім. Асылында Қырым меселесіне лаф еткеніміз вақыт бүгін біз бұл юқарыда айтып кешкені мұйым меселерден ғайры ешғал етілген Қырымда үзберген әдіселері трафында да музакерелерімізді алып бармаға планлаштырдық ве мен ұмыт етемке ақшам біздің яйынымызға да милимежес рейсіміз де бағланар. Чүнки сайғылар қадашлар бүгін ешғал етілген Қырымда қанунсыз же, ақсыз же, адалетсіз же ве шығарылған Эдем Семидляевге 12 күн апис жазасы қарары ве үкімі бите ве бүгін Эдем Семидляев адвокат имайеджі енді аписханеден чықмалы айнен салы күні 23 ноябрь ве біз Эдем Семидляевның аписханеден чықмасыны беклейміз ве бұл меселе трафында яйнымызда Лютве ханым Зудеева бағланмалы, ама ғалиба біз онен бағны шымды бағланып оламадық техник проблемлер мейданға келгені үшін ве сес жоқ яман олғаны үшін мен яйынға біле шығарып оламайым Лютве ханым Зудееваны ақ хорчалайджы ве джемат хорчалайджысы асылында біздерге тариф етмес керек еді. Не вақыт саат қачта Эдем Семидляевның чықмасы бекленіле ве қайдан белки де шымды бол малюматларына өгіреніп Эдем Семидляевге дестек үшін бармаға естеген семеттешілеріміз, ватандашларымыз олыр. Асылда шуны қайд етмеге істер едім. Bunun beraberlikte Эдем Семидляевге zaten bu sonki 12 gün içerisinde çok büyük böyle bir destek ötkərілген еді. Çok büyük böyle bir flashmoblar keçirildi işgal etilgen Kırım'da ve sadece işgal etilgen Kırım'da değildi. Bütün dünyaca pervasız olmayan vatandaşlarımız Kırım Tatarlarını destek aksiyalarında iştirak ettiler ve fotografiyasından böyle Эдем Семидляевге serbestlik sözünü yazarak destekini göstermeye tırıştılar ve Эдем Семидляевге de bu malumatlarını elbette ki herkes aytıp geçti hususan advokatları Emilия Korbidinov bizlerge keçinleri yayınımızda anlatkanına göre galiba Lütfiye Hanım bizle canlı bağda kendini sonu selamlayıq. Lütfiye Hanım selam aleyküm. Selam aleyküm, akşam şefleriniz hazır olsun. Cümlemizge Lütfiye Hanım bugün aslında Эдем Семидляевның apishxanadan çıkması beklenili. Sonki haberler neden ibaret? Aslında belki endi çıkkandır. Çünkü men Kırım birdemliginde şimdi sonki haberlerden görmeyim çıkkanı ile bağlı malumatlarını ama herhalde belki de sizde tavsiyatıcı bir haberler vardır. Biz onu şimdi karşılamağa gidemiz. Эдем saat 7:30'da Ахметик'e çıkacak. Çünkü onu akşamüstü tutuyor ve akşamüstü çıkaracaklar. Bu sebepten o ailede izolятор içinde bulunan ve inşallah bugün başka insanlarla, başka advokatlarla beraber biz onu karşılayacağız. Saat kaçta dediniz? 7:30'da ya? 7:30'da. 7:30'da. Ямына asılda biz bilemiz ki Эдем Семидляевның apisten çıkarılması için böyle advokatlarının şikayet davası berilgen edi ve elbette ki işgalcilerinin yukarı mahkemesi bu şikayetini red etti ve şimdi Эдем endi 12 gün apisten çıkan sonra, geçirgen sonra endi çıkar. Şimdi bu yapılgan hakaret ve adaletsizlik sebebinden bir yani hareketler yapılması mümkün mü? Yani kimden hesabat sormağa bir insanın böyle adaletsiz hapishanede bulunganı. Alo. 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 Ne yazık ki saygılar arkadaşlar Lütfiye Hanım'ın bak üzüldü. Men size nevbetteki ve diğer meselelerge geçmege isterim. Hususan Kırım, Ukrayna teritoriyası olarak kala. Kırım Ukrayna teritoriyası olarak kala fakat de facto şekilde Rusya teritoriyasından nezaret etli. Bu hafta aktualna degen matbuat vastası bildiре ve olar böylelikle Bulgaristan Cumhurbaşkanı Roman Radev'nin aytkan sözlerinin anlatmasını berdiler. Kelin soların statusunu dinleyik.
З юридичної точки зору Крим належить Україні, і наша країна неодноразово заявляла про підтримку її суверенітету і територіальної цілісності. У той же час, як підкреслив в ході передвиборних дебатів президент Румен Радів, в даний час Крим знаходиться під контролем Росії. І більш ніж ясно, що ця проблема не може бути вирішена силою. Украина тыш ишлерін әзірлігінде білдіргенлеріне Корея, чеші түрлі Bulgaristan саясатчылары тарафындан Украина тыш ишлеріне енді бұл ресми позиция білдірілді ве бұл ресми позицияға көре Bulgaristan ешбір вақыт Қырымның Русияге айт олғанын танымай жақтыр ве Қырымның садеже Украина территориясы олғаныны таздықлайып келініс тыш ишлерін әзірлігінде. Ми не лише словами відреагували, тому що виклик посла Болгарії до МЗС – це дія в дипломатії, а не слова. І за останні 2 дні ми отримали від багатьох офіційних представників Болгарії запевняння у незмінності позиції Болгарії щодо територіальної приналежності Криму. Мен студиямызға тешев бұрған Мусафир Аскендраға Бариевна Селямламақтан мемнуным, Мелемежі Сазасы ве Қырым Татар ресурс мерkezінің ел басшысы. Селям алейкум, хош келдіңіз Аскендраға. Селям алейкум, хош болдық. Аскендраға асында чоқ меселер пейда oldu ve birinciden bu Bulgaristan meselesini böyle kıskadan laf etmege isterim çünkü sonra başkalarına da geçecekmiz. Bulgaristan Cumhurbaşkanı demek Kırım'ın de facto olarak Rusya'ya ait olğanı ile bağlı böyle seçim kampanyası vaxtında olmayacak böyle bir beyanatta bulundu. Sizin fikrinizce Bulgaristan Avrupa Birliği ve NATO'ga kire ve Cumhurbaşkanı'nın bu gibi sözleri, bu gibi pozisiyası aslında bu mühim strukturalarını böyle diskreditasiya etmiyor mu? Біріншіден, әбет, онда içinde siyasi merasimler alып varalар, çünkü salявлар başladılar. Әбет, başka taraftan onlar steyler Rusiyadan hem petrol, hem gaz almağa. Biz bilemiz, bu Южный поток деген şey o Bulgaristan'dan geçiyor. Onun için, әбет, onlar birinciden özler nüfuslerge, özler vatandaşlarga göstermeye istiyorlar. Buna biz bu meseleyi çözeceğiz ve ilahri çünkü sizde problem olmayacak bu gaz meselesi ve ilahri. Aman ebet böyle şey ola. Ebet o söyledi de facto bu de jure değil. Aman ebet bizim taraftan, Ukrayna taraftan bir reaksiya olmak gerek. Biz gördük, reaksiya oldu. Ebet gerek bu halkara siyasetçilerden taraftan siyasetçilerden da reaksiya olmak gerek. Aman bu birinci praktik değil. Mesela Çekiya alacağımız bu zaman prezidenti kaç kere o söyleyen edi, o Putin'i pek seviyor, Putin'in çalışma isteği, o kaç kere aytkan edi, bu hem Ukrayna tarafına bir ozu fikri, aman resmi pozitsiya hem Bulgaristan'ın hem Çekya'nın her zaman edi, Ukrayna'nın kol tutmak için ve Ukrayna sanksiya bu işgal teritoriyaların hakkında ve Rusya'nın hakkında sanksiyanın kol tutmaya ve iştirak etmeye. Evet biz gördük, öyle şey oldu. Evet biz gördük Bulgaristan resmi pozisyonu ve biz bilemiz hepimiz Bulgaristan aktif iştirak etti Kırım platformasında ve iştirak edecek mi belirsin kısmet olsa. Çünkü bu bütün Avrupa'nın Birliği'nin bu azası ola Avrupa Birliği'nin. Başka taraftan biz görüyoruz bu Rusya'nın bu halkara siyaseti. Evet biz görüyoruz çok hem tek не только в Восточной Европе, которая была, скажем, под влиянием Советского Союза, в том числе и на территории западных европейских стран, мы видим проявление определенных сил. Тоже в Франции, в той же Германии и в той же Италии, когда проявляются те, скажем, правые силы или ультраправые силы, которые, с одной стороны, занимают такую вот националистическую позицию, с другой стороны, они поддерживаются российскими
российским ресурсам, я бы сказал бы так. Я бы сказал, что сейчас и во Франции не очень простая ситуация. Если мы проанализируем ситуацию, опять же, с рейтингами, то Макрон, несмотря на то, что он лидирует, то совсем ему на пятки наступает, опять же, представительница правых сил. И, кроме того, сейчас появляется другая фигура, которая еще более, скажем, ультраправая и, с другой стороны, более пророссийская позиция у этой фигуры. И поэтому здесь мы должны понимать, что информационная политика, международная информационная политика не должна заключаться только в том, что вот мы вот в Украине сказали или просто выступили в ООН, а мы должны вести активную адвокационную информационную работу на территории тех или иных стран, для того, чтобы население понимало, что Крым — это часть Украины, что в Крыму преследуются крымские татары, что необходимо восстановить целостность Украины. И в любом случае, в любой стране, мы неоднократно здесь говорили, что политики зависят от настроения граждан, потому что их выбирают граждане. И если вспомните, мы в этой студии говорили, когда были в 2019 году выборы в Европейский парламент, это международное движение Liberate Crimea, мы проводили такую международную кампанию «Кандидат, скажи, чей Крым». То есть мы проводили это на президентских выборах в Украине, на парламентских выборах в Украине, и также мы проводили такую кампанию непосредственно уже на территории Европейского Союза, где представители наших диаспор, украинских, крымско-татарских, которые имеют гражданство тех или иных стран, которые имеют свои общественные организации, они обращались к политическим силам для того, чтобы обозначить, как они относятся к вопросам Крыма. И таким образом, на самом деле, была, на мой взгляд, когда мы потом анализировали, очень хорошая ситуация с Германией, потому что шансы у альтернативы для Германии было достаточно больше, чем они получили. Там, допустим, в Австрии или, допустим, в той же Италии, потому что практически в каждой стране европейской есть такие пророссийские политические силы, у которых, кстати, к сожалению, и есть динамика роста поддержки населением. И, кстати, та ситуация, которая происходит в том числе с мигрантами, вот ситуация, кризис с беженцами, и мы знаем, что искусственно создает это Российская Федерация с Белоруссией, опять же, она начинает радикализировать само европейское население. И таким образом, конечно же, кому приятно, когда я живу, я создал для себя условия и так далее, вдруг тут появляются беженцы, с которыми я должен делиться из того, что я сам зарабатываю. Вот если говорить на простом языке. Понятно, что на самом деле Европа, она благосклонная в этом. И если можно поехать в любую страну Европы, то можно очень много увидеть людей, которые приехали из Ближнего Востока, они уже адаптировались, там есть отдельные программы и так далее. Вот, и им никто не запрещает там носить хиджабы и так далее. На самом деле оно так. И очень много можно увидеть вот явно по внешнему виду мусульман. И поэтому здесь вот когда искусственно вот такая ситуация создается, понятно, что общество начинает радикализироваться. Тут на этом начинают играть силы ультраправые, которые заявляют о том, что нужно закрывать границы, нужно там обособляться от других стран, в том числе Европейского Союза и так далее. И на этом, конечно же, играет Россия, которая подыгрывает или поддержит, или финансово поддержит данные партии. Поэтому мы ушли от президента, скажем... но это всеобщие процессы. И поэтому подобные вот такие вот заявления однозначно нужно всегда обращать внимание на то, что де-факто и де-юре и так далее. Понятно, что де-факто, но каждый из нас, в принципе, может сказать, что де-факто Крым контролируется Российской Федерацией. Действительно, оно так. И Крым является временно оккупированной территорией, потому что оккупация — это и есть захват территории. Но в этом случае, конечно же, нужно делать акценты, потому что президент Болгарии — это публичная личность, на слова которого нужно обращать внимание. Эстендрагамна сиздин планлаштырганым дегер меселеге кечмезден эвел мына малум болганы кеби бүгүн аписканеден 19:30 Эдемага Семидляев чыга беле имаежеве адвокат ве мен умут этем ки 19:30 Кырым Бердемлики тешкилаты стрим бергені
вақыт бізде бұны жанлы яйында көстерерміз насыл шекілді едім семедләйімні семеде шермас ежғал етілген қырымда пісқанеден қаршылайлар ве енді сейсима бұслер меселесіне кетшер екенде түневін Қырым татар ресурс меркезі менің бабамы қайтарыңыз деген бойле весикалы фильмнің тақдимыны керчеклештірді. Бізде оны затен жанлы яйынларымызда түневін көрсеткен едік, фақат бұл фильмні шығарған вея тешкіл еткен бұл процессны инсанларнен, тешкілетчіларнен музакире етме имканына сайып дегеледік. Сізде түневін андайдыңыз, енді бүгін сіз безлерге асында аңлата білесіңіз. Бұл фильм üzerinde асылды не қадар çalışıldı, ким çalıştı ve түневінге тақдим сіздің қиметке сөвлеріңізге көре не қадар семерелі oldu? Ну, біріншіден, бұл фильм yapmak için біз тұрыштық. Да, была мечта, на самом деле, уже, наверное, где-то с 2017 года, где у нас даже была попытка. Мы в 2017 году смогли найти энную сумму денег, но ее оказалось недостаточно для съемок данного фильма. Далее мы продолжили поиск финансовых средств. И почему возникла эта идея? Потому что мы часто говорим о самих политузниках, мы говорим о жертвах, там, которые были там либо насильственно выкрадены, либо арестованы, либо находятся либо убиты. Но ведь есть отдельный целый пласт, я бы сказал бы, это дети, права которых также нарушаются. И как раз 20 ноября весь мир отмечал 32-ю годовщину принятия Конвенции о правах ребенка. И, соответственно, в 1996 году уже был принят как День прав ребенка. И, соответственно, когда мы искали, мы несколько раз подавали заявки, и нас в в конце 2020 года поддержало немецкое посольство, на что мы уже смогли качественно подойти к этому процессу. Цель этого фильма, чтобы через уста, причем не специально, не наигранно, не давать тексты детям, а через уста, восприятие и вот такие вот ощущения детей, чтобы весь мир мог узнать, что же ощущают дети, какая же произошла трагедия. И поэтому мы вначале объявили конкурс, мы на самом деле отбирали тех партнеров, кто будет профессионально заниматься съемками этого фильма. Мы обозначили определенный круг задач и наше видение, как мы видим этот фильм. На самом деле съемки, причем если говорить о детях, то речь идет не только о том, что вот только снять фильм, да, и просто говорить о том, что есть продукт. Мы ведь проводили сочинения среди детей, мой папа герой, для того, чтобы эти сочинения могли прочитать политики. Мы переводили на английский язык, распространяли брошюры и практически на всех международных площадках раздавали политикам, для того, чтобы они могли увидеть, что их родители не являются террористами, их родители не являются убийцами, их родители являются обычными, нормальными отцами, у которых просто забрали и лишили детей элементарного права на надлежащий родительский уход. И вот поэтому, выбрав, в данном случае мы только две категории выбрали детей. Это дети, чьи отцы находятся в местах несвободы, в СИЗО и в колониях. И вторая категория – это дети, отцы которых насильственно были выкрадены и находятся, являются без вести пропавшими. И я позже скажу о других категориях, которые мы начали больше и больше расширять и говорить. И далее, конечно же, мы начали съемки этого фильма. На съемки этого фильма у нас ушло еще порядка полугода, я скажу так. И далее, конечно же, мы ставили задачу снять фильм до 20 минут, потому что этот фильм мы планируем, чтобы он участвовал в фестивалях. Мы уже заявили порядка 10 фестивалей, зарегистрировали на различных международных фестивалях и в Великобритании, в Украине, в Соединенных Штатах Америки, в Австралии, в Бельгии и так далее. Далее мы этот фильм планируем пока, и в связи с фестивалями, конечно же, этот фильм не смогут увидеть многие из телезрителей. Сможет этот фильм быть доступный в Ютубе или доступный на телеканале АТР, где мы, наверное, это один из первых каналов, я думаю, который сможет продемонстрировать этот фильм. Да. Это принципиально важно, потому что это крымско-татарский канал. И вот мы как раз-таки и делали этот фильм.
на украинском языке, на английском языке и еще на 6 титрованных языках, то есть на турецком, арабском, испанском, немецком, французском и итальянском языках. Почему на этих языках? Потому что, с одной стороны, на арабском это страны Ближнего Востока, это арабские страны, близкие по религии. Турецкий язык — это крымско-татарские диаспоры, тюркские страны, и Турция в первую очередь. Ну и, конечно, испанский — это страны, это в основном коренные народы, которые общаются больше на испанском языке. Ну и понятно, что французский также коренные народы, и немецкий, поскольку все-таки нам Германия помогала в этом процессе. Ну и далее, конечно же, мы планируем этот фильм использовать в том числе и в рамках международных мероприятий на сайд-ивентах. Поэтому, когда час обычно на сайд-ивент отводится, 20 минут мы можем показать фильм, и остальное мы посвящаем уже обсуждению проблем детей. Ну и, как я уже сказал, мы обозначили здесь, на мой взгляд, такие самые уязвимую часть детей, но мы должны понимать, что за это время, за время оккупации, есть погибшие дети. Их 15 человек, по данным Крымско-Татарского ресурсного центра. Есть дети, которые были оторваны от матерей. Один ребенок был оторван в грудном возрасте от матери. Есть дети, десятки тысяч детей, это крымско-татарские, украинские дети, которые лишены права изучать родной язык. И мы знаем ситуацию в крымских школах, когда не могут изучать родной язык. Это категория детей, это десятки тысяч детей, которые страдают от экоцидов в Крыму. События на Титане, то, что проводится, оно отражается, и мы через определенное время мы увидим явные проявления в связи с тем, что происходит в связи с милитаризацией и иррациональным использованием воды и так далее. Это десятки тысяч детей, которые вынуждены, тысячи детей, которые вынуждены оказались на территории материковой Украины. И эти дети не могут, не все дети могут посетить Крым или жить на родине в сообществе национальном, для того, чтобы сохранять обычаи, традиции, язык и так далее. Это большая проблема. Я бы хотел обратить внимание десятки тысяч детей, которые подвергаются милитаризации, потому что как раз-таки им и пропаганда их воспитывает в духе насилия, войны, агрессии и так далее. Когда с детства начинают говорить об оружии, разбирать оружие. Это сотни тысяч украинских детей с материковой части Украины, которые не могут посетить Крым для того, чтобы посетить детские оздоровительные центры и специализированные санатории для лечения, потому что именно такие санатории были исключительно только в Крыму. К примеру, если мы возьмем в Саке или Евпатории, где детские санатории, где действительно проходили реабилитацию дети, и это тоже, они являются жертвами. Ну и, конечно же, мы не должны забывать о тех детях, которые находились в детдомах или находятся в детдомах. Ведь на самом деле для того, чтобы даже получить гражданство Украины, получить паспорта украинские, нужно, чтобы в соответствии с украинским законодательством приехать, привести 2 свидетелей, часто бывает это родители, которые имеют гражданство, соответственно, чтобы получить первый паспорт. А как же быть этим детям, которые на момент оккупации или оказались, или были в детдомах, и на момент совершеннолетия у них просто нет такой возможности, и они ограничены в своих правах. И поэтому, вот, когда мы говорим уже о категориях детей, нарушения прав ребенка, я вам уже назвал ряд категорий, об этом говорит мало кто. Это исследует мало кто. Да, сейчас все только в основном говорят о детях, потому что это уязвимая часть, детях, чьи отцы находятся в застенках ФСБ. Но мы должны расширять эту аудиторию, и мы должны показывать всю проблематику эту на более широком уровне. И, конечно же, первый акцент или основной акцент делать на детях, родители которых находятся в застенках ФСБ, потому что мы таким образом можем ускорить процесс, когда дети смогут обнять родителей, когда дети смогут дождаться возвращения родителей, когда общество международное, украинское сможет поддержать этих детей, потому что
Эти дети нуждаются в материальной помощи, эти дети нуждаются в реабилитации, эти дети нуждаются в дальнейшем образовании. И вчера вот в рамках нашей премьеры, когда была дискуссия, действительно мы обсуждали, и был очень хороший вопрос. А что можно сделать, чтобы эти дети в будущем могли получать хорошее образование? И здесь как раз-таки я в своем выступлении сказал о том, что у нас сейчас идут серьезные наработки, и, допустим, Малайзия готова выделить 3 стипендии для обучения в Международном исламском университете, который достаточно престижный. Когда мы прорабатываем в том числе и с немецкими различными фондами, чтобы выделять стипендии такие. Когда проводится и была инициатива совсем недавно Меджлиса крымско-татарского народа, и в этом активно участвовал народный депутат Украины Рустем Умеров, когда 50 детей направляли в Турецкую республику, и они проходили реабилитацию. То есть это все процессы, о которых нужно говорить, что нужно делать, привлекать внимание. Или, к примеру, даже если матери этих детей проходят психологическую реабилитацию, что делали мы непосредственно там в Одессе, в других местах, где за 4-5 дней, несколько курсов, их просто давали им возможность профессиональные психологи как бы прийти в себя. Я был фильм «Хач тілдерде чықты». Сейчас получается, как я уже сказал, на украинском, на английском. И дальше титры турецкий, арабский, итальянский, французский, немецкий и испанский. Анги мемлекетлерде да көстермеге планлаштырасың, чөнки менің аңлағаныма көрө садыжы Украинада тақзим етілмейже кохадар тіл. Конечно, конечно. Вот мы будем в СМИ и в Ютубе появиться только через год, а уже на сайд-эвентах и в ближайшее время мы думаем, что первое место, где мы можем уже показать для политиков в узком кругу и для дипломатов, это будет Норвегия. Ве Ескендраға бұнен бері берілтем сізнен лаф етмеге істегенім ве планлаштырғанымыз ве атасыз бұл ақта анонс біле бердің созыңыздың Facebook сәйфесінде. Мен бұл меселеге тасетліже кечмеге істередім, чүнке кечкен автобус сізнен мұйым меселесіні көтерген едік. Бұл Қырым татарларының нұфусы меселесіні. Оны лаф еттік тамамы еле ве бұл автобукун хусусан мен Қырым татар топонимикасы меселесіні де көтермеге істейм. Ем сияси жеттен бұл меселеге біраз бақмаға, емді медени жеттен вазиетімізге не қадар топонимлеріміздің қайтарылуы медени жеттен біздерге ярдым етежеге меселесін лаф етмеге істейм. Келін сияси тарафтан башлайық. Сіздің фікіріңіз же бүгін Украина қанунлары сырасында, Қырым татарлар ile бағылы хусусан қанунлар сырасында топонимикамызны ғайрадан тіклемек ile бағылы böyle бір шартлар, шарайтлер мевжут mu? Олар бар mı? Yani nasıl Ukraina қанунларына esaslanarak biz bugün топонимикамыздың ғайрадан тікленулігіні талап ете білеміз veya енді тіклей білеміз. Да, на самом деле сейчас эксперты Крымско-татарского ресурсного центра, юристы активно работают над этим, хотя мы неоднократно поднимали вопросы, вопросы возрождения топонимики, восстановления. Мы еще поднимали, когда я был лидером Крымско-татарского молодежного центра, мы проводили различные акции, кампании, в том числе и прикрепление табличек. Так вот, или сама история вот прохождения всех этих процессов. Кстати, я хочу напомнить нашим телезрителям, что уже в 1992 году были восстановлены исторические названия нескольких населенных пунктов. Один из них это Коктебель. И это, опять же, в любом случае это было связано с возвращением крымских татар. А сейчас пока не будем уходить в историю, как это было. Де юра, да. А теперь, что нам сегодня дает возможность и почему это очень важно? Ну, во-первых, сегодня уже есть 3 закона, которые дают возможность восстановить топонимику. Так. То есть первый закон – это закон о восстановлении лиц, депортированных по национальному признаку, статья 3, где четко сказано о том, что по обращению или с обращением представителей депортированных народов государство содействует восстановлению исторической топонимики. Раз. Второй закон, который нам позволяет, это закон о декоммунизации. Но здесь мы можем остановиться чуть-чуть дольше, потому что по этому процессу уже принимались определенные действия. Этот закон был принят уже в 2015 году, первый закон в 2014 году, этот в 2015 году, а 19 июля 2020 года уже было принято постановление относительно переименований населенных пунктов, которые несут коммунистическое название, непосредственно в Автономной Республике Крым. И тогда было переименовано 70 названий. Но здесь в этом постановлении говорится о том, что данные
данный процесс входит в юрисдикцию только после восстановления целостности Украины. То есть, по сути дела, это постановление сейчас остается замороженным, но уже подготовлено в списке. Коммунистик адлар дегенде мына мисал кетіріңіз бы аңламақ үшін қырымдаулар жоқ му? Ну, вот все, которые связаны, там, допустим, Октябрьской, или с именем какого-то коммунистического деятеля, или с именем, там, допустим, Октябрьской революции, там, и так далее. И таких населенных пунктов было подобрано на тот момент 70, насколько я помню. Следующий закон, это закон о коренных народах, который был принят в 2021 году, и как раз-таки статья 4 четко говорит о том, что по инициативе коренных народов может быть восстановлено историческое название. Теперь вот здесь мы можем опираться на все эти три закона. Однозначно путь решения этого вопроса – это постановление Верховной Рады Украины. И если нам раньше говорили, о чем я еще говорил в 2014-2015 Яғни айры бір қанун керек ме? на Қара мой взгляд, постановление абсолютно не етер. нужно, потому что, вы понимаете, можно быть очень много законов, и опять же, здесь, вы понимаете, вот вся проблема в чем? Часто вот даже политики, даже, ну, скажем, имеющие огромный опыт, часто бывает, говорят, вот мы примем закон, и часто бывает, что важно не просто, чтобы был закон, важно, чтобы закон работал. Конечно. Важно, часто бывает, когда слишком много законов, то возникают юридические коллизии. Вот именно профессиональные юристы всегда говорят, всегда могут найтись в одном и в другом законе, которые могут решать одну и ту же тему, но могут быть юридические проблемы, несоответствия. И это может привести к противоречию, правильно вы сказали, и может привести к проблемам. Поэтому у нас сегодня уже есть 3 целых закона, которые нам позволяют этим заниматься. Нужна просто практическая серьезная работа для того, чтобы этот процесс реализовать в жизнь, претворить в жизнь. Теперь, как это претворить и на самом деле, почему есть сложности? Вот, к примеру, почему я говорю о законе декоммунизации? Ну, во-первых, 70 названий – это не все названия, потому что на момент после депортации крымских татар, как вы помните, в 1945 году была ликвидирована Крымская ССР, а с 1944, с декабря месяца по 1948 год проходил процесс переименования всех населенных пунктов. То есть вначале были переименованы центры, центральные районы, а потом уже были переименованы населенные пункты. И весь этот процесс проходил несколько лет. Вот теперь на что мы должны обратить внимание? Мы должны не просто к этому подходить популистически. Вот просто сделали и заявили. Ведь на самом деле это имеет, да, с политической стороны для нас это очень важно. Это процесс деоккупации. И не просто вот как закон по декоммунизации. Мы должны сделать так, чтобы вся международная топография все-таки использовала исторические названия. Для этого нужно, чтобы было решение нашей Верховной Рады. И если раньше требования или нам в укор всегда говорили о том, что, ну, понимаете, это должны местные советы решить, должна Верховная Рада Автономной Республики Крым решить, а потом только примет там Верховная Рада Украины и так далее. Сегодня де юра нет местных советов Автономной Республики Крым, де юра нет Верховной Рады Автономной Республики Крым. Значит, полностью имеет право принимать решение Верховная Рада Украины. Теперь, когда мы говорим, а как же быть дальше? Потому что мы можем это принять, Да. но могут возникать другие проблемы. Вот, допустим, даже наши соотечественники, которые будут приезжать, допустим, делать новую прописку с учетом, да, вот, получения документации, или там, допустим, свидетельство о смерти, соответственно, вхождение в наследственность и так далее по украинским законам, то или в том числе в следственных процессах для прокуратуры, нацполиции и так далее, могут возникать серьезные проблемы с населенными пунктами. И это действительно, когда в делах там обозначается одно, потом будут искать, а какой это пункт и когда он был. Поэтому в рамках данного постановления мы сейчас активно это отрабатываем. Должны быть переходные периоды. Но не такой переходный период, который вот есть в рамках декоммунизации. Потому что юрисдикцию войдет вот здесь переходный период, что в силу вступает, я по-простому отвечу, в силу вступает данное постановление только после деоккупации. Тогда полностью картография международная, она еще не меняется. Теперь, а если мы сделаем, что в силу вступает уже сегодня, но с переходным периодом, что до деоккупации полной может использоваться 2 названия, то есть
действующее и историческое. Для того, чтобы во всех процессуальных документах, чтобы во всех юридических документах, которые я назвал, паспорта и так далее, прописка, всякие уголовные производства и так далее, могли использоваться два названия. И тогда можно было бы четко понимать, что этот процесс идет этапно, но уже международная топография должна использовать исторические названия. Кроме того, я еще один момент, пока я не забыл, хочу уделить внимание. Смотрите, ну вот здесь мы как раз над этим тоже, есть специалисты у нас наши крымские татары, которые давно этим занимаются. Я вам скажу так, что на момент это переименование было 1444 названия переименовано. Там крымско-татарские, греческие названия, там немецкие названия после депортации. Но мы должны обратить внимание, что некоторых населенных пунктов просто сейчас не существует. И поэтому, конечно же, говорить об этих названиях уже будет сложнее. Или не стоит говорить в документах, но мы можем обозначать. Здесь уже работа историков и топографов, которые говорят о том, что вот были какие-то населенные пункты. Но те населенные пункты, которые сегодня есть, конечно, их не 1444, их намного меньше, но мы должны, ну, конечно же, не 70, а намного больше. И, соответственно, вот в этом плане мы должны четко еще раз провести целый каталог, проработать и, соответственно, показать, какие названия должны вернуть исторические названия. Я мына сіздің фикріңіз жескендірға, бұл демек Крым-татар адларының топонимикасының ғайрадан тікленулігі, егер ки шымды башласа бұл енді ішлер, тамамы или не вақытқа қадар дыныше біле, яғни бұның үшін не қадар керек? 10 ел, 15 ел, Мен белесем, егер біріншіден олмақ керек саясет Рустемляев айтқанда политическая воля. Саяси ираде. Саяси ираде, да? Ираде. Саяси ираде олмақ керек. Бұл біріншіден, екіншіден мына канунлар бар. Канунлар бар. Onun için bakınız, eğer biz doğru yapsak, böyle постанова, bu kararı, yukarı şurasının kararı. Men bilesem, o kadar çok vakit gerekmiyor. Evet, anda var bir процедура var. Çünkü там законодательные проекты законов, проекты постановления, они регистрируются. И в процессе, когда к этому подойдет тот или иной, скажем, ну, там, очередность и так далее. Потому что, если мы говорим о законе о коренных народов, почему он был принят, рассмотрен раньше? Потому что, когда зарегистрировал президент Украины, он сразу же обозначил невыкладно, то есть неотложно нужно рассмотреть данный закон. Ну, я о том, насколько, на ваш взгляд, ну, вот сколько времени понадобится для полного восстановления крымско-татарских топонимов, не только, да, там, с точки зрения документации, но и с точки зрения международного сообщества, во всех документах изменить полностью все названия в паспортах и так далее. То есть сколько на это все может понадобиться времени? Здесь тяжело однозначно сказать, но нужно предпринять первый шаг. Это раз. Во-вторых, ну, наверное, до деоккупации у нас все равно будут определенные процессы, которые мы будем опять же регулировать. Но и дальше, когда уже Украина четко будут обозначены и будет четко принято решение, и компетентными органами Украины будут поданы, вот если мы говорим о международных, да, там топонимах, международных картографии, то здесь уже компетентные органы должны подать непосредственно им, и, соответственно, они уже меняют. Там уже не надо много времени. Я aslında bu çalışmalar var mı? Mına bizim hazır endi haritalarımız, hangi koylar var, hangi şehirler var, her bir şehrin, her bir koyunun adları nasıl idi? Adları değiştirilmesinden evvel nasıl kalmalı? Bunun ile bağlı endi bir yapılgan iş faaliyet var mı? Nege biz esaslanacakmız? Misal bu koy böyleydi, değiştirilgen uzak. Evet var. Birinciden biz 1997 senede Krım-Tatar Yaşar Merkezi iştirak etkенеді bir alim konferensiyasında iştirak ettiler topograflar, geograflar, Kırım topograflar. O zaman biz gösterdik. O kadar çok biz bir argument edi. O böyle kaytarmağa kıyın çünkü çok para gerek verildi. Anda alimler
bu Таврия университеттен, ве бізім алимымыз var Рустем Абкадыров, о хадар чоқ иш yaptı, ве бір каталог yaptı, bu алим işlerini yapkan еді. Onun için o zaman biz söyledik, o kadar para çok gereği yok ve mülkün bu meselenin test yapmağa, bu birinciden, ikinciden biz o zaman çıktık bir inisiativanın, böyle bu гражданская инициатива деген, biz вот существующее название, мы к нему прикрепляли название населенных пунктов. И тогда еще, вот если взять газету «Авдей», тогда активно описывались эти акции. Первые такие акции были в Судаке, там, в других населенных пунктах, когда активисты выходили, и мы тогда еще разрабатывали наиболее простую форму, понятно, их со временем снимали, но все равно же потом стали уже ставить и даже камни такие, для того, чтобы было историческое название, и чтобы было понятно, куда человек заезжает. И это в первую очередь важно, в том числе и для наших последующих. А не кадар жерде бу yapıldı вакыт? Ve alida saklanıldı? Но о zaman этапно было başından başlaganıdık Taraqtaş'ta, Xutlaq'ta ve 4 köylerde, Sudaq'ta, Cankoy'de, başka yerlerde. Sonra уже anda hem regional yerli meclisler aktif iştirak ettiler. Asirez'de var, öyle şunçuk Taraqtaş'ta var, başka yerlerde de var. Onun için men bilesem bu pek güzel inisiyatif olğanı da, ama bu alim konferansiyada biz başladık tekliften çıkmağa ne sebepten böyle yapmaya gerek. Bu birinciden biz görüyoruz, bu современное название, sonra Krım Tatar adı ya da olsun başka halkın adı ve biraz yazmak için. Çünkü историческое название, оно связано с легендами, оно связано с традициями. А то у нас в Крыму сейчас есть и Лоховки, у нас есть 5 Виноградных, условно, 3 Ивановки, 5 там Сергеевок и так далее. Ну, куда это? Aslında katinde men bizim Krım Tatar şehirlerimizin, köylerinizin adlarına bakam ve her biri böyle bir farklı bir mananı taşıyor ve şehrin, bilmem koyunun bulunganı yerinin manasını bile taşıyor. Mesela olarak benim koyumunu alacak olsak земляничная деп adlandırdılar, ama Krım Tatar tilinde orta alan, ortada bulungan alan içerisinde bulungan bir orta koy anlamına da gelmesi mümkün. Bunun kenedi bilmek gerek, doğru öğrenmek de lazım, ama her alda da mantıklı bizim isimlerimiz var idi. Biz o zaman bu alim konferensiyalarda ve tügerek masallarda biz aytkan edik. Bakınız, ne sebepten bizge gerek kaytarmağa bu adları? Bu birinciden siyaset meselesi, ikinciden turistik meselesi. Çünkü turistler gelirler. Turistik cidden bu nasıl? Bakınız, turistik gelecekler orta olan. Ne sebepten bu adı verdiler? Evet, belki bir efsane var, ya da masal var, ya da bir şey var. Sonra, bakınız, eğer siz bir yerge varacaksınız, siz şunçuk Facebook'ta, Google'da bakarsınız. Bu nasıl yer, nasıl, ne zaman bu yer, в каком году было создано или построено это место, какие связи, какие люди там жили, почему такое название, с чем это связано. Вы же интересуетесь? Интересуетесь. И представьте, когда приезжает Крым же, он должен быть интересен туристически не только морем в Ялте. На самом деле море есть и в Египте, море есть и в Турции, и где угодно. Крым должен быть интересен тем, что есть у него история, что у Крыма есть легенды, что у Крыма есть какие-то интересные процессы. И когда тут как раз мы должны говорить о горном Крыме, мы должны говорить о степном Крыме, который имеет также очень интересную историю. Топонимлер, yani bu sadece koylar, şehirler değil, bu dağlar, kayalar, bilmem, Ayuvdağ demek, onun özünün efsanesi var ve ilahli bunlar. Да, Алагашкур, большая часть географических названий, она была сохранена. Кстати, географические названия вот здесь не нужно постановление Верховной Рады Украины, здесь достаточно пройти через кабинет министров Украины для того, чтобы некоторые названия, которые пытались изменить или поменяли, чтобы мы могли восстановить. Это намного проще. Aslında bilesiniz da ne var, men fark ettim, bazı bir koylarını Krım Tatar tilinden sadece tercüme ettiler. Misal bizim Ortalan koyunun yanında böyle Sinikamenka dep adlandırırlar, ama Krım Tatar tilinde Koktaş, çünkü anda böyle Koktaş kaya olğanı sebebinden
sadece değiştirdiler adını Rusçaga. Aman hatalar yapkan öyle. Süren yaptılar, siren de. Aynen. Ya da bakınız başka adlar vergendiler. 30 verdiler Şebitovka. Şebitovka. Ne Şebitovka? Şebitovka. 30 anda tarihi var. Niye için 30? А siz özünüz nasıl koydunuz? Babam taraftan 30 koyundun. Anam taraftan Harsu Bazar'dan, Yıldırım Mahalleden. Қарасу базар көзе. Я Ескендір мына саяси мәселеге қайтар екенде, мына саяси ираде бұның үшін ләзім керек олғанына айтып кечтіңіз. Яғни асылда егер кенді тамыр халқылар іле бағлы бұл кібі мұйым қанун қабыл етілсе, топонимиканы қабыл етмеген не кедерете, яғни шымды шығарып та қабыл етілмемесі ықтималы не қадар бұл постановление? Бақыныз, нечін мен да саяси ираде ақында сөйлейім. Бақыныз, кене мүлкін бір юқары шурасының Верховной Радын қарары алмаға постанова, анда язмаға бұл деоккупация sonra бұл юрисдикцияға кечecek. Бұл декоммунизация конun gibi. Аман, бұл siyasi irade olmak gerek. Çünkü eğer biraz başkaca bu переходный период içinde yazganda yazsa olsa da biz göstereceğimiz başka tarafa evet halkara bu geografik, halkara topografik ve değiştiriliyor yapsak biz bütün dünyaya göstereceğimiz ve Rusya'ya göstereceğimiz kim Kırım'da sahibi ola. Bu büyük siyasi meselesi. Bu büyük, это одно из решений, которое также связано с вопросами деоккупации. И поверьте, реакция будет политического истеблишмента Российской Федерации ничуть не меньше, чем на закон о коренных народах, о котором мы тоже говорили. И мы об этом говорим с 2014 года. Бұларға бөліне бетіке бір дарбеке болacak yani. Ну, мен білесем, evet. Çok sağ olun Eskender ağa. Студиямызға келіп, сөйлерімізге жауап бергеніңіз үшін мен ойлаймын, мирақлы мәліметтер пайлашқаныңыз үшін бүгден шүкірлер. Çalışmaға керек. Мен бұны бір ерден қатырлайым. Ескендер Бариев, милемейші сазасы ве Қырым Татар ресурс мерkezінің ел басшысы біздің студиямыздың мұсафир айды сағылар қадашылар. Мен сіздерінен сағлықлашмайым. 5 дақадан sonra бұл студияға қайта жақмыз ве студиямызға тешрев бұрajak мұсафир нен мұйым меселеріні музакире етежекміз атайырлы олыңыз көршкенже. Hasta, gözüm tonuk, yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk, hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар dilер bizge kele, bulbul yırlay, güller küle, hayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, tüvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmet'ke bak, nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete, biri batır, kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var, halkını iddia etkenler var, cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Аллахым, 99 исмин бар. Я Раббым, Кырымларга истеклерини бир, ютунда devletlerini. Senden gayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekli, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden gayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayık Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ассаляму алейкум, харлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующий час в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, появившиеся сегодня в информационной повестке дня, и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире, на экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работать на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии, політичний експерт, радник віце-прем'єр-міністра України в 2017-2019 роках Василь Шевченко. Вітаю вас, пане Василю. Ассаляму алейкум. Доброго вечера. Я предлагаю наш эфир начать со следующего информационного сообщения. Оккупированный Крым остается украинской территорией, но на сегодня де-факто контролируется Российской Федерацией. Об этом сообщает местное издание «Актуальное», которое опубликовало распространенное пресс-службой президента Болгарии Руменом Радовым разъяснение его заявлений. Вот что говорится в материалах «Актуально». З юридичної точки зору Крим належить Україні, і наша країна неодноразово заявляла про підтримку її суверенітету і територіальної цілісності. У той же час, як підкреслив в ході передвиборних дебатів президент Румен Радів, в даний час Крим знаходиться під контролем Росії. І більш ніж ясно, що ця проблема не може бути вирішена силою. Министерство иностранных дел Украины получило от многих официальных представителей Болгарии заверение в неизменности позиции по Крыму после скандальных заявлений президента этой страны. Об этом говорится в Министерстве иностранных дел Украины. В частности, сообщил Дмитрий Кулеба. И вот что он сказал. Ми не лише словами відреагували, тому що виклик посла Болгарії до МЗС – це дія в дипломатії, а не слова. І за останні 2 дні ми отримали від багатьох офіційних представників Болгарії запевняння у незмінності позиції Болгарії щодо територіальної приналежності Криму. Пане Василю, как вы считаете, что это вообще было? Почему появилось вот такое заявление из уст президента Болгарии? Как нам правильно к нему относиться? Ну, я думаю, це продовження тієї гібридної війни, яку Російська Федерація проводить на теренах Європи стосовно України, де, як ви пам'ятаєте, регулярно щось відбувається, то з'являються карти, на яких не існує, ну, вірніше, Крим належить Росії, то якісь заяви такого плану, що це є тимчасової належності Російської Федерації, то іще якісь заяви,
появи, які в принципі надзвичайно швидко поширюються, тому що в цій якраз гібридній війні це і є процес, який передбачає швидкість поширення вигідної інформації. А потім ясно, що вступають дипломатичні процедури, напружуються дипломатичні місії, і питання таким чином врегульовується. Але до цього часу вже з'являється якась інша подія, яка також виглядає також у вигляді провокації, також потребує в подальшому додаткових сил. Тому тут не слід дивуватися цим підходом, тому що ми ж з вами часто стикаємося з такими ж подіями і на території України, коли з'являється якась новина, яку дуже швидко поширюють, і потім вона ясно, що довго не живе, але в принципі залишає якийсь слід в политичному житті и відволікає увагу. Тобто це більше такі інформаційні війни. Но, с другой стороны, когда об этом говорит президент страны, которая является членом Европейского Союза, Североатлантического альянса, не подрывает ли это, в принципе, позиции этих структур по данному вопросу? И не дискредитирует ли эти структури? Ну, давайте так. Ви ж розумієте, до того, як Російська Федерація почала працювати в формі гібридних воєн, то демократія чи демократичні принципи, демократичні свободи Європейського Союзу, це були еталонними, тому що по великому рахунку не було можливості шляхом підкупів і інших якихось інструментів використовувати свободу слова проти території, на якій вона існує. А тоді, коли з'явилась можливість, і всі відчули це все з появою соціальних мереж, тобто фактично це стало можливим за останні 10, навіть 5 років, коли соціальні медіа стали дуже близьким і стали таким інструментом, який надзвичайно активно поширює новини, і якщо ці новини готуються в єдиному центрі, то тоді це перетворюється в такий потік. Тому якраз цей процес і був об'єднаний, бо до того попередні десятиріччя це тільки в фантастичних фільмах відбувалося, коли такий формат якраз передбачався як можливий. Це і ще ми пам'ятаємо Оруелла, який описував ці історії. Тому це практичний приклад, як працює демократія, якщо, скажімо, проти неї ж використовують ту ж саму свободу слова, але прямо з протилежною метою. Тому тут, я думаю, що обов'язково це викличе і будуть напрацьовані механізми, але ми зараз живемо в такий час, коли треба самостійно аналізувати всі ці події. Механізм реагування дуже простий, тобто самостійно аналізувати, самостійно бути в курсі всіх подій. Тобто, як правило, це неможливо, переналаштуватися всім неможливо, але я вам скажу, що підпадають під вплив якраз люди, які є користувачами здебільшого соціальних таких ресурсів, і по великому рахунку ці медійні агенції це є і доповнення якраз от такої лавинної інформації. Тобто реагувати держави можуть інструментами доступними, це дипломатичними службами, обговореннями, і відповідно створення відповідних міждержавних ресурсів чи можливих ресурсів, які при загрозі можуть ставати інструментами міжнародного реагування, як то площадки, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, інших. І зараз особливо ми можемо спостерігати за тим, що багато країн створюють так звані кібервійська, тому що якщо створюються кібервійська, є кіберзагроза. І це якраз от інструмент, коли контент, який готується для диверсій, він використовується вже кібервійськами чи для нападу, чи для захисту. Тобто, тому в даному випадку, скажімо так, коли ми говоримо про такі загрози, то інструментом протидії їм є якраз організований міждержавний, чи такі як організації, як Європейський Союз, Організація Об'єднаних Націй, як я вже говорив, інші організації світу, які самостійно прикладають зусилля для того, щоб все це очистити. Повністю це, скажімо,
з персоналізацією таких засобів В масової большинстве своем інформації. эти усилия оказываются, к сожалению, недостаточными, как мы видим. Персоналізація І соціальних засобів, неефективними соціальних во многом. комунікацій, вона ж і передбачає те, що це йде альтернативними каналами. Тому тут роль кожної людини грає важливу роль, як вона сприймає світ. А вона може сприймати тільки через призму отриманої безпосередньо людиною інформації. Тобто, і для цього потрібно, ясно, що пропагувати іншу ситуацію, пояснювати позицію, там, наприклад, мова йде про Україну, то пояснювати це позицію України якомога частіше на міжнародних майданчиках, щоб отакі ситуації були неможливими або щоб вони виглядали як мінімум некоректно. Тобто, це якраз і підтверджується ситуація, що багато посадових осіб Болгарії самі схвилювалися з приводу цієї заяви і почали пояснювати, що Болгарія абсолютно на стороні України. Учитывая, что еще Болгария принимала активное участие на інаугураційному саміті Кримської платформи. Так. Тобто там же ж всі країни НАТО і велика кількість країн навіть за межами НАТО прийняла участь в Кримській платформі. І ми навіть у вашій студії говорили, що Україні треба продовжувати розвиток цієї площадки, можливо, навіть перетворювати з іншим форматом створення блоку, який якраз безпосередньо допомагав би Україні протидіяти у всіх агресивних проявах зі сторони Російської Федерації. Да, продолжая тему Крымской платформы, недавно в офисе Крымской платформы обсудили презентацию ее результатов в Соединенных Штатах Америки. Там могут представить работу за первые несколько месяцев. Так, результаты работы Крымской платформы обсудил заместитель руководителя Офиса президента Андрей Сибига с постоянным представителем президента Украины в Автономной Республике Крым Антоном Кореневичем. И следующий год должен стать годом развития и институционализации Крымской платформы, ответил Сибига. Действительно, а как можно Крымскую платформу институционализировать? То есть куда ее нужно припарковать, к какому органу власти, возможно, или какой институции? То есть как это должно быть? На мою думку, це повинно бути так, як це вже існує в світі, за формами або це союзи політичні, або це військово-політичний, або економічний, або економічно-політичний і тому подібне. Тобто це блоки країн, які мають власні інтереси, тобто інтереси з спільного захисту, які передбачають прикладення спільних зусиль, тобто об'єднання їхніх економік, їхніх ринок для досягнення якоїсь спільної мети. У нас спільна мета з Європейським Союзом – це жити в цивілізованому світі і допомагати з захистом одне одному, тому що ця ситуація, яка сьогодні відбувається, наприклад, на кордоні між Білоруссю і Польщею, показує, що немає конфлікту тільки в Україні. Вона показує, що конфлікт є не тільки в Україні, а і у інших країнах Східної Європи. Тобто, і можуть вони самостійно протидіяти ці країни, якщо, наприклад, за Білоруссю стоїть Російська Федерація, якщо це ресурси Російської Федерації. Ясно, що це робити надзвичайно складно. Для цього потрібно об'єднання країн, які могли б спільно, доклавши зусиль, діяти за єдино визначеним пріоритетом і вживати всі заходи в всіх країнах. І тоді цей кумулятивний ефект буде допомагати. Це як економіка. Знаєте, коли країни закриті, то країни всі, скажімо, живуть погано. Коли вони свої економіки об'єднують і відкривають ринки, вони починають різко розвиватися, тому що ринок збільшується. Точно так же і такий же ж кумулятивний ефект мають політичні інтереси. Якщо ми маємо більше, скажімо, 4 десятків країн, які розділяють наші погляди, чому не вийти з ініціативою об'єднати ці країни в новий формат блоку, який буде називатись Кримська платформа, так? Тобто, де будуть викладені основні цінності і будуть викладені основні інструменти для досягнення мети. І це в багатьох випадках спростить ситуацію з комунікацією, це спростить ситуацію з розумінням одне одного, спростить в тому числі військово-політичний і економічний інтерес. Тобто це так працює, в нинішніх умовах працює ситуація в світі. Тобто це зараз, тим більше, ми також у вашій студії нагадували про появу нових блоків, тому що коли ми навіть з вами обговорюємо
блок НАТО, от ви кажете, провокація НАТО. НАТО-блок – це блок, який створювався у відповіді на створення блока Варшавського договору, ще тоді Радянського Союзу і інших країн. І блок НАТО був орієнтований на протидію військову. Так? Тобто, а коли зараз країни НАТО стикаються з іншими інструментами, коли проти них діють в гібридних інструментах, ми бачимо також, що країни НАТО не завжди єдині. Як це відбувається і в умовах перемовин України з іншими країнами щодо допомоги протидії російській агресії. Так? Тобто, наприклад, Німеччина відмовляється постачати зброю і має власні інтереси економічні, які домінують. Так? Тобто їх не цікавлять інтереси, наприклад, країни, чи не в тій мірі цікавлять. Так? Плюс ця ситуація, яка використовується як так звана шредеризація, коли топ-політиків беруть на високооплачувані посади російські великі компанії для промотування їхніх інтересів. І ці їхні інтереси, ясно, що вони просуваються в багатьох випадках. Мало того, вони призводять до політичної корупції, тому що Російська Федерація – це країна, яка отримує ресурси, ну, скажімо, природні ресурси і продає їх дорого. Тобто, при порівнянні з витратами, то ясно, що це надприбутковий бізнес, і ясно, що ці ресурси кудись потрібно направляти. Да? Тобто, куди їх можна, ці ресурси, направляти? Тільки в надлишкові ресурси направляються тільки для, ну, скажімо, промотування власних інтересів у спосіб, який не заборонено. Розумієте? Тобто, і тут ми ж вже кажемо, що нове, ну, скажімо, вже десятиріччя, як уже ми говоримо достатньо відкрито про інформаційні війни, і в цих інформаційних війнах перемагає той, хто має ресурси на оплату цих інформаційних воєн. Точно так же, як і на війни на полях боїв. Тобто, плюс полем, скажімо, так званих боїв от того ж Європейського Союзу стали політичні партії, які політичні партії в демократичних суспільствах потребують завжди ресурсів, завжди вони шукають своїх прихильників, які будуть фінансувати. І той, хто фінансує, він завжди в обмін на фінансування щось хоче отримати зворотнє. І оце зворотнє – це якраз такі умови, як, наприклад, оця заява. Тобто нічого не потрібно, просто заявіть, що тут, в даний випадок Крим знаходиться під впливом. Нічого складного. Одну стрічку прочитайте, і там буде підтримка, наприклад, вашої партії. Тобто, і таким чином от це політичне поле, воно змінюється. Розумієте? Тому країни, які відчувають цю загрозу, можуть об'єднатися. І можуть об'єднатися на підставі діючої вже і успішної Кримської платформи, на мою думку. Могут ли объединиться сейчас в защиту Украины, учитывая, что идет концентрация войск российских у наших границ? Тема, которая обсуждается в последнее время очень активно. Я предлагаю перейти на нее и остановиться подробнее. Тема Украина будет обсуждаться во время очередного контакта президентов Соединенных Штатов и Российской Федерации Байдена и Путина. Сроки и формат встречи пока что согласовывает. Об этом заявил российский министр иностранных дел Сергей Лавров. Вот его цитата. Во время очередного контакта между нашими президентами его время и другие параметры сейчас обсуждаются. Безусловно, украинская тема так или иначе возникнет. На фоне новой угрозы российского вторжения в Украину НАТО и ее западные партнеры разрабатывают шаги на опережение, чтобы не допустить этого. Об этом в эфире политического ток-шоу «Свобода слова» сообщил министр обороны Алексей Резников, отвечая на вопрос, есть ли у стран Запада готовность к решительным шагам. Давайте послушаем его цитату. Ми говорили про те, що стурбованість висловлювати часу вже нема. Кремль має товсті й високі стіни. Він не чує про стурбованість. Він сприйматиме лише активні дії. Мене запевнили, що проходять дуже серйозні консультації між іншими партнерами Альянсу Європейського Союзу щодо готовності до дуже рішучих кроків, причому на випередження. Йдеться й про політичні, і про економічні кроки.
А напомню, что совсем недавно руководитель Главного управления разведки Министерства обороны Украины Кирилл Буданов сообщил, что Россия сконцентрировала более 92 тысяч военных возле границ Украины и готовится к нападению к концу января, началу февраля 2022 года. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Как прогнозирует украинская разведка, наступление противника может начаться на севере, востоке и юге Украины. Войска из Брянска, Беларуси пойдут наступлением на Черниговскую область, север Сумской области. Также на территорию Сумской области могут войти батальоны из Воронежа. И не исключается, что нападение воздушно-десантных батальонов из Беларуси на Ровенскую и Житомирскую области. Наступление на Харьковскую область возможно сразу в двух направлениях: с территории России и оккупированных районов Донбасса. Кроме того, размещенные на Донбассе войска вместе с силами противника из Крыма попытаются захватить приморскую часть Запорожской области, чтобы создать сухопутный коридор между Украиной и Ордло. Разведка также прогнозирует нападение российского морского десанта на Одессу и Херсон. На это направление Россия может бросить сразу 12 батальонных тактических групп. В целом, согласно опубликованному сценарию разведки, Россия может попытаться захватить приграничные, восточные, южные области Украины, поделив территорию нашего государства практически по Днепру. Пане Василю, ну раз разведка уже говорит и показывает карты, стрелки, направления, что-то они, наверное, основываются, это значит все серьезно. Ну, давайте так, що пан Буданов дав інтерв'ю військовому виданню Сполучених Штатів Америки. Да, Military Times. Сполучених Штатах Америки він дав це інтерв'ю. І, як не дивно, це інтерв'ю давав не міністр оборони, не командуючий Генерального штабу, а якраз керівник Головного управління розвідки. Я хотів би нагадати, що буквально за декілька тижнів до цього була заява про накопичення військ, яка була опублікована також New York Times і Politico в Сполучених Штатах. Вибачте, да, Washington Post і Politico про те, що є загроза і відбувається переміщення російських військ для відповідної агресії. Значить, на мою думку, що після того, коли це було оприлюднено, то відповідно рівень загрози зразу став нижчий. Тому що, ви розумієте, розвіддані, якщо вони оприлюднюються, то це також є форма протидії ворогу. Тобто ворогу повідомляють, що ця новина для нас не є новиною, і ми, в принципі, готові. Так? Це перше. І, відповідно, після цього, якраз під час візиту, до речі, до Сполучених Штатів разом з міністром оборони, керівник Головного управління розвідки і заявив цю ситуацію. Так? Як далі буде розвиватися, тобто за логікою речей, то є два сценарії. Перший сценарій – це той, який був опублікований в Washington Post, це фактично кінець грудня і початок січня. Ну, за інформацією пана Буданова, це кінець січня і початок лютого. Так? Тобто, ну, дещо зміщена інформація. Плюс, я так розумію, він оприлюднив максимально загрозливий сценарій, який тільки можливий для України в відповідних умовах. Так? Ну, тоді дією номер 2 повинна бути загальна мобілізація в Україні, або мобілізація всіх військовозобов'язаних, які знаходяться в так званому першому резерву. Цього не відбувається. Мало того, міністр, коли ви послухаєте уважно, міністр коментує, що в принципі мова йде про залучення першого резерву, можливо, в розмірі 200 тисяч військовослужбовців, а накопичення на відстані від 100
там, здається, в межах 100, більше 100-160 кілометрів розташування цих 3 військових баз. І паралельно... Не очень далеко, 160 километров. Ну, но це даже якщо 250. для автомобіля недалеко, то для танка це сутки ходу. Тобто танки, вони рухаються таку відстань, це сутки, розумієте? Для цього потрібні запаси, для цього потрібні госпіталя, для цього потрібні резервісти, для цього потрібні, от виходячи з того масштабу, який карта, яка обмальована, тобто фактично це повністю оточена Україна батальйонно-тактичними групами, дещо в іншому форматі відбувається наступ, там вже повинні бути фронти, так? І в цих фронтах повинні бути накопичені резерви. І ці, якщо брати загальне оточення України, якщо передбачати, так як він сказав, то наступальних військ повинно бути, щонайменше 300-500 тисяч військовослужбовців. Це фактично вся армія Російської Федерації повинна наступати на Україну. Але тут цікавим є новина про те, як реагує, до речі, Російська Федерація, які, як не дивно, звинуватили Україну у співпраці, тому що, як ви пам'ятаєте, було повідомлення військовослужбовців Великої Британії, які готові у кількості 600 чоловік прийняти участь у боях захисту України. Плюс повідомлення про те, що військові кораблі знаходяться в Чорному морі і чи то Британії, чи то Сполучених Штатів в такому режимі чергування, то це викликає таке велике незадоволення в Україні, в Російській Федерації. Тобто ви ж розумієте, що у них також потрібно виправдовувати, чому вони несуть величезні витрати на Збройні сили тієї ж Російської Федерації. Це величезні витрати, вони відбуваються за рахунок чогось. Останні зміни – це за рахунок, в тому числі, коштів на охорону здоров'я, і направляють все на мілітаризацію. Тобто мілітаризація, вона не додає до холодильника, вона напружує тільки телевізор, і в результаті щастя не наступає. Тобто це може діяти тільки в короткий період часу. То есть вы считаете, что вот та концентрация, которая есть сейчас у границы Украины, та информация, которая была опубликована западными средствами информации о войсках, то есть этого недостаточно для нападения на Україну? Дивіться, давайте так. Тобто є ж різні сценарії. Якщо ми будемо говорити про те, як Російська Федерація захоплювала Крим, то слід нагадати, що вони це робили якраз в період безвладдя, тобто президент, контрольований ними, втік до них же, а рішення про обрання ще виконуючого обов'язки навіть не наступило. Тобто в цей період, коли фактично не було жодної посадової особи, яка могла б дати команду на негайну реакцію, не було. Тобто вони якраз і форсували ці події. І по великому рахунку, якщо брати і не виключати таку можливість, то вона можлива тільки при збігу обставин, коли там в Україні буде ситуація подібна, як це було в 2014 році, в період захоплення Криму. Тобто тільки у той випадок, коли фактично влада буде неспроможна виконувати відповідні функції, і фактично влада буде неспроможна керувати нічим. І, скажімо, Збройні сили України будуть не боєздатні, як це було також 14-й рік, фактично майже до початку літа. Тобто тоді ситуацію рятували якраз добровольчі батальйони, і вони гідно справилися з цією ситуацією тимчасового стримування ворога. Тобто, а в цій ситуації, коли ми маємо співпрацю з країнами НАТО і маємо моніторинг, і маємо спільне розвіддання, які тільки підтверджують співпрацю, і підтверджує співпрацю якраз черговий візит міністра оборони туди ж до Сполучених Штатів. Це значить, що 100% таку ситуацію вже ніхто допускати не буде. Мало того, в Україні вона знайома, і український народ вже вміє перемагати в різних ситуаціях. Да? Тобто
те, що сил для такої прямої агресії Російської Федерації недостатньо, якраз підтверджує напрямки, що вони зараз включили якраз всі інструменти гібридного впливу на Україну. Це там і недопущення вугілля з Казахстану, це і там неможливість продажу вугілля, це і неможливість продажу електроенергії з Білорусі, вірніше, там оці всі хитання і тому подібне. К энергетическому кризису мы еще непременно вернемся. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Виталия Баранова, полковника запасу та ВО-командира 80-го аеромобільного десантного батальйону. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас, салям алейкум. Добрый вечер. Я також вітаю вас в студии. Да, пане Виталию, буквально еще несколько недель назад руководство Украины говорило о том, что ничего страшного не происходит на фоне той информации, которую публиковали западные средства массовой информации, о том, что Россия стягивает свое железо к границам Украины. Но сейчас мы видим, что риторика очень сильно изменилась. Уже ГУР говорит о том, что Россия действительно готовит нападение. И более того, уже сказали сроки, это конец января, начало февраля, уже есть карты, стрелки, направления, откуда, как, чем Россия может нападать. Что изменилось, на ваш взгляд? Діло в тому, що як такова небезпека, вона була завжди. Тому про те, що вона на сьогоднішній день піднята більш на високий рівень, а небезпека вона завжди була, є і буде. Те, що стосується зараз, я приєднуюсь до висловлення Василя Васильовича. Так, я не думаю, що як такова буде пряма агресія, їм більше вони будуть пробувати все-таки розшатати країну всередині для того, щоб потім зробити такі свого роду референдуми або ще що-небудь. Але прямої агресії, діло в тому, що дійсно, що армія на сьогоднішній день стала іншою, люди стали інші, ми можемо і будемо давати відпір будь-якому ворогу. Тому на сьогоднішній день, да, вони концентрують там для того, щоб тримати Україну в напрузі, для того, щоб все-таки ми витрачали також свої кошти на утримання там якоїсь Збройних сил вздовж кордону, а самі ведуть з нами економічну таку боротьбу для того, щоб всередині країни були недовольства, були такі от щось передреволюційну ситуацію створити, для того, щоб потім можна було спокійно під любою егідою заводити там без розпізнавальних знаків чи ще що-небудь народну армію, чи ще створювати свого роду якісь республіки. Тому я не думаю, що на сьогоднішній день там. Хоча, судячи з тих висловів, що Путін каже, да, що він же хлопець підворотній, і він каже, що коли крису заганяють в угол, вона кидається. Тому ця людина непересконуєма. Ми повинні бути завжди готові дати відсіч, і ми повинні працювати завжди, кожен день, кожну неділю над укріпленням наших кордонів. А ми готові? Я думаю, люди готові, тому що ми вже сьогодні українці, це не ті, які були до 13 року. Тому при будь-яких розкладах люди піднімуться і люди будуть вести боротьбу на кожному метре своей земли. Ну вот давайте попробуем представить самый страшный сценарий, который может произойти. Мы завтра вот утром просыпаемся и летят ракеты. Что происходит? Что должно делать государство, руководящие люди государством Украины? Что делает обычный народ? Не все ж пойдут наверняка на фронт. Как действовать обычным людям? На сьогоднішній день вже провели навчання сил територіальної оборони. Є місцеві загони формуються. Як тільки стала загроза, проводиться мобілізація всіх резервних сил. Збройні сили стримують натиск, за цей час мобілізуються сили, а також на місцевому рівні сили територіальної оборони також тримають ворога, стримуючи його наступ. Пане
Пану Виталию, вот что еще хотела спросить. Сегодня появилось вот такое информационное сообщение. Я бы хотела, чтобы вы его прокомментировали, насколько оно, к примеру, вас настораживает, потому что многих уже насторожило. У Російської Федерації запроваджуються або оновлюються низка держстандартів цивільної оборони на випадок надзвичайних ситуацій та військових конфліктів, у тому числі щодо масового термінового поховання людей та тварин. Серед ухвалених держстандартів захисні споруди цивільної оборони, порядок оцінки готовності, безпека в надзвичайних ситуаціях, оцінка збитків, терміни та визначення. Захисні споруди цивільної оборони, споруди швидкомонтовані, блок модульного типу повної заводської готовності, загальні вимоги та поховання термінів трупів у військовий та мирний час. Вот как воспринимать эту информацию, не настораживает ли она вас? Всі заяви Росії насторожують, але ми знаємо, що Росія є... Да, просто эти стандарты начинают сейчас вводиться или обновляться как раз с февраля 2022 года. Буданов говорит о том, что на Украину Россия может напасть как раз в конце января и начале 22 февраля. Росія може напасти в будь-який момент. Ну, то, що вони вводять нові стандарти, да, вони живуть на сьогоднішній день, вони входять в стадію холодної війни, як це було при Радянському Союзі. Тому вони зараз мобілізують сили, вони в інформаційному полі створюють собі ворога. І це все для того, щоб насторожити населення і показати, який Запад поганий, і які ми хороші переживаємо, тому що ми мирні люди і готуємося до нападу ворогів. Тому це все йде свого роду також як інформаційний вплив на населення. Но если мы говорим об информационной, о гибридной атаке России, это бряцкание оружием, которое мы сегодня видим, как, впрочем, мы наблюдали весной этого же года. Как вы считаете, чего тогда пытается этим добиться Путин? Если он не планирует в ближайшей перспективе нападать, то наверняка пытается каких-то добиться политических преференций. То что это может быть? Дивіться, всі його дії приводять до чогось. Так? От, наприклад, там дії в Білорусі привели до того, що Меркель розмовляла з Лукашенком. Зараз те, що він там вздовж кордонів, да, він приводить нервозність в країні, в нас в Україні. Правильно? Ми починаємо тут розмовляти, ми відволікаємося від внутрішніх проблем, ми перекидаємося на проблеми, які у нас вздовж кордону. Ми починаємо витрачати кошти, які там на соціальні проблеми, ми на укріплення кордонів і такі, це відволікаючи такі маневри для того, щоб все-таки вводити таке непорозуміння, таку паніку серед населення, щоб люди жили завжди в страхі і незадоволені владою. Дякую вам дуже, пане Віталію. Чухсално, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Віталій Баранов, підполковник запасу, ВО, командира 80-го аеромобільного десантного батальйону. 90-го, вибачте, будь ласка, окей, 90-го аеромобільного батальйону, десантного батальйону. Дякую дуже, пане Віталію. Чухсал у нас продолжая нашу беседу. Пане Василю, пан Виталий говорит, что Украина к возможному нападению готова. А вы как считаете? Это так? Ну, я вважаю, що... І що значить бути готовим? Бути готовим на 100% не може жодна країна, так? Але наскільки вона може бути готова, то може показати тільки реальна ситуація, тому що реагування на ситуацію – це є якраз практичний досвід. Але в даному випадку те, що от ви приводили приклад стосовно зміни правил реагування на надзвичайні ситуації, то тут більше новина така на користь України, тому що у своїй риториці Російська Федерація якраз Україну об'єднує з країнами такими, як Сполучені Штати і Велика Британія, і постійно заявляє, що для внутрішнього споживача, внутрішнього росіянина, як у нас є поняття, знаєте, для того, щоб покрити якусь неефективність в роботі, то
у нас навіть поняття з'явилося, що Путін нападе. Точно так же у них є поняття, що Україна нападе. Тобто вони зараз аналізують можливості деокупації відповідної території українською стороною. Так? Тобто вони про це заявляють. Да, І таким то, чином... что Украина готовит нападение на Донбасс. Ну да, але вона и готовить, пытается, да, вона но- готовить його разом із такими потужними країнами. Не знаю, як наскільки це новина позитивна для Російської Федерації, для росіян, але для України це точно позитивно. Тобто, перше, це характеризує якраз нинішній стан Збройних сил, що він все-таки є достатнім. Да? Тобто я хотів нагадати, що наша країна знаходиться на 25-му місці у світі по боєздатності армії і у світі. Тобто в Європі вона входить у десятку країн, які мають найпотужніші збройні сили. Плюс Україна має відповідний бойовий досвід і саме головне, що має бойовий резерв військовослужбовців, які пройшли через відповідне поле бою. Тому що навіть російські солдати, які, можливо, потенційно могли прийняти участь, вони не мають бойового досвіду. Тобто цей бойовий досвід закінчується проросійськими сепаратистами, які знаходяться на цій проросійській території. Це не бойовий досвід. І відповідно, плюс наша стратегія не напад же ж, так? Наша стратегія – це захист і звільнення, захист країни і звільнення окупованих територій. Пріоритетом є дипломатична форма перемовин. Дипломатична форма – це ми говоримо і проводячи Кримську платформу. Це і в тому числі і Мінські угоди, і чотирьохстороння група, тобто і нормандський формат. Да. Тобто все це є складовою того, що Україна чітко дотримується вимог. Мало того, навіть на лінії зіткнення наші військовослужбовці в першій лінії вони не використовують нічого, крім стрілецької зброї. Так? І це все контролюється тими ж представниками ОБСЄ. Тобто Україна не завжди навіть відповідає на відповідні провокації, коли це коштує життя військовослужбовцям, що на мою думку, все-таки варто здійснювати. І коли ви подивитесь прохання того ж пана Буданова у Сполучених Штатах, він якраз просить контрбатарейні радари, які дозволяли б враховувати і знищувати так звану артилерію, які в принципі не дотримується ніяких вимог цієї так званої Мінської угоди. Но ведь с другой стороны, когда мы говорим о готовности Украины, мы же не говорим только лишь про обороноспособность Украины. Мы в том числе и говорим про осведомленность обычных людей и граждан Украины. Что делать в случае, если Россия нападет на Украину и начнет широкомасштабное вторжение? Готов ли к этому народ? Кто-то общается с народом, вот как в Израиле, к примеру, да, если летит ракета из сектора Газа, у людей есть четкая инструкция, то, каким образом они поступают. Если это старые дома, то они в считанные секунды спускаются в подвалы, либо идут к лестничным пролетам. Если это новые дома, то там сконструированы уже, что называется, капсульные квартиры. Да, там огромные бетонные стены, закрываются двери, и люди в считанные секунды, жители дома собираются в этой капсульной квартире. То есть на улицах есть четкие указатели, куда нужно бежать, где находится ближайшее бомбоубежище. Да? Вот походные рюкзаки, да, все что угодно. А что у нас что-то делается уже 8 лет оккупации Крыма, войны на Донбассе Украины. Кто-то объясняет народу, что будет делать народ, а все ж не мобилизуют, все ж не пойдут на фронт, правильно? Ну, кто-то объясняет народу, как поступать, что делать, куда идти? Ну, дивіться, щодо готовності захисту цивільного населення, то пан Баранов говорив про так звані батальйони територіальної оборони, які зараз перетворені в бригади територіальної оборони, як резерв, який буде забезпечувати безпеку на відповідних територіях. І, відповідно, коли йде мова про захист цивільного населення, то тоді вступає також в роботу, тоді вже починається особливий період, тобто фактично умови війни. І тоді обмежується багато заходів, які
ну, є демократичними, вільними, і тоді чітко видаються інструкції, хто де і коли повинен знаходитись. Тобто це вже є військовий час. Але військовий час, коли він наступає, то економіка різко звужується. Тобто економіка починає працювати, ну, в інших умовах, некомерційних, і в таких умовах країна довго витримати протистояння практично не може. Тому що умови військового стану, вони обмежують всі інвестиції, виробництво і так далі. Тобто загроза, вона завжди несе загрозу. Але для того, щоб обговорювати про реагування у відповідній ситуації, то знову ж таки треба обговорювати реальність такого нападу. Тобто, якщо ми говоримо це загалом по всій Україні із глибоким проникненням, якщо там дивитись на цю схему і там навіть цілями будуть міста, в тому числі Київ, то це значить, що рівень військ повинен бути, ну, на порядок збільшений від тих, які на сьогоднішній день є. Тобто, плюс, коли ми повернемось до інтересів Росії, то на Росію будуть накладені санкції, які унеможливлять використання і платіжних систем, і кошти їхнього так званого російського трильйона також будуть заморожені. Плюс можливість санкции руху. прилетят России, раньше прилетят ракеты в Украину. Ви розумієте, тут же ж перед тим, як запускати ракети, люди ці думають про власні інтереси, тому що вони ж хочуть приймати участь в подальшому світовій політиці. Реально там вимогу, якщо ви згадаєте, що було вимогою першого, скажімо, оточення України, і потім подивитись на наслідки, то це було всього прохання зустрітись з Байденом. Ну, зустрілись вони з Байденом. Байден достатньо доброзичливо провів відповідну зустріч, розповів, які завдання Російській Федерації потрібно виконати. І на цьому зустріч завершилась. Тобто, фактично, звинувативши росіян в кібератаках, в агресії стосовно України, і по великому рахунку послав навіть після цього вже своїх представників, декілька вже високопоставлених фахівців відвідували Сполучені Штати. Вірніше, Сполучені Штати відвідували Російську Федерацію для перемовин, що, ну, підтверджуючи, що треба виконувати свої зобов'язання. Да, но при этом до этого был запущен Северный поток-2, чуть ли не запущен, дали зеленый свет Северному потоку со стороны американців. Да, ну він же ж не запустився. Тобто, і мало того, потім вступила інші вимоги, що все-таки там цей потік повинен бути розділений власник із розподільчими мережами на вимогу третього енергетичного пакету, який стосується всіх. Це значить, що його використати на повну потужність буде неможливо. Відповідно, як наслідок, він не сертифікований і не запущений. Мало того, поки не сертифіцірований, поки не запущений. давайте так. Тобто, мова йде вже про те, що це може статися весною, а до весни буде сформований новий уряд Німеччини, в якому є інші інтереси, які стосуються, ну, скажімо, шкоди від цього північного потоку. Ви про зелених? Так, плюс ситуація, яка стосується безпосередньо того, що зараз, якщо ви подивитесь перемовини, які ведуться в межах боротьби з викидами СО2, так званою світовою угодою, то світ буде переорієнтовуватись на, ну, скажімо, витіснення вуглеводнів взагалі з повсякденного життя. Це нафта і газ. Тобто газ, метан, який є LNG-газ, який постачається, який використовується, повинен бути замінений в короткий період часу. Тобто все це є якраз загроза для Російської Федерації. Тому що ж є причиною, чому вони не доєдналися до цієї якраз конференції, яка стосувалася відповідних обмежень. Вони і Китайська Народна Республіка не доєдналась. Плюс, як ви
можете чути, якраз в нинішньому випадку також знову є прохання там про зустріч з президентом Сполучених Штатів. Але Сполучені Штати зараз займаються, для порівняння з рівня, скажімо, військових потенціалів, Сполучені Штати на військові потреби витрачають десь в межах 750 мільярдів в рік. Російська Федерація витрачає десь в межах 50 плюс-мінус. Тобто це на 1,5 порядка менше. Так? Плюс Сполучені Штати стурбовані відносинами з Китаєм, який неначе мав також відповідне напруження через Тайвань. Але зараз це питання врегульовується, тому що Китай розуміє, що все-таки необхідно співпрацювати, тому що Китай – це країна, яка виробляє кінцеву продукцію. Якщо впаде міжнародне споживання і інвестиції, то, відповідно, Китай може дуже різко обвалитися, плюс на фоні цієї ситуації, що вони балансують на межі кризи банкрутства компанії Evergrande. Да, зрозуміло. Пане Василю, я предлагаю підключити к нашому ефіру зараз Андрія Татарука, командира батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець», народного депутата України 8-го скликання. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Бажаю всім найміцнішого здоров'я. Дякую. Пане Андрію, на ваш взгляд, на фоне той информации, которую мы видим в западных средствах массовой информации о том, что Россия стягивает войска, на фоне предостережений наших западных партнеров, на фоне заявлений украинского главнокомандующего Данилова, руководителя Главного управления разведки Минобороны Украины, что происходит? Проанализировав всю информацию, которую мы получили за последние 2-3 недели, на ваш взгляд, что происходит? На мій погляд, відбувається продовження агресії Російської Федерації. Це очевидні речі. Жодного нового, скажімо, для себе ми не відкрили. Більше, ми можемо просто констатувати факт, що, врахувавши помилки 2014 року, Путін щороку проводив відповідні військові навчання наступального характеру з метою якраз захоплення нових, можливо, територій, якщо йому це вдасться. Друге, він проводив так само військову операцію в Сирії, тренуючи і готуючи свої збройні сили до застосування бомбардувальної авіації і ракетних ударів. Вони так само це опрацювали і готові це робити. Вони штучно створили хаос за допомогою газової кризи на європейському континенті. Ми бачимо, що Путін піднімає ставки з метою дестабілізації ситуації саме на європейському континенті задля того, щоб реалізувати той задум, який у нього, власне, і не змінився. Захоплення більшості України або капитуляции всей Украины. А как вы думаете, может ли он попытаться сейчас реализовать эти планы в январе, в конце января, в начале февраля, как сообщил Буданов? Безумовно, те, що зараз відбувається, є цілеспрямованою, а не хаотичною роботою Кремля. І така ситуація не може бути сфокусованою в часі і в просторі, окрім як дуже короткого проміжку часу, десь півроку, максимум 8 місяців. Тобто, дійсно, коли експерти кажуть, що, можливо, в січні-лютому настане момент найвищого ризику застосування всіх цих сил, це не означає, що, безумовно, Путін використає саме цей план. Він так само буде аналізувати готовність насамперед України до настання такого перебігу подій. Якщо він буде бачити, що військові, скажімо, сектор безпеки готові максимальному для себе становищі, якщо українське суспільство так само готується і вище політичне командування або керівництво країни готове до протидії такому варіанту настання наслідків, то його застосовувати вже немає сенсу, тому що втрати будуть неспіврозмірно великими і він, власне, не досягне поставленої перед собою мети.
Тому що насамперед він хоче, щоб Україна була максимально ослаблена, дестабілізована і впала йому в руки, як то кажуть, як стиглий фрукт. Ось яка насамперед панівна ідея оцих всіх приготувань, порскання біля нашого кордону і накопичення значного резерву як сил, так і техніки. Ну і викликати відповідну реакцію на Заході, тому що насамперед Путін, окрім основного бажання захопити, підпорядкувати собі Україну, як це він зробив вже з Білоруссю, хоче продовжувати впливати на геополітичні процеси, які так само є частиною його стратегії. Тому нам насамперед, окрім всіх західних наших партнерів, стурбованостей різного ступеню або готовності допомогти, насамперед слід дати головну відповідь самим собі, як нації, чи готові ми битися за своє майбутнє, чи готові ми робити пекло окупанту, якщо він спробує збільшити кількість оккупованных территорий. Пане Андрей, а как вы считаете, вот теоретически, если предположить, что Путин начинает широкомасштабное вторжение в Украину, то есть под каким соусом они могут это преподнести? Вот вчера мы слышали заявление заместителя главы Совета Безопасности России, который сказал, что с украинской стороны возможно некая провокация в Крыму, Азовском, Черном морях по экономическим объектам России. То есть я о том, что может ли Россия или на территории оккупированного полуострова или оккупированных районов Донецка, Луганска инспирировать некую провокацию, которая может послужить казусом Белли. Ну, годі казати, що очікувати від кремлівської Росії, скажімо, дотримання міжнародного законодавства і якоїсь чесної конвенційної війни, це було просто вводити себе в оману. Ми бачимо, що вони цинічні, брехливі, підступні, і тому і діяти можуть так само, і скоріше за все на 99% будуть діяти так само. Тому очевидно, що вони придумують абсолютно нікчемний казус беллі, який дасть їм привід використати саме силову компоненту для вирішення такого питання. Це, що робив Гітлер в минулому сторіччі, це тепер засвоїв і робить Путін в 21-му, починаючи від пропаганди, абсолютно безглуздої, наповненої брехнею, так і застосування силового фактору. Тому насправді ми маємо бути готовими до будь-яких провокацій в інформаційному просторі, в кібернетичному просторі, а саме головне в театрі бойових дій навколо наших кордонів. Тому що ми зараз, на жаль, маємо дуже небезпечну ситуацію, коли ми оточені з напрямку півдня, півночі, сходу і Придністров'я. Тобто ми майже повністю оточені небезпечними, скажімо, розташуванням окупаційних військ Російської Федерації. До такого варіанту, я ж кажу, єдиний запобіжник – це розуміння Путіна, що скільки в нього військ зайде, стільки поляже. Оце єдиний стримуючий фактор, тому що насправді на 8-й рік війни, не добившись поставленої перед собою мети підпорядкування України, він отримав глибоке роздратування російського естеблішменту, яке дедалі розочаровано тим, що у них є оцей для них абсолютно незрозумілий воєнний конфлікт з Україною. І якщо він не зможе, скажімо, блискавично як провести бліцкріг якийсь, як свого часу і тішив себе такою самою ілюзією Гітлер, провести якусь блискавичну просто операцію, то її він не буде здатен проводити в довгий термін часу. Тому що ви маєте зрозуміти, і кожен українець має зрозуміти, що питання не в тому, що він спробує захопити якусь нову частину території України. Путін може це зробити. Я кажу, що на кожному ефірі кажу, що ризик дуже високий, що він захоче або завдасть якогось удару. Але питання в тому, що він не зможе утримати цю територію. Він не зможе насадити там той руський мір як частину такого правопорядку на цій території. Але одночасно він викличе однозначно жорстку реакцію Заходу, тому що і візити очільника ЦРУ до Кремлівської
російського керівництва і вже достатньо жорстка позиція Німеччини, Великої Британії, Франції, основних наших західних партнерів, що в разі настання таких подій вони безумовно будуть підтримувати Україну, і для Росії це буде мати дуже жорсткі наслідки. Да, а вот Тому для поддержка- Путіна перетравлювати нашу територію так, як він це робить з Кримом або з окупованою частиною Донецької і Луганської областей, вже точно не вийде. А вот та поддержка от наших западных партнеров, возможно, от НАТО, о которой вы говорите, вот в чем она может быть будет заключаться? То есть это будет очередная вот обеспокоенность, выражение этой обеспокоенности, декларативные какие-то заявления, или мы можем рассчитывать на реальную какую-то помощь, на реальное оружие, которое будет поставляться в Украину? Ну, я понимаю, что никто за Украину воевать не будет, никто за Украину, кроме нас, умирать не будет, да, но чем они могут помочь Украине? Ну, власне, якщо говорити, давайте покроково розберемо, про що йдеться. Насправді, Сполучені Штати вже достатньо, не ховаючись, відкрито постачають нам достатньо потужну зброю стримувального характеру, джевеліни, які просто можуть змінити баланс сил тих наступальних засобів, які готує Російська Федерація, має на увазі важку броньовану техніку. Це перше. По-друге, дійсно лунають заклики від Сполучених Штатів і Франції, Великої Британії і Німеччині так само надавати Україні необхідну зброю, тому що ті стурбованості, які лунали з 2014 року, насправді не мали на Російську Федерацію жодного впливу, не стримувального, не, скажімо, такого, щоб відмовив їх застосовувати силу. В даному випадку тільки готовність застосувати всі наявні сили і засоби нашої держави можуть бути тим стримувальним фактором. Ба більше, в даному контексті вже навіть не йдеться про санкції, йдеться про жорстке реагування міжнародної спільноти і застосування до Російської Федерації такого обмежувального комплексу заходів, який би просто перетворив її на стагнуючу таку недодержаву. Це буде мати дуже важкі наслідки для Путіна, тому що він з цієї ситуації не вийде неушкодженим, однозначно. І я переконаний, що це буде мати наслідки не тільки для російської економіки або для промислового комплексу. Очевидно, що Захід, проводячи, як ми пам'ятаємо, останні роки дуже чітку інвентаризацію, і те, що вони зробили боляче окремому олігарху Дерипаскісті, може мати наслідки насамперед для того оточення Путіна, яке має зиск з таких от всіх брудних кампаній і силової компоненти. У тих олігархів, це близько 40 олігархів, штучно створених Путіним для якраз фінансування таких силових кампаній, які проводить Російська Федерація. І тоді, я думаю, оцей карт-бланш, насамперед, розкриваючи його, має утримати Путіна від початку агресії, ніж, скажімо, спонукати його зупинити вже відкритий етап агресії, якщо він настане. Нам всім слід уяснити, що завжди запобігання катастрофі обходиться набагато дешевше, ніж долання її наслідків. Я б дуже хотів, щоб це насамперед усвідомив президент Зеленський. І те, що він сьогодні анонсував звернення 1 грудня, насправді дає підстави сподіватись. Я хочу сподіватись, що він нарешті на середині свого терміну зрозумів, що дивитись в очі Путіну і сподіватись на якісь домовлення – це просто марнотратство в усіх напрямках, в усіх сенсах. І якщо він нарешті зрозуміє, що Путін хижак, який не збирає домовлятися, а буде застосовувати силову компоненту як основну для ведення свого зовнішнього вектору діяльності, те, що він навіть підступно проводить дипломатичну роботу, що просто нечувано і немислимо насправді серед дипломатів, коли вони оприлюднюють закриті документи по нормандському процесу, свідчить про те, що з Путіним не тільки не домовлятись, а сідати за стол перемовин негідно і не варто, і не потрібно. Путіна треба довести, як і гітлерівських оцих прихвостнів до Нюрнберзького процесу 21-го сторіччя. Він і його оточення має відповідати за вже скоєні злочини,
Але для цього потрібна консолідація не тільки всеред України, але й з всього демократичного світу, щоб ми були здатні утримати його від чергового нападу і довести в міжнародній площині всі злочини до міжнародного розслідування і притягнення до відповідальності. Навіть якщо всередині Російської Федерації вони не визнають верховенства міжнародного права і судочинства перед внутрішнім російським. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагу, що наше время і підключились к Тримаємося нам і в ефір. віримо в нашу перемогу, і саме це є головним фактором, який завжди ігнорує і на якому помиляється Путін. Іншалла, Чохсагунус. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Татарук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, мы сегодня с вами несколько раз упоминали энергетический вопрос. Вот у нас буквально еще 7 минут до завершения нашего эфира. Я бы хотела успеть обсудить все же этот вопрос, учитывая, что в Министерстве энергетики Украины надеется, что государственный центр энерго получит морским путем хотя бы 2 судна с углем из Казахстана, транзит которого железнодорожным транспортом заблокировала Росія. Вот що говориться. Над цим працюють. Вугілля фізично в порту, але це російський порт. До питання підключилася казахстанська сторона. Це для них теж проблема, оскільки вони мають зобов'язання перед нами. Наскільки я знаю, Центренерго сплатило аванс. Сподіваюся, хоча б 2 кораблі ми в результаті побачимо. Пане Василю, вообще как так получилось, что у нас сейчас дефицит угля, а соответственно может возникнуть и довольно серьезнейший дефицит электроэнергии? С кого спрашивать за это? Ну, давайте так, щоб трагедія не здавалась такою глибокою, я хочу пояснити, що у нас структури електрозабезпечення більше половини – це атомна енергетика, на що, до речі, там якраз нинішній міністр і розраховує. І, здається, десь в межах 25% у нас тільки теплова енергетика, яка забезпечується чи то газом, чи то мазутом, чи то вугіллям. І в структурі якраз забезпечення от такими енергоносіями є декілька компаній. Державна тільки є Центренерго, тобто єдина компанія, яка забезпечує відповідно вугіллям. Плюс ДТЕК, плюс компанія, яка володіє, здається, Донбасенерго. Тобто 3 складових. Тобто це приватний постачальник. Відповідно, ситуація наступним чином складалася все-таки через незавершену реформу, яка, ну і вірніше законодавство, яке було прийняте з деяким відхиленням від 3-го енергопакету, де в Україні не був створений відповідний ринок електроенергії. Тобто там, ну от якраз в межах от цього реформування, недореформування призвело до таких от перекосів. І ці перекоси якраз відобразились на тепловій енергетиці, тому що приватний сектор, він все-таки відійшов від своєї ролі, яку розраховували відповідних при плануванні енергозабезпечення, це балансуючих потужностей. Ці потужності, які там, наприклад, зростають в день і зменшуються вночі. Так? Тобто, тому що і такі ж у нас електроенергетика, і сонячна енергетика, яка також складають у нас по 5%. Так? Це балансуючі потужності. Сонячна електроенергія, вона в світлу добу працює, гідроенергетика працює також як балансуюча додатково. Так? І тому із цієї ситуації достатньо легко було би вийти, якби у нас були хоча б накопичення на державному чи приватному секторі. Так от, виходячи з того, що очікувань не було про зростання ціни, то всі чекали, поки ціни на вугілля будуть зменшені. Плюс державний сектор, як ми з вами добре знаємо і стикалися, то він не завжди є ефективний і завжди купляє щось дорожче, а продає щось дешевше. Тобто, як наслідок, у Центренерго обігових коштів немає, і зараз ця ситуація вирівнюється тим, що ну, неначе через трейдера вони купляють відповідне вугілля в Сполучених Штатах, і от Казахстан, і ще третя країна, не пам'ятаю. Тобто для того, щоб заповнити склади. Але ціни зараз на вугілля все рівно є високими. Да, це десь в межах $200 за тонну. Популярно, да, чтобы наши зрители понимали, сейчас угля для в дальнейшем выработки
электроэнергии достаточно? Если нет, то какими путями Нет, дивіться. Украина должна получить этот уголь? Угля зараз недостаточно. Зараз, в принципі, навіть від мінімально необхідної це десь складає десь 40%. Тобто вугілля є дуже мало. Але це критично. Це ситуація критична, яка викликана от такими діями не тільки державного сектору, а й приватних власників. Так, тому я що понимаю. відійшовши від цієї ролі балансуючої енергетики, вони фактично продавали електроенергетику теплову і очікуючи здешевлення цін, дешевого вугілля. Дешеве вугілля – це те, що видобувається відкритим способом. Це або російський Кузбас, або Казахстан з його відкритими родовищами. От, наприклад, Росія заблокувала нам вугілля, Україна купує в Казахстану. Казахстан не може поставити, тому що вони використовують російський рухомий склад вагонів, Да, и железнодорожный транспорт тоже заблокирован. які у нас під санкціями знаходяться, з санкціями Ради національної безпеки Так, і и оборони. где брать уголь, значит? Пропозицій вугілля, як не дивно, по такій ціні достатньо, тому що Сполучені Штати, наприклад, продають Україні вугілля в межах тих, що передбачалося, так? Плюс, я так розумію, що перемовини велися з постачальниками, які мають там логістику найдешевшу, так? Тому що великими постачальниками вугілля є, наприклад, Австралія, ПАР, інші країни. Перемовини з цими країнами, я так розумію, не велися, тому що про це там не говорять міністри, і немає запевнення з цього приводу. Да, поэтому у меня и возникает вопрос, а успеют ли они доехать до начала мороза? Вони вже доїхали, наскільки я знаю. Там перший танкер вже доїхав в порт Південний і вже розвантажується, там, здається. Тобто, але тут така ситуація, що недореформованість цієї всієї системи призводить до таких проблем. Мало того, слід же ж також зважати, що електроенергія у нас великі підприємства, які споживають великий об'єм електроенергії, якраз належать також найбагатшим людям України, які неначе були б зацікавлені в цій електроенергії. І вони знайшли вихід в тому, що вони, наприклад, будуть придбавати в Білорусі, бо там наче дешевша електроенергія і простіше. Але це все говорить про ситуацію монополізації української економіки, яку треба в критичному періоді демонополізовувати. Тому що держава не повинна бути учасником, менеджером всього, від вугілля до літаків. Держава повинна бути регулятором, який створює умови. Цей рівень ми повинні досягти. И, пане Василю, вот буквально 30-40 секунд до завершения нашего эфира. Короткий вопрос. Свет зимой будет? Его не отключат? Я маю таку надію, тому що Україна має всі підстави, що це повинно бути забезпечено на 100%. Але, знову ж таки, розумієте, виходячи з того, що економіка у нас управляється не завжди кваліфікованими людьми. От теж Мінпаливенерго це завжди було ручне керування і підготовка до паливного періоду. Це з часів Радянського Союзу йшла ця історія. Там підготовка до опалювального періоду, опалювальний період, завершення, так? Тобто це значить, що не було ніякого регулювання. І коли туди поставили людей, які там, в принципі, не володіють ситуацією, то вони не змогли забезпечити закупівлі ні газу, ні електроенергії, коли це було дуже дешево. Наприклад, весною, так, для того, щоб були відповідні запаси. Це були аргументи, що не вистачало коштів і ще чогось не вистачало. Але такі ситуації, вони ж не очікують. А ворог аналізує у нас по всіх показниках. Тобто цей показник також є головним, тому що, ви знаєте принцип, що революція почалася, чи там захоплення почалося, коли пропала електроенергія, так? Тобто це ж перша умова. Тому треба всіма зусиллями тримати цю ситуацію під контролем. Дякую вам дуже, пане Василю. Дякую Чого що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Василій Шевченко, політичний експерт, радник віце-прем'єр-міністра України 17-му і 19-му роках. И с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после в этой студии поприветствуем следующего гостя. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенчи.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ай, мұнарың сіл yüzünden менден ұшы қызғанма. Мен бір ғарип yolcu едім, қалдым қарадағыларда. Yol шашырдым, күн ашырдым, сана бақып ағыларда ақ чекерім. Ач yüzіңні, мені яман көз санма. Ач yüzіңні, сач нұрыңны, учырымлар, қаялар, ұшы қалсын, айдынлансын, көлгелері сілінсін. Топрақ топман, қардашы сен, көксүндегі шу ташлар, гранитлер, қара ерге айна кебі көрінсін. Юрегіме сырдашы сен, көзімдегі шу яшлар, чечеклерге төкежегім, очықларға қарышсын. Таң йылдызы доғар екен, әлбет мені обеклер. Сач нұрыңны, елжі ғарип асыретіне қавушсын. Ишітесіңіз ма? Мен ақтау ұмыттыңыз ма? Мен мұндам. Бұл менің топрағым. Менің қырымым. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 45 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам и задавать ваши вопросы по Вайберу, по Скайпу. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку режиссера периодически выводят на экран. Вот сейчас можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки, стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Это народный депутат України, Об'єднання «Справедливість» Ярослав Юрчишин. Пане Ярославе, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрий вечір.
В офисе Крымской платформы обсудили презентацию результатов в Соединенных Штатах Америки. Там могут представить работу за первые несколько месяцев. Так, результаты работы Крымской платформы обсудили заместитель руководителя офиса президента Андрей Сибига, а также постоянный представитель президента Украины в Автономной Республике Крым Антон Кореневич. Следующий год должен стать годом развития и институционализации Крымской платформы, сказал Андрей Сибига. Пане Ярослава, как вы видите институционализацию Крымской платформы? Какой она должна быть? Ну, перш за все, це відкриття представництв в основних столицях світу для того, щоби власне інформація про ситуацію в Криму, про ситуацію з політичними в'язнями, з притисканням свободи і прав людини на півострові, про мілітаризацію півострова потрапляло безпосередньо до тих людей, які можуть розширювати санкційні механізми, вживати іншого роду заходи, і щоб обмін інформацією був безпосередній, тобто щоб, власне, представники Кримської платформи працювали в усіх основних точках прийняття рішень. Це, звісно, і Вашингтон, і Брюссель, і Берлін, і Париж. І зараз надзвичайно важливо, щоб ті країни, які приїхали на перший саміт, які взяли на себе зобов'язання максимально висвітлювати події в Криму і докладатися до спільного плану дій по деокупації, реінтеграції Криму в довгостроковій перспективі, по демілітаризації, звільнення політичних в'язнів в короткостроковій перспективі, оперативно отримували від нас інформацію. Власне, зараз міжфракційне об'єднання Кримська платформа в парламенті теж проводила... Ви входите в це? Так, я входжу в цю... Представники фактично всіх фракцій, окрім опозиційної платформи «За життя», якщо не помиляюся. Не удивительно? Ну, логічно, проросійські сили навряд чи зацікавлені в тому, щоб реальна ситуація про те, що відбувається в Криму, не лише отримувала огласку, але і, відповідно, дії з боку наших міжнародних партнерів і більш активно потрапляння в інформаційний порядок денний України. Тому найпріоритетніше це зараз, власне, активно просувати Кримську платформу в світі, робити все, щоб, власне, установчий саміт так і не став останнім масовим заходом, про що були певні ризики, і про це говорилося, щоб це не була просто візитівка чергової української влади, що ми там зробили за Захід. Але і представництво президента в Криму, і представники Офісу президента завірили, представники Міністерства закордонних справ завірили, що робота ведеться, і ще до кінця року ми би мали мати вже відкриті представництва, що найпізніше на початку наступного року, і так само згарантували у співпраці з Міністерством фінансів для того, щоб гроші на інституціалізацію Кримської платформи, вони будуть закладені. В принципі, в проєкті бюджету вони є. Ну вот, как говорят в Министерстве иностранных дел Украины, в постоянном представительстве президента Украины в Автономной Республике Крым о том, что ведется работа в рамках Крымской платформы, мне все же хотелось бы понять, а какая именно, потому что многие политические аналитики как раз и критикуют Крымскую платформу за то, что сразу после успешно проведенного инаугурационного саммита прошла очередная волна репрессий в Крыму, в результате чего был задержан первый заместитель председателя Меджлиса крымскотатарского народа Наримана Джиляла, но все же Крымская платформа, а точнее участники, вот те консультации, к которым призвал Меджлис сразу после этой волны репрессий, все же еще не начали. Естественно, возникает вопрос, а почему? Почему нет никаких пока что консультаций? Есть отдельные реакции стран западных партнеров на то, что произошло в Крыму, а вот консолидированного какого-то заявления, выступления пока что мы не увидели. Или, возможно, еще рано об этом говорить, пока что идет работа в этом направлении, или же нет? Ну, з одного боку, справді робота ведеться, але чи можна говорити про те, що рано? Ні, не рано.
Тому що для пана Нарімана, для інших затриманих, кожен день – це день в ув'язненні, це день тиску, це день тортур фактично, там примусових психологічних перевірок, лікування і тому подібне. Тому тут відкладати те, що можна робити, звісно, не те, що не варто, а це, можна сказати, небезпечно. І, чесно кажучи, звісно, організувати представництво за кордоном, знайти ресурси, навіть починаючи при посольстві відкриття представництва Кримської платформи, це все потребує часу, це логічно, та особливо зважаючи на дуже часто навіть зайву бюрократію в українських апаратах, особливо в дипломатичній службі. Але робота над тим, щоб була консолідована позиція наших західних партнерів, вона необхідна, бо були вже і парламентські асамблеї Ради Європи після Кримської платформи, робочі, принаймні, зустрічі, і так само делегації ОБСЄ зустрічалися, але ні на жодній платформі після того, як вони виразили підтримку Кримській платформі, якихось наступних кроків не було вжито і оголошено. Тут є, якби, об'єктивна частина. Світ говорить, ми вже зверталися стосовно Кримської платформи, але з іншого боку Україна має вимагати і реакції на політичні затримання, на політичні переслідування, бо, звісно, зрозуміло, що в етапі, коли відбувається певне навіть загострення між Росією і НАТО, хоча, знову ж таки, Україна про це попереджала, коли були навчання спільні білорусько-російські, так званий Захід, коли легендою навчань було протидія військам НАТО, тобто агресії з боку НАТО, коли ми зараз бачимо провокації на білорусько-польському кордоні за підтримки білоруської влади, втратити тему Крима дуже легко. Пане Ярославе, извините, я вас перебью. Просто у нас сейчас в поле окне транслируется видео крымской солидарности. Там соотечественники, крымские татары, правозащитники, журналисты, адвокаты собрались, чтобы встретить адвоката Эдема Семедляева, который, как известно, отбыл 12-суточный срок в результате принятия, абсолютно абсурдного принятия такого решения со стороны оккупационного суда. И вот спустя 12 суток Эдем Семедляев, адвокат, выходит сейчас на свободу, и его встречают все неравнодушные, как мы сейчас можем видеть в поле окне. Пане Ярославе, вот продолжая эту тему, кстати, задержание Эдема Семедляева как адвоката — это тоже часть вот этой вот волны, очередной волны репрессий против крымских татар, потому что как раз он и вел активную работу в защиту тех граждан, которые вышли поддержать Наримана Джеляла, против которых были открыты административные производства. И против Эдема Семедляева также было открыто дело по неповиновению сотрудникам оккупационных правоохранительных органов. И, собственно, суд вынес решение в виде задержания его на 12 суток и вынесли решение в виде штрафа 4000 рублей. Вот сейчас как раз мы можем видеть, как Зудие Салеева, мать политического заключенного Сирана Салеева, выступает, и это транслируется все на странице Крымской солидарности. Вот продолжая эту тему, вот сегодня мы видим массовые правонарушения на территории временно оккупированного полуострова. Понятно, что основной задачей Украины в этом направлении, так как нет физического доступа в Крым, это информирование наших западных партнеров и не только. Но там, на Западе, нас слышат? Насправді є частина наших партнерів, які постійно піднімають, зокрема, і питання Криму, питання окупованих територій, питання порушення будь-яких демократичних норм, арешт адвоката за неповиновення. Це взагалі абсурд, який можливий лише в тоталітарній державі, лише в державі окупанта. Це Балтійські країни, це частина східноєвропейських країн. На жаль, не всі, тому що впливи Росії
теж достатньо потужні. Можна пригадати, власне, недавній виступ президента Болгарії. Звісно, Болгарія одразу відмежувалася, сказала, що це особиста думка, але на хвилиночку глави держави. Хай навіть президент в Болгарії має достатньо обмежені повноваження, але я пригадую, як ми так само мали проблеми з проросійськими висловлюваннями чеського президента, так, свого часу. Добре, що Міністерство закордонних справ оперативно реагує, але як ми розуміємо, що лише реагування, така, скажімо, реактивна діяльність, вона не захистить наших громадян в Криму, не захистить від переслідування людей, які активно протестують проти окупації, які займають активну громадянську позицію, а лише тих партнерів Британії, Балтики, власне, Східної Європи не вистачить. Нам треба працювати з великими країнами. Звісно, робота ведеться і по парламентських групах співпраці із Німеччиною, яка зараз вся в своїх післявиборчих коліціадах, і Франції, яка достатньо помірковано висловлюється, зважаючи на те, що ситуація на ринку газу досить така напружена, а Росія, як головний експортер газу, один з головних експортерів газу в Європі, постійно пов'язує політичні питання з питаннями постачання газу. Остання ситуація в Молдові, коли «Газпром» фактично поставив ультиматум «Молдова-Газ», яка насправді є ледь не дочкою «Газпрому», тому що молдовський уряд в цій структурі має лише 35%, все решта належить «Газпрому». Тобто «Газпром» сам собі поставив ультиматум про те, що він сам собі не заплатив гроші. І тим самим тисне на Молдову, створюючи умови холодної зими і непостачання газу як такого в цю країну. Тобто ми розуміємо, що Росія використовує всі можливі механізми. Тиск на людей, тиск на родичів заарештованих, психологічний тиск, використання каральної медицини, як це стосовно пана Нарімана, використання маніпуляцій з газом. Україна має явно працювати над тим, щоб антиросійська коаліція, будемо називати своїми іменами, вона розширювалася. Щоб не окремі політичні гравці, як, наприклад, партія Зелених в Німеччині висловлювала про потребу реінтеграції Криму, а щоб це стало основним наративом. Бо насправді для цього ми маємо всі підстави, ми маємо на міжнародному рівні визнання факту окупації, але тут, власне, чому і насправді можна критикувати владу, Офіс президента про те, що Кримська платформа поки що не працює на повну потужність. Зрештою, частина відповідальності є і на нас, як народних депутатах, тому що за відсутності представництв в основних країнах робота по формуванню антиоккупаційної коалиции, вона, звісно, не просувається теми темпами, якими б хотілося. Я хочу отметить, что вот сейчас мы видим, как на территории временно оккупированного Крыма российский ОМОН, так называемые правоохранительные структуры, задерживают людей, садят в автобусы, и с большой долей вероятности все они поедут в местную региональную полицию, как, впрочем, мы наблюдали при рассмотрении уголовных дел в отношении наших других соотечественников, политических заключенных. Мы видели подобную картину при задержании Наримана Джиляла, когда не до конца было вообще понятно, где находится первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа, а также где находится Эльдар Одаманов, Шевкет Усейнов, Асан и Азиз Ахтемовы. Тогда точно таким же образом задерживали людей прямо возле здания управления ФСБ, сажали в автобусы и везли в здание региональной полиции. И вот сейчас подобную мы картину наблюдаем за последние 2 месяца. Было открыто более 200 административных протоколов в отношении граждан Украины, крымских татар, которые просто приходят поддерживать своих соотечественников. И я напомню, что сейчас крымские татары и не только правозащитники
наши соотечественники, неравнодушные граждане Украины, приехали встретить адвоката Эдема Семидляева, которому оккупационный суд вынес приговор в виде задержания под стражей на 12 суток, а также штраф в размере 4000 рублей. Неужели они так боятся вот просто мирных людей, которые приходят і підтримують своїх соотечественників? Звісно. Ну, насправді, якщо брати по всій великій Росії, мало де люди виходять підтримувати, власне, тих, хто бореться з порушенням прав людей. Ми бачимо там одиночні пікети, але чому зараз, власне, кримські татари і ті громадяни України, які далі підтримують активних борців з окупаційним режимом, завжди під ударом, бо під кожну подію, під кожен арешт, під кожен там закінчення адміністративних якихось санкцій збираються люди. Вони не бояться, вони виходять. Відповідно, окупаційній владі потрібно зламати, потрібно перелякати, тому постійно будуть нові, переважно адміністративні стягнення, так, але в багатьох моментах і будуть шукати там знову ж якісь абсурдні звинувачення там і в тероризмі, і в розпалюванні ворожнечі, там, звісно, притягаючи за вуха будь-які підстави, бо насправді підстав немає, як громадяни України, які перебувають на визнаній території України, визнані всім міжнародним співтовариством, вони мають право на мирний протест, як це забезпечує Конституція України. Звісно, Росія не визнає цього в порушення всіх міжнародних прав і далі намагається тиснути на громадян. Ми можемо тільки подякувати їм за стійкість, але ми з вільної території України маємо робити все, щоб це, по-перше, інформувати про це світ. І тут величезна подяка і АТР, і Кримській Солідарності, які постійно висвітлюють ці події. На жаль, ми не можемо сказати, що це буде висвітлюватися на провідних каналах. Так, на жаль, українським власникам телевізійних каналів, переважній більшості олігархів, питання Криму незручне, тому що дуже багато спільного бізнесу, інтересів, які пов'язують з країною окупантом, і тому, якби це не те, щоб табуйована тема, так, про Крим час від часу говорять, але насправді, якщо відбуваються саме такі події, логічно би було, щоб в Україні на всіх каналах, а ми можемо просто зараз провести експеримент і попереключати, можу там гарантувати, що ці затримання по переважній більшості українських каналів не показують. Взагалі не здивуюся, якщо показують лише по АТР. Сейчас во многих средствах массовой информации на украинских телеканалах очень активно обсуждается вопрос возможного военного вторжения России в Украину. Вы знаете, что последние 2-3 недели, с тех пор, как появилась эта информация в американском издании Washington Post, мы слышали очень много заявлений от наших западных партнеров, предостережений от того, что Россия может начать такую широкомасштабную операцию. И вот буквально на прошлой неделе руководство Украины уже наконец сообщило о том, что данные разведки Украины действительно совпадают с данными разведки наших американских и европейских партнеров. И, естественно, здесь возникает вопрос, а почему все же так долго молчали? Насправді тут трошки по-іншому складається ситуація. Україна повідомила завчасно про концентрацію російських військ на кордоні з Україною. Це було під час ще навчання «Захід» спільно проведене Росією з Білоруссю. І тоді війська не були відведені. Українські Збройні сили справді діють в штатній ситуації, можливість... Пане Ярославе, извините, я вас перебью, я просто вижу, как стоит Эмиль Курбединов, Эдем Семидляев, и дайте, пожалуйста, звук, давайте выведем звук Эдема Семидляева и послушаем, что он говорит. Есть у нас такая возможность? Не можем, я так понимаю, вывести звук. Загрузились? Там. Все, поехали. Так, ты когда его везли? А его Львина везет. Ты на машине? Ну все тогда. Все? Езжайте, а мы пора делаем. Да? Ну а что?
Понятно. Понятно. Давай, брат. Я связи. Давай. Все, саол. Вы знаете вообще, вот в автобус сейчас загрузились, а куда повезут? Нет, пока у нас информации нет, куда повезут. Сейчас будем узнавать. И хотели вот демо встретить и поехать домой и так далее. Но сейчас поедем в райотдел, туда, куда повезут людей. Сейчас будем узнавать, куда людей А можете, как распределять. узнаете, нам сообщить, чтобы мы тоже как бы в курсе были? Конечно, конечно, иншаллах. Чего в самом сотни? Ситуація От, може як суттєво бачите, загостритись. ми- Росія справді готова до повномасштабного вторгнення, а Захід довший час намагався цього не помічати. І лише після того, як відбулося кілька напружених ситуацій, я маю на увазі і стосовно білорусько-польського кордону, коли Білорусь, за підтримки Росії, фактично штучно створила кризу з мігрантами. Так само було кілька порушень російськими літаками повітряного простору країн-членів НАТО. Була активізація і без того дуже загостреної ситуації в Чорноморському регіоні. Про мілітаризацію Криму не говорить тільки лінивий. Захід почав, власне, розуміти, що це не лише проблема України. Так? Тобто Росія навряд чи зупиниться по ескалації лише території кордону України. Ми зараз бачимо і спроби дестабілізувати ситуацію в Молдові, в Польщі, періодичні ескалації конфлікту на кордоні з з Балтійськими країнами. Тому насправді Захід пізно реагує в багатьох моментах. І публікація Washington Post – це скорше намагання перенести увагу на те, що основний театр дій, ймовірно, буде відбуватися в Україні, і запустити дискусію про те, а чи потрібно і як потрібно підтримувати. Хоча деякі країни-члени НАТО фактично вже наперед почали співпрацювати більш активно з Україною, я маю на увазі Туреччину. І це просто демонструє те, що ті, хто більше має, скажімо так, досвіду роботи з країною-агресором, з Росією, більш активно реагують і оперативно. Що в такому випадку робити Україні? Це явно не впадати в паніку. Ми живемо в стані ймовірної агресії з моменту окупації Криму, з моменту початку військових дій на Сході. І зараз хтось говорить про заморожену фазу, але коли у нас з періодичністю гинуть люди, коли в окупованому Криму ми бачимо, постійно затримують людей лише за висловлення своєї громадянської позиції, чи можна це називати аж такою замороженою фазою? Тому потрібно розвивати українську армію, потрібно не допускати ситуацію, яку ми мали в цьому році, коли ми не повністю виконали наше оборонне замовлення. Потрібно закладати ресурси на діяльність Кримської платформи, на адекватне забезпечення інформаційної присутності України на окупованих територіях, шукати механізми доступитись до сердець, до умів тих людей, які там залишились. Ті, які і далі борються, відповідно шукати механізми ефективної підтримки, спрощувати механізми вступу до вищих навчальних закладів, власне, як кримських випускників, так і випускників з окупованих територій. Ми розуміємо, що Росія робить все, щоб наші школярі не вчили за українською програмою і мали менше шансів пройти ЗНО, тому логічно, що вони не мають здавати ЗНО і мають поступати по якійсь спеціальній процедурі. Тому весь комплекс подій, який робиться, дуже прикро, що моментами з суттєвим запізненням. І я дуже сподіваюся, що зокрема профільні комітети по правам людини і окупованих територій на чолі з паном Лубінцем будуть відслідковувати, що зараз відбувається в Криму. І на наступному пленарному тижні ми, якщо власне ситуація загостриться, будемо мати реакцію парламенту і звернення до наших міжнародних партнерів. Ми періодично це робили і напередодні псевдовиборів, і після затримання Нарімана Джеляли. Я знаю, що мій колега Рустем Умєров зареєстрував законодавчу ініціативу
персональних санкцій проти людей, які приймали участь у фальсифікації і прийняття рішень проти пана Нарімана. Это по аналогии акта Магнитского? Ну, де-факто так, але тут скорше більш такий вузький формат, тому що акт Магнітського, він став фактично механізмом притягання людей, які приймали участь у фальсифікації судових рішень чи у виконанні якихось злочинних дій, спрямованих проти персонально людей. Найбільш логічним би було взагалі б ініціювати розширення власне пакту Магнітського, зокрема на злочини проти людяності після окупації і в процесі окупації Криму Росією. Ну, але, звісно, маємо дуже багато опонентів на Заході цього підходу. В першу чергу це ті люди, які напряму отримують кошти від Росії. Вже стало такою дуже поганою традицією, коли після закінчення своєї кар'єри провідні європейські політики отримують такі синектури та там хороші пенсії в Газпромі, і Фейон, і Шредер, тобто люди, які представляли найбільш демократичні країни, потім раптом опиняються в наглядових радах чи в якихось структурах, пов'язаних з, фактично з Росією, тому що ми розуміємо, що економічні важелі впливу Росії, там Газпром, інші державні структури економічні, це не питання бізнесу, це питання просто поширення впливу Росії. Вот, продолжая тему законодательных инициатив, известно, что президент Украины Владимир Зеленский внес на рассмотрение в Верховную Раду закон о статусе политических заключенных. Этот закон также входит в пакет законопроектов Крымской платформы. Какова вероятность того, что этот законопроект станет законом до Нового года? Насправді в президента... Да, я так понимаю, что вот сейчас задержанных наших соотечественников как раз повезли в районный отдел полиции. Я хочу отметить, что сам Эдем Семедляев, адвокат, в комментарии Крымской солидарности сказал, что он тоже едет в райотдел полиции, чтобы защищать своих соотечественников, которые приехали его же поддержать. Можна тільки зняти шапку перед паном Едемом. Тобто замість того, щоб після 12 діб ув'язнення присвятити час родині, просто мати можливість поспілкуватися з дружиною, з дітьми, він зараз їде захищати тих людей, які, вся провина яких зібралися мирно зустріти його після того, як він відбув незаконне затримання і ув'язнення. Да, і продовжує тему законопроекту о політичних заключеннях. Немає жодних політичних перепон прийняти цей законопроект в цілому до Нового року. Ми маємо 1,5 робочих місяці. За всіма процедурами профільний комітет з питань деокупації і профільні комітети з питань правоохоронної діяльності цілком можуть і дати свої висновки, і розглянути. Я зараз не готовий сказати, чи президент визначив цей законопроект як невідкладний, бо це один з механізмів, коли президент, бо, наприклад, інші законопроекти Кримської платформи були такими визначені, і тому вони йшли по пришвидшеній процедурі. Але якщо навіть такого не сталося, цілком логічно скорочувати терміни підготовки. Цей закон нам, в принципі, потрібен був з 2014 року починаючи. Да, так опоздали, во-первых. Тут зараз важко говорити, бо насправді у нас дуже багато речей, які би ми мали робити ще на післявчора. Вони з'являються тільки під час якихось таких серйозних подій, привернення уваги. Тобто для того, щоб держава почала думати про десятків, вже наближається до сотень, власне, політв'язнів путінського режиму, потрібно було дочекатися Кримської платформи, потрібно було, щоб ці питання ставились, і, зокрема, нашими міжнародними партнерами, так, друзі, де статус для людей, які страждають через те, що вони просто виконують свій громадянський обов'язок. І лише після того ми дійшли до цього етапу, але краще пізно, ніж ніколи, з одного боку. І я не бачу жодних перепон, щоб ми до Нового року цей законопроект прийняли. Президент про нього згадував неодноразово. Ми будемо мати виступ президента про засади зовнішньої і внутрішньої політики 1 грудня.
Я дуже сподіваюся, і якщо, а я знаю, що принаймні профільні департаменти Офісу президента відслідковують ефіри АТР, я дуже сподіваюся, що в виступі президента ми не лише почуємо чергові правильні слова про те, що нам потрібно боротися за повернення Криму, а і план дій, який передбачатиме вдосконалення нашого законодавства, власне, в сфері статусу політв'язнів, а можливо і заклик до парламенту. Давайте нарешті все-таки почнемо ефективнішу роботу по кримсько-татарській автономії, про що ми давно вже говорили, що є в програмах фактично більшості партій, так? Але поки що це все далі на словах і на розмовах. Будем наблюдать за тем, что будет происходить. А мы с вами уже несколько раз упоминали возможное нападение России в Украину, широкомасштабное вторжение. И вот сейчас появилось сообщение секретаря Совета Безопасности России Николая Патрушева, який заявив, що в Україні може спалахнути так, що мільйони українців змушені будуть втікати за кордон. Цитата. Установивши свій протекторат в Україні, Захід зруйнував економіку цієї країни, довів суспільство до безправ'я, окремі верстви населення до зубожіння. Будь-якої миті в Україні може спалахнути так, що мільйони українців побіжать шукати притулок в інших країнах. Конец цитаты, заявил Патрушев. А совсем недавно служба внешней разведки Российской Федерации обвинила Соединенные Штаты Америки и Европейский Союз в якобы поощрении конфликта на Донбассе. Там отмечают, что именно этим вызваны публикации о наращивании российских войск у границ Украины. Давайте послушаем их цитату. По поступающим данным, Госдепартамент США по дипломатическим каналам доводит до своих союзников и партнеров абсолютно ложную информацию о концентрации на территории нашей страны сил для военного вторжения в Украину. США и их союзники продолжают накачивать Украину оружием, поощряют применение поставленных средств поражения, включая ударные беспилотные летальные комплексы в целях осуществления военных провокаций. Нас беспокоит то, что такая агрессивная пропаганда стимулирует режим Киева к наращиванию своей военной группировки на Донбассе, возобновлению артобстрелов гражданских объектов. Также в Кремле заявили, что Россия якобы не вынашивает никаких агрессивных планов в отношении Украины. Россия обеспокоена провокационными действиями со стороны вооруженных сил Украины на линии соприкосновения на Донбассе. Об этом сообщил пресс-секретарь Путина Песков. Неоднократно заявляли на самых разных уровнях, что Россия не собирается ни на кого нападать, не вынашивает никаких агрессивных планов. Совершенно неправильно заявлять об обратном. Совершенно неправильно любые перемещения вооруженных сил России по территории нашей страны ассоциировать с подобными планами. Это не так. Мы глубоко обеспокоены именно провокационными действиями со стороны вооруженных сил Украины на линии соприкосновения и подготовкой к возможному силовому решению проблемы Донбасса. Пане Ярославе, как вы оцениваете вот такие заявления Патрушева, той же службы внешней разведки России, Пескова, потому что складывается такое ощущение, что они готовят себя и готовят свой народ? Насправді, ми розуміємо, що ці всі заяви не спрямовані ні для Заходу, ні для України. Насправді для російського народу потрібно пояснити будь-які дії, і зараз ми бачимо, що немає там такої конкретики, тобто немає такої накачування, що от ми маємо вже йти, але є підготовка. Те, що українські війська ніколи не починають артобстріли чи реагування на якісь події, тому що намагаються, як би це не було дивно, але досі намагаються дотримуватись Мінських угод. Але те, що правильно зроблено новим керівником Генштабу, дозволені удари у відповідь. Тобто, якщо раніше військові боялися, що за удари у відповідь може бути навіть покарання, дисциплінарні стягнення. Зараз фактично Генеральний штаб чітко дав можливість протидіяти, якщо проти українських військових застосовується недозволена мінськими угодами зброя, і в принципі будь-які провокативні дії з боку
сепаратистських, проросійських і російських по факту військ. Звісно, зараз після того, як були оприлюднені Bellingcat і українською розвідкою факти того, що в нібито приватній армії Вагнера насправді проходять службу кадрові офіцери військових сил і спецслужб Росії, тобто це Вагнер, це просто прикриття для російських військових сил і спецслужб, їхнє втручання в інших країнах. Це йдеться не лише про Україну, про Сірію, про Ліван, про інші збройні конфлікти, де вже засвітилися вагнерівці. Це все, звісно, створює, понижує і позицію Росії на міжнародній арені. Зрештою, навіть рішення Берлінського німецького суду про те, що в процедурі сертифікації «Газпром» буде приймати участь і «Нафтогаз» так само. Так. Що є досягненням, і це наслідок, власне, таких агресивних дій Росії, зокрема на ринку газу. А Росія піднімає ставки. Як ці ставки потім вона буде використовувати, чи це справді призведе до переконань, до переконування росіян про те, що ми змушені контратакувати Україну, бо вона порушила якісь домовленості і тому подібне. Чи це насправді буде просто підняття інформаційного стану, градусу в звинуваченнях між Заходом, а потім пошук механізмів, як насправді змягчити ситуацію, бо ми розуміємо, що переважна більшість економіки Росії таки спрямована на Захід, і переорієнтація на Китай, на інші ринки поки що ще не дає свої результати. Тому зараз ми поки що бачимо Росію в певній такій розгубленості. Вона робить заяви, які можуть сприяти як одному напрямку, так і другому напрямку, що показує, що Росія поки ще не визначилась, як реагувати. І зрештою Росія не може не розуміти, що з 2014 року ситуація в Збройних силах України суттєво змінилася. І наша співпраця, зокрема з Туреччиною, зараз суттєво посилила можливості протидіяти масовій атаці. Пане Ярославе, зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Шведов, аналітик, радник голови Луганської облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації в 2015-2016 роках. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Виталию, селям алейкум. Витаю вас. Да, пане Виталий, вот у нас буквально 5 минуток. Вопрос такой, как вы думаете, нападет ли Россия в ближайшей перспективе? Я вважаю, що ми наступного чи минулого разу ми спілкувалися, я вам казав, що це малоймовірний варіант, але він буде розкручуватися політиками російськими переважно для підняття градусу і для, підвищення ставок. А с целью чего? Чего пытается добиться Россия, повышая эти ставки? Дивіться, Росія з самого початку, вона була ізольована. Вона на сьогоднішній день намагається просто вирівняти ситуацію свою економічну, бо санкції на протязі 8 років, вони фактично сильно підсадили економіку Росії, це по-перше. По-друге, Росія, у неї вся економіка прив'язана до нафти і до газу. І таким чином будь-які коливання на цьому секторі ринку, вони впливають на економіку Росії. І тому ці просадки дали про себе знати. На сьогоднішній день Росія за рахунок маніпулювання з газом, за рахунок нагнітання військового, оцього брязкання зброї навколо кордону з Україною, підвищує свої ставки. Вони за короткий період фактично відшкодували усі ті збитки, які вони понесли за 8 років від санкцій Заходу. Це те, що стосується газу. Те, що стосується військової присутності біля кордонів України. Тобто є питання проведення переговорів з американською стороною, переважно. Оскільки потрібно розуміти, що геополітику здійснюють британці, американці, і намагаються в цю гру грати і росіяни. Але їм фактично немає чого викласти на стіл для проведення переговорів, окрім газу і окрім провокацій і спекуляцій і шантажу зброєю. Чому фактично Росія завжди приймала участь у всіх військових кампаніях? Не стільки цікава територія, стільки присутність на геополітичній карті. Фактично це відбувається. Дивіться,
навіть я минулого разу вам казав, що наша проблема навіть не зовнішня загроза. Наша проблема – це внутрішня загроза. І те, що ми зараз спостерігаємо в Україні, це те, що ми також говорили в той раз. Пан Єрмак, пан Демченко там, і інші представники, які фактично Татаров, які фактично працюють в інтересах Росії і які знаходяться в вищих ешелонах влади в Україні. Оце головна проблема в Україні. Оскільки ми можемо що завгодно робити, але якщо на найвищому рівні інформація йде до ворога, якщо ці люди координуються ворогом, то не може бути ніякої перемоги. І зверніть увагу, що американська сторона навіть розвіддані не дає Україні. Вона надає розвіддані вже безпосередньо Європі. І зверніть увагу, що фактично Штати вони переграють стратегічно Росію. Чому? Тому що підняття градусу навколо присутності Росії біля кордонів України – це превентивний захід. Це зроблено якраз для того, щоб на території України не відбулися бойові, активні, широкомасштабні дії. Оскільки багато аналітиків, коли аналізують ситуацію, вони не дивляться, що ситуація 2014 року і ситуація 2021 року – це дві різні ситуації. Оскільки змінилися і політичні складові, і змінилися розстановки політичні в країнах, бо певні політики пішли, інші прийшли. І головне, змінилося відношення Європи і всього світу до Росії. Тепер це дійсно визнається як країна-агресор, країна-терорист, країна-шантажист. І навіть з газом часткова перемога Росії, вона тактична, вона не стратегічна. Чому? Тому що будь-яка країна, вона не захоче бути заручниками у Росії і сидіти на газовій гольці до споконвіку. Це тимчасові явища. І ті країни, що б вони не казали, рік, півроку, вони будуть намагатися звільнитися від впливу росіян. Дякую. Дякую вам дуже, пане Віталію Чохсаглу, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Віталій Шведов був з нами на прямому зв'язку, аналітик, радник голови Луганської облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації у 2015-2016 роках. Пане Ярославе, буквально 2 минутки до завершения нашего эфира. Как вы думаете, та позиция четкая, которую сейчас выражают наши западные партнеры, предостерегают Россию от возможной эскалации, это сдерживающий фактор для России или нет? Насправді найкращим стримуючим фактором це буде посилення санкцій, це буде посилення співробітництва в сфері озброєння з Україною, це буде створення фактично союзу за демілітаризацію Чорного моря країнами, які мають вихід до Чорного моря, а не оці незрозумілі заяви президента Болгарії. Тобто, тут вже глибокою стурбованістю інформаційними позиціями, на жаль, справитися не вдасться. Ми маємо ситуацію з країною-терористом, який адаптується, який насправді вже навчився жити під санкціями, який навіть, за словами пана Шведова, частково відіграв власне ці санкції. Країна, яка не цінує своїх громадян, і тому, коли потрібно буде покласти сотні, тисячі життів, Росія це робила неодноразово, вже не кажучи про людей, які залишились на окупованих територіях, тобто там ціна життя впала до мінімуму, а на тих, хто бореться за свої права, ми бачимо, який здійснюється тиск. Тому найкраще будуть не слова, а дії. Так, Україна готова, Україна понесе найбільше, напевно, втрати в цьому протистоянні, а тому, власне, Україна не те, що потребує, а насправді вимагає активної підтримки і допомоги. Дякую вам дуже, пане Ярославе Чохсаглу, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, об'єднання «Справедливість», був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь, сейчас прерываемся буквально на несколько секунд и смотрите далее информационную программу «Замана», а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Коршкенч.
Чотири роки без Віджія Кашка. Життя Віджія Апті – суцільна боротьба. У 9 років разом з усім народом її депортували. В Узбекистані вже у 50-ті активно включається у національний рух. У 67-му, після виходу указу, яким по суті заборонялося кримським татарам повернення на батьківщину, Віджія Апті навпаки їде до Криму. Радянська влада ще двічі виганяла Віджія Апті з родиною з Криму, вивозили їх у голий степ. У часи поневірянь втратила 2 дітей. Її домівки знищували. Лише з 3-ї спроби у 76-му вдалося залишитись на батьківщині в Криму. І то завдяки підтримці академіка Сахарова. І навіть після цього боротьбу не припинила. А коли у 2014-му її землю знову захопив окупант, попри вельми поважний вік і хвороби, бореться далі. Переймається через арешти кримських татар окупантами, підтримує їх родини. Так само активно Віджія Кашка захищала АТР, коли окупанти почали витискати телеканал «Співострова» через його непримиренну позицію із окупацією. Не бійтеся ніхто. Люди бояться, але не треба боятися. До суду приходити бояться. Ми не будемо боятися заради нашої батьківщини. Ми не захопили іншу батьківщину. Це вони нахабно захопили нашу. Ми живемо на нашій рідній землі. Нехай бояться ті, хто без дозволу сюди прийшов, та нехай бояться ті, хто вивозить наших хлопців звідси та судить їх. Куди вони завтра підуть? Її не стало 23 листопада 2017 року. Трагічна загибель потрясла увесь кримсько-татарський народ. Тоді російські окупаційні силовики затримували Бекіра Дігерменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача, Казіма Аметова та саму Віджія Кашка. На 82-річну жінку надягли кайданки та вдарили прикладом автомата. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої. За словами адвоката Миколи Полозова, люди у цивільному із посвідченнями співробітників ФСБ вилучили записи камер спостереження на місці тих трагічних подій. Таким чином замітали сліди. Российские власти отказались провести надлежащее расследование обстоятельств ее смерти. Никто из силовиков никакой ответственности не понес. Европейский суд принял в свое производство жалобу сына Віджія Кашка. Дата рассмотрения дела неизвестна. Российские власти смогли допустить ее гибель, однако никогда не смогут уничтожить память о ней. Ім'я Віджія Кашка назавжди залишиться у пам'яті тих, хто її знав. Уписано в рядки національного визвольного руху і назавжди викликатиме шану як жінка-легенда, що усе життя боролася за свободу свого народу. На передовій поранено 2 українських воїнів. Вони евакуйовані до шпиталю. У штабі Об'єднаних сил уточнюють, один боєць почувається задовільно, інший у тяжкому стані. Російські окупанти гатили з 82-х та 120-х мінометів по оборонцях Лебединського та Кам'янки на Донеччині. А біля Павлополя, Причепилівки та Попасної застосували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 23 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. До України прибули ще 2 катери типу «Айленд», переданих США для військово-морських сил України. Їх доставили на борту вантажного судна «Оушен Грант» із міста Балтімор у США. Катери, які отримали назви «Фастів» та «Суми», розвантажать в Одеському морському торговельному порту. Вже незабаром на них піднімуть військово-морський прапор України. Та під командуванням українського екіпажу вони розпочнуть бойове чергування по забезпеченню морської безпеки в акваторіях Чорного та Азовського морів. Ми вдячні американським партнерам за багаторічну незмінну підтримку, надану Україні. Ми високо цінуємо вклад Сполучених Штатів Америки задля стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Надаючи допомогу у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, США на чолі консолідованої світової спільноти захищає демократичні цінності та трансатлантичну безпеку.
У складі ВМС України уже є 2 патрульні катери типу «Айленд» – Слов'янськ та Старобільськ. Їх офіційна передача українським військовим морякам від берегової охорони США відбулася 27 вересня 2018 року на військово-морській базі у Балтиморі. 21 жовтня 2019 року патрульні катери були доставлені в Одесу, де згодом їх прийняли до складу ВМС. Військово-морські сили України загалом матимуть 4 кораблі цього типу, із яких можна буде сформувати повноцінний дивізіон. Ще 14 українців повернули з Сирії, з них 11 діти. Їх евакуйовано до Києва з табору закритого типу Аль-Хол, що на північному сході Сирії. Це найбільша група українців, яких вдалося одночасно повернути за час евакуаційних операцій з цієї країни. В Офісі президента повідомили, що у Сирії залишаються ще 19 громадян України. Вони перебувають у таборі Родж. Здебільшого це жінки та діти, які є у списках МЗС, та які бажають повернутися на батьківщину. Кожної людини з українським паспортом – це життя громадянина України. І українська держава дбає про всіх своїх громадян. Сьогодні, завдяки спільним зусиллям Офісу президента, Міноборони та Міністерства зовнішніх справ, ми повернули ще 14 українських громадян з Сирії. На жаль, там ще залишаються наші громадяни. І ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх повернути. Ковід-пандемія в Україні йде на спад. Про таке повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Кількість хворих на коронавірус та ушпиталених з цією хворобою скоротилася на 20%. На тлі зменшення кількості госпіталізованих навіть збільшився резерв місць із киснем у лікарнях. Тим часом за добу в Україні зафіксували майже 13 тисяч нових хворих на ковід. Померли 720 людей. Виявлені випадки ковід-19 та госпіталізації демонструють пришвидшення спаду – мінус 20 та мінус 19% за тиждень відповідно. Показник кількості летальних випадків також демонструє перші ознаки початку спаду – від 3 до 6% за останній тиждень. Розпочалось розвантаження медичної системи. Резерв вільних ліжок з киснем наразі збільшився до 33 500. Повний курс вакцинації отримали вже 10 мільйонів українців. У МОЗі закликають інших не затягувати і зробити щеплення, аби захистити себе від хвороби або тяжкого її перебігу. За словами міністра охорони здоров'я, зробити щеплення рекомендовано і тим, хто вже перехворів. За даними Центру контролю та профілактики захворювань, у США ризик повторно захворіти у невакцинованих удвічі більше, ніж у тих, хто щеплення зробив. Віктор Ляшко також розповів, які вакцини можна комбінувати. Нагадаю, що відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики ми дозволили поєднувати МРНК-вакцини. Тобто, якщо перше щеплення зроблене Модерною, друге – Пфайзером або навпаки. Якщо перша доза AstraZeneca, то для другої можна використовувати вже МРНК-вакцину, тобто або Модерну, або Pfizer. Змішування інших типів вакцин зараз поки не передбачено. Тобто після Коронавак вколоти Модерну або Pfizer поки не рекомендується. Ситуація з коронавірусом покращується і в окупованому Криму. Про це звітують окупаційні чиновники. Там зафіксували 1097 нових випадків COVID-19. Це на 124 випадки менше, ніж днем раніше. При цьому смертність не знижується. За минулу добу від коронавірусу пішли з життя 36 людей. Страшна троща у Болгарії. У ніч проти вівторка в аварію потрапив автобус із туристами. Він повністю згорів. У салоні було 52 людини, 45 загинули. Серед жертв 12 дітей. Не всі можуть винести таке видовище. Це жах. Деталі цієї трагедії буде розслідувано. Люди усередині згоріли живцем. Упізнати їх буде дуже складно. Автобус віз туристів з Північної Македонії. Вони поверталися до Скоп'є зі Стамбула. Трагедія сталася на трасі за 45 кілометрів від Софії. 7 людей змогли врятуватися, бо встигли вистрибнути. Їх доправили до лікарні у болгарській столиці. У них опіки обличчя та верхніх дихальних шляхів. Деяким потрібна операція, але загалом стан стабільний. Що спричинило ДТП, ще належить
належить з'ясувати. Також невідомо, що сталося першим – сама троща чи займання. Поки що можемо лише сказати, що це жахлива трагедія. Хочу висловити співчуття родичам загиблих. Вже кілька днів на нідерландських вулицях неспокійно. Люди протестують проти коронавірусних обмежень. Почалося все з Роттердама, потім перекинулося на інші міста. Люди виступили проти введення паспортів вакцинації та посилення інших карантинних заходів. Подекуди виникають сутички. Так у Роттердамі поліція відкрила по демонстрантах вогонь. 4 поранили, понад 60 арештували. Протестують не лише у Нідерландах. Це Брюссель. Тут вийшло понад 35 тисяч осіб. Пострілів і сутичок не було, але розганяли водометами. У відповідь на поліцію летіли димові шашки та петарди. Коронавірусні обмеження тут посилили минулого тижня. Маски знову обов'язкові. Бельгійців закликають більше працювати віддалено. Тисячі людей вийшли на протести у столиці Австрії. Тут уряд оголосив про новий локдаун. Крім того, з наступного року вакцинація проти ковіду тут стане обов'язковою. Багато кого обурюють не самі щеплення, а те, що людям, мовляв, не дають вибору. Де моя свобода? Хтось думає, що ми живемо в демократії, але насправді це коронавірусна тиранія. Близько 15 тисяч людей протестували у хорватському Загребі. Тут щоденні акції відбуваються вже кілька тижнів. Тепер вони велелюдніші, адже з понеділка до урядових та громадських будівель можна входити лише з паспортом вакцинації. Нове правило поділяє людей на громадян та негромадян. Це велика дискримінація, можна сказати, тоталітаризм. Я боюся за своїх онуків. Нічого доброго з цього не вийде. Протестують і в інших містах ЄС, зокрема у Римі та Мілані. Компенсації хіба на словах. Деякі кримчани досі не можуть отримати відшкодування за отоплене у літніх повенях майно. Зокрема, у червні та серпні впродовж кількох днів випали кількамісячні норми опадів. Тоді негода паралізувала усе середмістя та прилеглі приватні сектори окупованої Керчі. Затоплено десятки помешкань, водою знищено чимало майна. Окупаційна влада обіцяла компенсувати збитки. Для цього виділили майже 500 мільйона рублів. Але мало хто отримав бодай якесь відшкодування. У меня на территории 2 дома. Я имею от этих домов половину, от одного и половину другого, 1/2 доля в наследстве. Я иду в 356 кабинет, мне отвечает специалист. Вам не положено, потому что у вас 2 дома на одном участке. Вот. Но я пенсионер. Как мне восстановить этот дом за 8 тысяч? Это дом моей матери. Она ветеран войны, ветеран труда. Она прошла целину, прошла всю войну. И как мне память моей мамочки сохранить? Я уже написала в прокуратуру и ответила, у меня отказов нет письменных. Только вот у меня есть вот это все ЧЕП. И ведь многим из людей не дают отказы письменные. Лично я только получила 110. И на это я купила материалы. И на второе наводнение, когда сюда 58 сантиметров было воды стояло здесь, и утонули много материалов, особенно гипсокартон. Было 60 листов. Кое-что мы из цемента смогли поднять на что-то вот так вот и спасли. Но сырость свое взяла, они скомковались. И вот на эти 110 я начала делать, что смогла, ремонт, еще докуплять. У нас до трусов эта вода раздела. Подача води до Криму Північно-Кримським каналом можлива лише після його деокупації. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона оглянула дамбу, яку будують на каналі. Він до окупації на 85% забезпечував водою Кримський півострів. Після його перекриття там у 2015 році почали будівництво капітальної гідротехнічної споруди. Загальна вартість будівництва
сума понад 71 мільйон гривень. Уже виконано більше 90% будівельних робіт. За словами постійного представника президента України в Криму Антона Кореневича, подавати воду до окупованого Криму забороняє стратегія деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Законом це заборонено усіма можливими регуляторними актами. Це неможливо. Ми говоримо лише про те, що якщо були вкладені державні кошти, а вони були вкладені, і ви знаєте, 90% вже фактично побудовано, то ми маємо довести до кінця. І ті служби, які мають утримувати такі дамби, вони мають це робити ефективно. От і все. А в жодному випадку не йдеться про подачу води. Це неможливо ні законно, ні громадянсько, ні морально. У нас є стратегія деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму, введена в дію указом президента. Так, це рішення РНБО. Там чітко написано, що водопостачання до Криму можна відновити лише після відновлення конституційного ладу України на цій тимчасово окупованій території. Тому ми всі чітко слідуємо нашому національному законодавству, і ні про яке відновлення водопостачання мова не йде. Це всі чудово в Києві розуміють. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украины независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые касаются темы стягивания войск российских к границам Украины. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам по скайпу, а также по вайберу абсолютно бесплатно. Адрес нашего скайпа вы видите сейчас на экранах, atr.tv. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. А это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на непростом информационном фронте. Тема Украины будет обсуждаться во время очередного контакта президентов Соединенных Штатов и Российской Федерации Джозефа Байдена и Владимира Путина. Сроки и формат встречи согласовывают. Об этом заявил глава российского внешнеполитического ведомства Лавров. Давайте его послушаем. Во время очередного контакта между нашими президентами его время и другие параметры сейчас обсуждаются. Безусловно, украинская тема так или иначе возникнет. Украина может получить гарантии безопасности от России только реализацией Минских соглашений по Донбассу. Отсутствие прогресса повышает общий уровень напряженности в Европе, сказал пресс-секретарь Путина Песков. Наилучшей гарантией безопасности, конечно, является реализация Минских договоренностей, потому что отсутствие прогресса в реализации Минских договоренностей, конечно же, является существенным раздражителем и триггером, который ведет к повышению уровня напряженности в целом в Европе. Это очевидный факт.
На фоне новой угрозы российского вторжения в Украину НАТО и другие ее западные партнеры разрабатывают шаги на опережение, чтобы не допустить этого. Об этом в эфире политического ток-шоу «Свобода слова» сообщил министр обороны Украины Алексей Резников, отвечая на вопрос, есть ли у стран Запада готовность к решительным шагам. Ми говорили про те, що стурбованість висловлювати часу вже нема. Кремль має товсті й високі стіни. Він не чує про стурбованість. Він сприйматиме лише активні дії. Мене запевнили, що проходять дуже серйозні консультації між іншими партнерами Альянсу і Європейського Союзу щодо готовності до дуже рішучих кроків, причому на випередження. Йдеться й про політичні, і про економічні кроки. А я напомню, что вчера начальник главного управления разведки Министерства обороны Украины Кирилл Буданов в интервью Military Times сообщил, что Россия сконцентрировала более 92 тысячи военных возле границ Украины и готовится к нападению к концу января, началу февраля 2022 года. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Пане Олеже, объясните, пожалуйста, для нас и для наших телезрителей популярно, насколько сейчас серьезна та концентрация российских войск у границ Украины, насколько они близки, в принципе, к українським границям? Ну, судячи з того, що ми чуємо цифру 92 тисячі, то я скажу, що ситуація на кордоні стабільна, більш-менш стабільна. І тут головнокомандувач Збройних сил України, він повністю правий в тому сенсі, що ми сьогодні не контролюємо ситуацію, переміщення російських військ в основному планові, і ми не спостерігаємо формування ударного угруповання для вторгнення в Україну. Справа в тому, що ці 90 тисяч, вони стоять там з 15-го року. І це пункти постійної дислокації частин. Це не полігони. Тогда что происходит? Почему тогда мы получаем каждый день, вся информационная верстка забита новостями о том, что Россия планирует полномасштабное вторжение в Украину? Как тогда понимать предостережение наших западных партнеров о том, что Россия действительно готовит такое нападение? Разведки западной, европейской, американской, в том числе, на которые ссылается и наша разведка. И вот недавно министр обороны Украины Алексей Резников заявил о том, что данные разведки Украины, европейских, американских партнеров сходятся. Как тогда воспринимать эту всю информацию, которую мы получаем последние 2-3 недели? Ну, дивіться, давайте, по-перше, жодна із розвідок, особливо західних, ще не підтвердила цієї інформації. Не треба плутати засоби масової інформації і агенцію інформаційну, агенцію Bloomberg. Це перше. У нас єдине, що начальник розвідки. Да, но при этом мы же слышали такие заявления от Энтони Блинкена, это официальное лицо Соединенных Штатов Америки, которое всерьез предостерегал Украину от полномасштабного вторжения, как, впрочем, и многие другие представители европейского и американского истеблишмента. Дивіться, справа в тому, що Сполучені Штати ведуть свою політичну гру. Вони готуються до зустрічі двох президентів. Президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації. Так, інтересно. І вони дійсно працюють на упередження. Вони набирають собі бали для того, щоб потім було чим торгуватися в ході перемовин. Що стосується нашої інформації, то я скажу, що пан Резніков навіть частково спростовував інформацію, яка була надана паном Будановим. От пан Буданов, на жаль, мені так здається, грає в політичну гру разом з паном Єрмаком. І тим більше, що зимова кампанія – це заздалегідь програшна кампанія, військова. Експлуатація техніки, поведінка особового складу при низьких температурах, непроходимість місцевості із-за снігових заносів або розпутиці, якщо плюсова буде температура, вона фактично зводить на нівець
всі зусилля зимової кампанії. Згадайте фінську війну, Белофінську. А як же авіація, що сталося ракети? з радянськими військами в 39-40 роках? Да, ну а как же авиация и ракеты зимой, как бы их спокойно можно использовать? И никаких Дивіться, для того, препятствий. що спочатку треба розібратися цілі цієї війни. Що хоче Російська Федерація? Російська Федерація хоче поглинути Україну як в політичному, так і в економічному сенсі. І на подальшу перспективу хоче отримати Україну в складі союзної держави, яку намагається відбудувати пан Путін. І це мета його життя і мета його політичної кар'єри. Так ось я вам скажу, що треба бути не сповна розуму, щоб спочатку розрушити інфраструктуру, а потім її відновлювати. Йому нужна ціла Україна. І нанесення ракетно-бомбових ударів зруйнує інфраструктуру, а не дай Боже зруйнує атомні реактори атомних електростанцій. І що? Навіщо йому ця забруднена територія? Ви подивіться на Чечню. На сьогоднішній день, що в Грозному відновили після його фактичного знищення цього міста? Один проспект, і скільки платить Росія сьогодні очільнику Чечні для того, щоб він утримував цю територію і там намагався щось відновити. Скільки грошей щорічно. Тому мета війни не співпадає з тими цілями, які озвучують на жаль, наши посадовцы. Да, но при этом они пошли на это и разбомбили Чечню, да, и то, что это сейчас является дотационным регионом, как-то это им не помешало. Справа в тому, що Чечня є суб'єктом федерації, це внутрішній федеральний округ для них, або автономія в складі федерації. І справа була не в тому, щоб її приєднати, справа була в тому, щоб її не випустити. І ось там мета війни була або смерть, або залишається в складі Російської Федерації. Чеченці вибрали смерть. І тому росіяни були змушені знищувати, просто знищувати, стирати з лиця землі. І вони там застосували тактику выпаленной земли. А вот как тогда смотреть на те карты, которые были опубликованы МОГУР с направлениями, стрелками, откуда, каким образом может нападать Россия в Украину, какие регионы может захватить и так далее? То есть что это такое? Ну, дивіться, там навіть на карті є позначки бригади, що вони начебто наступають бригадами. Ну, вибачте, 90 тисяч, у нас 250 тисяч під ружьом стоїть в Збройних силах України. У нас оперативний резерв там майже 500 000 чоловік. Ну, то це смішно бригадами висуватися окремими напрямками. І навіть я скажу, на сьогоднішній день немає жодної інформації, що на території Білорусі розташовані російські війська. Пан Лукашенко їх постійно спроводжує додому після кожного входу в Білорусь і дуже сильно обмежує їх там присутність. Тому казати про білоруський напрямок сьогодні – це найменш вирогідний напрямок, звідки піде Російська Федерація. Це по-перше. Ну і головне, справа в тому, що коли російський солдат в будь-якому місці перетне кордон України, це буде офіційна війна. Війна, відповідно до якої Організація Об'єднаних Націй буде вимушена вводити свій статут у дію, міжнародне право, а саме накладати ембарго і секторальні санкції на економіку Росії. Всі країни-члени ООН повинні будуть розірвати з Російською Федерацією будь-які стосунки. Так, а мы уверены, да, мы уверены это, потому что и по всем конвенциям, резолюциям, документам ООН Крым и по всему международному праву Крым является территорией Украины, но почему-то на полуострове находятся российские войска, и никто с Россией до сих пор никаких дипломатических отношений, если мы даже говорим про ООН, не разорвал. И более того, страна, которая оккупирует, начинает военную агрессию на территории другой страны, все еще сохраняет право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Это абсурд. Ні, не абсурд. І ми з вами в цьому винні, тому що ми проігнорували резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 2015 року по Криму, яка пропонує Україні визнати анексію Крима збройним конфліктом між Україною і Росією у зв'язку з тим, що анексія відбувалася за допомогою Збройних сил Російської Федерації. А ми цю резолюцію проігнорували. І на сьогоднішній день у Крима немає міжнародного статусу, міжнародного.
ніхто на Заході не може чітко сказати, в якому стані сьогодні знаходиться територія півостров Крим. Тому що Україна ігнорує і не хоче визнавати юридичний статус цієї території. Ось цього і ніяких претензій до Росії немає. Не тільки у Заходу, а й інших країн. А на сході України, я одразу відповім на це питання, а на сході України ми погоджуємося, мовчазниво погоджуємося з Росією, що їх там нема. Там теж немає юридичного статусу цих територій. І тому ніхто не може пред'явити прямі претензії Росії, що вона здійснила збройну агресію проти України. Угу. То есть вы считаете, что в таком случае Украине правильно было назвать вещи своими именами, а в данном случае войну войной? Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ми повинні були самостійно, в першу чергу ми самі повинні були скористатися міжнародним правом і назвати речі своїми іменами, розставити всі крапки над «і». Як хочете це називайте. Але на сьогоднішній день ми цього не зробили. А сейчас претензії до інших. А сейчас это сделать уже не поздно? Ніколи не поздно. Ми можемо в будь-який момент зробити офіційну заяву на міжнародному рівні. Угу. И вместе с этим, пане Олеже, я запомнила выше, вы сказали, что вот то заявление начальника Главного управления разведки Минобороны Украины о том, что Россия может напасть в конце января, начале февраля, это вот все такая скооперированная история с Андреем Ермаком. Как вы думаете, почему тогда? Зачем это нужно? Потому что если мы говорим вот мы с вами сейчас обсудили возможность нападения со стороны России и так далее, то нынешний статус-кво ее абсолютно в таком случае устраивает. Причому всіх устраивает, на жаль. Справа в тому, що треба перебити Вагнер-Гейт. Ось і все. І вам нічого не нагадує цей сценарій? Не розкачуйте човен, а то Путін нападе. Вони зіграли стару пісню, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Ось і все. И вместе с этим, вот мы в начале нашего эфира давали цитату министра иностранных дел России Сергея Лаврова, который сказал о том, что готовится встреча на высшем уровне лидеров Соединенных Штатов Америки и президента России Владимира Путина, что, впрочем, мы наблюдали, помните, после такой напряженной ситуации у границ Украины весной. Потом в июне состоялась как раз такая же встреча в Женеве между Байденом и Путиным. И сейчас снова педалируется эта тема, педалируется возможная встреча двух лидеров. А зачем, как вы думаете? Ну вот встретились, о чем будут говорить? И останется ли за скобками Украина или наоборот Украина будет в первых рядах предметом переговоров? То есть что это будет? Ну, я думаю, що Україна буде десь посередині цих перемовин. Вони відбудуться в будь-якому випадку. Справа в тому, я нагадаю, що Джо Байден після закінчення перших перемовин в червні місяці сказав, що він дає Володимиру Путіну 3-6 місяців на виконання там якихось завдань. На жаль, ми з вами до нас не довели ці завдання. І ось 6 місяців пройшло, зустріч готується і будуть підводити підсумки. А я ще нагадаю слова пана Лаврова тиждень тому. Він казав, що питання України треба вирішувати в Вашингтоні. І ось вони будуть там вирішувати питання. Я думаю, що там буде обговорюватися це саме хто буде куратором, що ли, держави Україна. І Сполучені Штати будуть відстоювати свою позицію, що Україна – це західна держава, і що вектор її розвитку повинен бути направлений на захід, а не на схід. Ну, это не опасная история, что снова Украину обсуждают без Украины? То есть можем ли мы здесь полностью душой и телом доверять Соединенным Штатам Америки? Ну, на жаль, нам з вами приходиться вибирати з двох зол найменше. Я би так сказав. І ліпша ситуація, я думаю, що це примкнути до західної культури, аніж до російської. А чому обсуждають нас без нас? Тому що ми не виконуючи міжнародні стандарти або міжнародне право, ми не є суверенною державою на сьогоднішній день. У нас немає власних вимог до наших партнерів, до міжнародного суспільства, і тому ми змушені, щоб хтось вирішував наші питання.
Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олег Жданов був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Министр обороны Украины Алексей Резников не верит во вторжение России, о котором предупреждают западные партнеры. По его словам, это невозможно из-за того, что Украина может дать отпор. Вот его цитата. Наші Збройні сили на високому рівні, особливо сухопутні війська. Я мав честь з генералом Залужним, головнокомандуючим, 4 дні провести в ООС, спілкуватися з командирами, солдатами, бути в окопах. Там настрій абсолютно бойовий, впевнений в собі, люди вміють захищати країну. У нас більше 400 тисяч людей пройшли через фронт, ветеранів, які сьогодні будуть готові встати та захищати свою землю. Такого легкого проходу, як це було у 2014 році, вже не буде. Люди знають, що таке пролита кров, і як проливати кров теж знають, вміють це робити. Страны-партнеры Украины заверили, что будут помогать в случае нового наступления России. Об этом сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов по результатам визита в Канаду на Международном форуме по безопасности. Вот что он сказал. Не є таємницею, що ми обмінюємося розвідувальною інформацією, тож майже всі розуміють, що відбувається. Єдине, що залишилося невідомим, так це те, чи наступатиме Путін, і якщо буде, то коли. Утім, ми маємо бути готовими у будь-якому разі, і наші партнери запевнили нас, що максимально допомагатимуть Україні у разі настання часу «Че». Вот служба внешней разведки России обвинила США и Европейский Союз якобы поощрение конфликта на Донбассе. Там отмечают, что именно этим вызвана публикация наращивания российских войск возле границ Украины для вторжения. По поступающим данным, Госдепартамент США по дипломатическим каналам доводит до своих союзников и партнеров абсолютно ложную информацию о концентрации на территории нашей страны сил для военного вторжения в Украину. США и их союзники продолжают накачивать Украину оружием, поощряют применение поставленных средств поражения, включая ударные беспилотные летальные комплексы в целях осуществления военных провокаций. Нас беспокоит то, что такая агрессивная пропаганда стимулирует режим Киева к наращиванию своей военной группировки на Донбассе, возобновлению артобстрелов гражданских объектов. Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Тишкевич, експерт з питання міжнародної політики. Пане Игаре, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Ну вот услышали сейчас заявление службы внешней разведки Российской Федерации, которые, в принципе, крайне редко делают вообще какие-то заявления. Вдруг сейчас на фоне вот тех сообщений, которые мы получаем о наращивании войск у границ Украины, служба внешней разведки России обвиняет США и Европейский Союз якобы поощрении там военного конфликта на Донбассе. Какой можно с этого сделать вывод? Ну, отдельно из этого заявления выводы делать не стоит. Если мы будем оценивать заявление, точнее политику Российской Федерации на украинском направлении, медийную подсветку, будущие процессы, в том числе встречи Путина и Байдена, Россия действует в традиционном для нее ключе, а как любит повторять Лавров либо Путин, методом эскалации ради деэскалации. То есть повышая ставки перед входом в переговоры. И, соответственно, по состоянию на сегодня задача Российской Федерации максимально спровоцировать Украину на резкий ответ. С одной стороны, чтобы потом показать, что якобы ничего не было, это просто якобы измышление украинской стороны. А с другой стороны, если Украина, например, будет приводить в боеготовность войска, если, например, начнется мобилизация, то, с одной стороны, оценить мобилизационный потенциал, а с другой стороны, заставить Украину потратить дополнительный ресурс. Даже в случае, если не будет, как говорится, самого обострения. То есть на данный момент для России критично важным является любыми путями за 2022 год с провокациями экономическими, внутриполитическими, с обострением на Донбассе заставить украинские власти в том либо ином формате войти в прямой контакт с руководством ОРДЛО, чтобы был хотя бы по частично определенным пунктам, чтобы появилась просто прямая линия связи. То есть это позволит России на следующем этапе выходить и как раз говорить о том, что необходимо выводить Россию из тезисного восприятия как участника конфликта. Так, а если нет? А если нет? Они уже 8 лет пытаются Украину подтолкнуть на прямые переговоры с террористами. Но вот если опять снова не получится, что дальше?
Но если опять с того не получится, давайте посмотрим процесс попытки дискредитации Украины на внешнем поле, попытки выйти на систему договоренности. То есть для Российской Федерации, если мы говорим, и тут вопрос не только в Украине, Россия рассчитывает на протяжении ближайших 4-5 лет выйти на систему глобальных договоренностей, то, что Путин называет многополярным миром. То есть для Кремля крайне важно зафиксировать за собой статус политической супердержавы, точнее оставить за собой, потому что экономически Россия таковой уже не является. И на основе этого пытаться возобновить технологическое сотрудничество со странами Запада и таким образом, ну, скажем так, провести технологическую модернизацию собственной экономики. Про это говорят в том числе отраслевые программы развития Российской Федерации. То есть как минимум 8 ключевых, там и нефтетопливный комплекс, и радиоэлектронная промышленность и так далее. То есть все эти программы, они указывают, что до 2024 года условно создается, ну, назовем так, благоприятный климат для прихода технологических инвестиций, начала сотрудничества. Но само начало, оно не обязательно. А вот с 24 по 26 год в России явно рассчитывают на определенный прорыв. То есть к этому моменту надо выходить из-под санкций. Значит, к этому моменту необходимо каким-то образом выходить на систему глобальных договоренностей, что, в принципе, Россия пытается провести тактикой малых шагов. То есть давайте заметим, как изменилось, точнее, перешли в сторону снова реальполитик в отношениях с Соединенными Штатами Америки. С одной стороны, политическая риторика остается, с другой стороны, Путин и Байден обсудили несколько ключевых направлений, по которым есть взаимный интерес. То же самое зафиксировано в документах Европейского Союза, в частности, программа документов в основах политики на российском направлении от 16.06.2021 года. То есть, соответственно, Россия уже сделала определенный задел, и для нее сейчас необходимо постепенно усиливать свои позиции. А Украина — это в данном случае для России это зона, которую она хочет показать как зону своего влияния, но, с другой стороны, это один из многих проблемных очагов на мировой арене, где есть российское присутствие, и который будет участвовать, назовем так, в большом обмене уступками. Так, и где здесь возможная встреча Байдена и Путина? Какова вероятность того, что в ближайшей перспективе она состоится? В ближайшей перспективе она состоится. Без вероятности, она просто состоится. То есть на протяжении ближайших, я не знаю, когда Новый год, на протяжении ближайших 3 месяцев она точно будет. То есть у нас такой день сурка получается, повторяются события весны этого года? А до этого такой день сурка проходил при другом президенте США, при другом президенте Украины, только Путин оставался неизменным. Да, встречался, правда, в Хельсинки с Трампом. Россия идет тактикой мелких шагов, то есть понемножку. То есть заметьте, когда последний раз усилилось политическое либо санкционное давление на Российскую Федерацию. Если я не ошибаюсь, это был 2016 год по украинскому направлению. После этого все санкции, даже после задержания моряков, точнее расстрела украинских кораблей возле Крыма, несмотря на грозные заявления, это все носило, чисто такой, как бы сказать... Персональные санкции были, да. Да. Вот поэтому давайте посмотрим и тот же самый «Северный поток-2», и программу утилизации ядерных отходов, и программу разговоров о запуске Северного морского пути. То есть Россия пытается идти путем малых шагов, где на каждый год стоят свои относительно небольшие цели. И в данной ситуации тогда какие должны быть превентивные меры со стороны Украины? Как минимум, если мы имеем неплохие контакты с нашими западными партнерами, заявление о такой вещи, как поддержка, это хорошо. Но ничто не мешает любыми путями получить определенное присутствие, физическое присутствие военных из государств, которые мы считаем своими партнерами, в восточной части Украины. Это могут быть небольшие маневры, это могут быть инспекционные поездки. Но суть в том, чтобы они сменяли, одна группа сменяла другую. И это определенный политический риск для России дополнительно. Он смешон, он не велик, но как бы там ни было, это сдерживающий фактор. Второй сдерживающий фактор, точнее не сдерживающий фактор, а это уже вообще проактивная позиция. Мы говорим, что мы находимся в состоянии информационной войны с Российской Федерацией, но хорошо, если мы находимся в состоянии информационной войны, когда Украина последний раз проводила наступательные информационные операции.
на российское информационное поле. Вот, то есть пытаться найти выходы, в том числе на блогеры, местная пресса и так далее, чтобы через эти каналы запускать свою повестку. Потому что если мы только отбиваемся от тезисов и от обвинений, на которые на нас навешивает Кремль, но рано или поздно мы будем проигрывать. Дякую вам дуже, пане Ігоре. Чухсалено, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ігор Тишкевич, експерт з питань міжнародної політики, був з нами на прямому зв'язку. Тим временем з нами зараз на прямій зв'язі Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа», військовий експерт. Пане Дмитро, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрий вечір. Пане Дмитро, я бы хотела начать нашу беседу со следующего информационного сообщения, которое вот появилось буквально час назад. Секретарь Совета Безопасности России Николай Патрушев заявил, что в Украине может вспыхнуть так, что миллионы украинцев вынуждены будут бежать за границу. Цитирую: «Установив свой протекторат в Украине, Запад разрушил экономику этой страны, довел общество до бесправия, отдельные слои населения до нищеты. В любой момент в Украине может вспыхнуть так, что миллионы украинцев побегут искать убежище в других странах». Конец цитаты. Вот это заявление секретаря Совета Безопасности РФ Патрушева. Потом заявление службы внешней разведки России, которая обвинила США и Европейский Союз в якобы поощрении конфликта на Донбассе. До этого заявление заместителя главы Совета Безопасности России о том, что со стороны Украины может быть инспирирована некая провокация на экономические объекты России, размещенные на территории оккупированного полуострова. Вот как воспринимать в комплексе эти все заявления? Не кажется ли вам, что вот этими всякими заявлениями они каким-то образом уже ищут оправдание своим будущим возможным каким-то провокациям? Гюльсум, треба розглядати в комплексі. Я не погоджуюся з попереднім вашим експертом, який говорить про те, що не варто розглядати і чи то звертати увагу на заяву Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ця заява, по-перше, прозвучала вперше за 8 років російської агресії на сході, відповідно анексії Криму. До цих пір заяв з боку Служби зовнішньої розвідки не було. А з іншого боку, Гульсум, треба говорити про те, що подібні заяви – це свідчить про спланований характер інформаційно-психологічної операції російських спеціальних служб. Тобто йдеться про військово-політичний тиск не тільки на український уряд, але й відповідно в першу чергу на наших західних партнерів. Якщо ми згадаємо, Гюльсум, власне, повідомлення в американських ЗМІ про концентрацію російських військ на кордонах з Україною з'явилося після випробування в Росії гіперзвукової протикорабельної ракети «Циркон». А після того, 15 листопада, відбулося випробування вже протисупутникової зброї. І, відповідно, Сполучені Штати зрозуміли, що певним чином порушується баланс сил не тільки на морі, але й, відповідно, в космосі. Саме з цим був продиктований візит очільника ЦРУ в Москву. Власне, намагалися, скажімо так, домовитися про певні червоні лінії. І не випадково, власне, Сполучені Штати використовують українську тему як елемент військово-політичного тиску на Російську Федерацію. І тут варто зауважити знов-таки позицію, чи то прокоментувати позицію Франції з приводу можливого військового втручання, чи то безпосередньої агресії Російської Федерації у внутрішні справи України. Справа в тім, що наразі Російська Федерація нарощує свою присутність в африканській країні Малі, яка входить в орбіту військово-політичного впливу Франції. І, відповідно, Франція занепокоєна подібними сценаріями. І знов-таки французькі партнери вирішили в якості важелю дипломатичного тиску на Росію використати українське питання. Давайте разом з вами подивимося ще на одну заяву, яка буквально сьогодні з'явилася. Це про можливість розміщення на території окупованого Криму 3 додаткових батальйонів, оснащених, власне, важкими вогнеметними системами «Сонцепьок». Ну, це, знаєте, по великому рахунку, там є одна фраза. До 27-го року, я перепрошую. Але це вкладається в єдину картину, власне, нарощування, ескалації і можливої
безпосередньої військової агресії Російської Федерації. Разом з тим, Гульсум, я вже говорив в вашій студії, але повторюся, що безпосередньо з території Російської Федерації не буде, власне, військового вторгнення. Більше того, я хотів би зауважити, що інформація Bloomberg про можливий білоруський напрямок як один з варіантів вторгнення Збройних сил Російської Федерації не відповідає дійсності. На території Республіки Білорусь наразі немає контингенту регулярних Збройних сил Російської Федерації. Ту інформацію про накопичення російських військ поблизу білоруських кордонів, я нагадаю, так званий Єльнінський коридор, яку оприлюднила Вашингтон-Пост, варто розглядати як можливий варіант, але не більше того. Справа в тім, що від Єльні до Білорусі дійсно 100 кілометрів, в той час як від Єльні до України 300 кілометрів. І ще один дуже цікавий і показовий момент, власне. Гульсум, оце все нагнітання, воно і не випадково в моменті появи останньої заяви Патрушева про можливість масових заворушень. Разом з тим, тут доречно згадати висловлювання, чи то заяву президента України Зеленського, який сказав про те, що нас не варто лякати. Україна зразка 21-го року – це не Україна зразка 14-го року. Збройні сили України готові дати кваліфікований фахову відповідь будь-яким намаганням з боку Російської Федерації щодо можливої інтервенції на територію України. Тому варто заспокоїти українців і, ну скажімо так, зберігати порох сухим. Ще один, знаєте, момент я хотів би звернути увагу. Власне, Російська Федерація наразі нарощує свою військову присутність на окупованих територіях Луганської і Донецької області. Не випадково, власне, в перші числа листопада правою справою було зафіксовано передислокацію батальйонно-тактичної групи з території Російської Федерації на територію окупованих районів Луганської області. Ця інформація пізніше була підтверджена ОБСЄ, які зафіксували бронетехніку без опізнавальних знаків. Йшлося про кількість приблизно до 70 одиниць. Наразі на території так званої ЛНР сформовано нову батальйонно-тактичну групу в районі Міусінська, це до 70 танків і 20 систем реактивного залпового вогню «Град». І аналогічна нова батальйонна тактична група сформована на території так званої ДНР поблизу Тернового. Там так само нараховується до 100 одиниць важкої бронетехніки. Оце реальні сценарії можливого військової ескалації, власне, з боку Російської Федерації. Що стосується, власне, проведення інформаційних операцій, то я хотів би нагадати пану Ташкевичу, хай подивиться в інтернеті, власне, мною була оприлюднена інформація щодо можливої ескалації чи то нападу з боку Російської Федерації на момент, якщо в Азовському морі буде знайдено поклади питної води. Реакція з боку Росії була дуже нервова. Близько 60 сайтів почали обговорювати цю тему. Тобто ми вдарили по дуже болючій темі. Російській Федерації зіграли на випередження. Мене навіть назвали новітнім Манштейном, який розробляє плани, причому це цитата російських політологів, можливого наступу з боку Російської Федерації. Оце і була інформаційна психологічна операція української сторони щодо протидії, власне, російським специальным службам. Вот, пане Дмитро, когда мы говорим про готовность украинской армии, многие военные аналитики, политические аналитики говорят и акцентируют внимание на обороноспособности. Естественно, это очень важный аспект, но в том числе мы говорим о готовности гражданского населения, людей, украинцев к возможному развитию событий. Мы сегодня уже в эфире с нашим гостем упоминали Израиль, да, то когда вот с сектора Газа летят ракеты в Израиль, то там люди четко понимают, как им
поступать. У них есть четкие инструкции, куда бежать, где находиться и так далее. Если это там старый какой-то дом, то люди сразу понимают, что нужно спускаться в подвал или там в лестничные пролеты. Если это новый дом, то там есть специальные такие капсульные квартиры, куда сбегаются люди за считанные секунды. На дорогах есть указатели и так далее, где находится ближайшее бомбоубежище. Вот с гражданской точки зрения Украина готова, люди готовы, кто-то работает вообще с людьми у нас в стране, что делать в случае широкомасштабного вторжения России в Украину. Украинцы, как вы думаете, готовы к этому? Ну, ви знаєте, давайте почнемо з того, що, в принципі, наразі вже відпрацьований механізм створення системи територіальної оборони. Це новітні українські військові практики, коли, власне, за рахунок от саме територіальних підрозділів створюється і мобілізаційний резерв, і, відповідно, нарощується боєздатність цивільного населення в моменті протидії російській агресії. Давайте не забувати, Гульсум, що серед цивільного населення є приблизно до 400 тисяч громадян України, мається на увазі колишніх військовослужбовців чи членів добровольчих батальйонів, які стали зі зброєю в руках на захист української держави. Погодьтеся, така цифра в порівнянні зі 100 тисячами, якими нас наразі лякають російських вояків, зосереджених на кордонах з України, дає всі підстави говорити, що легкої прогулянки росіян по території України не буде. Захлинуться кров'ю. 500 000 мають досвід збройного протистояння. Ще 300 тисяч нараховує українська армія і всі інші силові структури. Тому я досить спокійно, знаєте, дивлюся на всю цю істерику з приводу 100 тисяч, хоча, знов-таки, ця інформація американської сторони, вона не відповідає дійсності, бо за даними української розвідки зосереджена не більше 90 тисяч. А згідно всіх норм чи то правил військової стратегії, контингент вторгнення має втричі, як мінімум, перевищувати чисельність угрупування, яке знаходиться в режимі активної оборони. То поясніть мені, нашу нас лякати? Ми з 2014 року знаходимося в стані активної війни з Російською Федерацією. Країна відпрацювала механізм протидії, власне, цій агресії. Захлинулися плани Російської Федерації щодо створення так званої Новоросії. Не вдалося створити не в Запоріжжі, не в Харкові, не в Херсоні, не в Одесі. І Путін це прекрасно розуміє. Пане Дмитро, извините, я вас перебила. Тогда есть ли у вас ответ на этот вопрос, на что нас лякаты? Действительно, зачем? Почему сейчас именно акцентируется на этом такое внимание от наших западных партнеров? К чему? Юльсум, по-перше, власне, чому лякає Російська Федерація? Їй треба розв'язати питання газогонів Північний потік-1, Північний потік-2. Наразі, згідно 3-ї енергетичної хартії, прокачка цими газогонами обмежена до 50%. Відповідно, такий стан речей не задовольняє Російську Федерацію. Да, мы в принципе понимаем, да, пане Дмитро, извините, я вас перебиваю, потому что мы понимаем, в принципе, чего хочет Россия, мы понимаем, что ее не удовлетворяет и так далее, но мне все-таки интересна позиция наших западных партнеров, потому что первая информация о том, что Россия очень активно стягивает войска к границам Украины, она как раз пошла из Запада и с западных средств массовой информации. Вашингтон-Пост, потом дальше подтянулись уже и другие, Политика, Гардиан и так далее, подтянулись другие средства массовой информации. После этого мы уже услышали активные заявления американского истеблишмента, европейского истеблишмента и так далее. То есть я больше про Запад. Они нас пугают или же действительно все так серьезно? Но с ваших слов не выглядит, что так прям серьезно, что Россия планирует нападать. Ви знаєте, Юльсум, в будь-якому разі є загроза російського вторгнення. Тим більше, що значить вторгнення? Росія – країна-окупант. Ми 8 років воюємо саме з Російською Федерацією. Що стосується позиції Заходу, то я пояснив. Використовується українська карта для того, щоб мати додатковий важіль тиску, власне, на Путіна. Щоб дати можливість продовження чи то введення нових економічних санкцій у разі ескалації можливої напруги.
Тут чітка і прагматична позиція. Давайте подивимося, власне, на позицію хоча б Великої Британії. Вона вибудовує свою вісь Лондон-Анкара, де відповідно Україні відведена стратегічну позицію. І не випадково Велика Британія першою з країн заявила про можливість відправки додаткового військового контингенту у кількості 600 вояків. Це дипломатичний крок, це заява на рівні МЗС, але менше з тим. Велика Британія дала чітко зрозуміти, що відповідно розглядає Україну як одного з ключових військово-політичних партнерів своєї країни. Юльсун, давайте подивимося сьогодні. Прийшли знов катери зі Сполучених Штатів, які дозволять українській стороні вирішити питання вільного судноплавства акваторіями Азовського і Чорних морів. Це підтримка з боку Сполучених Штатів? 100%. Ми маємо подякувати, власне, нашим західним партнерам і піднімати питання розширення саме військово-політичної співпраці, в першу чергу, зі Сполученими Штатами і Великою Британією, і подальшим поглибленням цієї співпраці в моменті переоснащення Збройних сил України як єдиного гаранта захисту наших національних інтересів. А всі розповіді про наявність додаткового іноземного контингенту, ну це, знаєте, у мене викликає це легку іронію. Я навіть не буду це коментувати, це по-перше. А вот как же вот это заявление администрации президента США Джо Байдена рассматривает возможность начать отправку в Украину военных советников для украинской армии и нового вооружения? Об этом сегодня сообщила CNN. И по данным источников издания, такое решение может быть принято из-за информации о скоплении российских войск у границ Украины. Юльсум, я не відкрию військової таємниці. Американські інструктори присутні на полігонах Яворів і Широкий Лан. Тому це не є вже такою новиною. Сполучені Штати, я ще раз підкреслюю, розширюють рамки військово-технічної співпраці. І не випадково, Гюльсум, якщо ви подивитеся, саме на цьому тижні з'являється повідомлення Міністерства оборони України про перше вдале застосування американських протитанкових ракет «Джавелін». Погодьтеся, це вже сигнал з боку Україні, в першу чергу Російської Федерації, про те, що ми переходимо від активної оборони до, відповідно, зміни тактики і стратегії ведення війни на сході України. В цьому контексті і виглядає зрозумілим використання, перше, турецьких байрактарів. Тобто ми даємо зрозуміти Російській Федерації, що ми будемо захищати свою державність і свій суверенітет всіма наявними засобами. І Російська Федерація досить нервово реагує. І це краща інформаційна психологічна операція української сторони. Бо погодьтеся, коли застосування байрактарів і джавелінів коментує і Путін, і Лавров, то це і є інформаційні атаки української сторони. Причому російська сторона прекрасно розуміє, що немає чим їм відповідати на турецькі байрактари і американські джавеліни. Немає протидії. Тому, власне, і саме з цим пов'язані заяви Лаврова і Патрушева про те, що Україна нарощує свою військову активність і розглядає військовий сценарій звільнення Донбасу. Росія нервує, і це прекрасно. Це і є зміна навіть, власне, в політичному і ідеологічному протистоянні з Російською Федерацією. Ми перейшли в наступ. І коли оці експерти коментують, відверто ахінею несуть, про те, що ми займаємо пасивну позицію, то хай мені пояснять, чому тоді звучать подібні заяви з боку Патрушева, з боку Путіна, з боку Лаврова та інших очільників російської держави, які свідчать про те, що Україна вперше за 8 років змінила повністю стратегію, тактику не тільки військового протистояння, але й в першу чергу політичного і інформаційного. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чопсагону, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Дмитро Снігирьов був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт та співробітник
співголова громадської ініціативи «Право справа». А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на несколько секунд. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Самые актуальные новости для вас подготовили наши журналисты. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. У нас к нам в режиме онлайн подключится председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Не пропустите. Куршкенч. Адвокат Едем Семідляєв вийшов на волю після 12 діб адмінарешту. Весь термін він відбув у Сімферопольському ізоляторі тимчасового тримання. Конечно, в первую очередь слова благодарности всем, кто приехал, кто все это время поддерживал семью, меня. Большое, большое спасибо. Зараз торт з'їш і робота з поліцією. А от зустріти адвоката окупаційні силовики не дозволили. Вони почали затримувати людей ще за 10 хвилин до того, як Едем Семідляєв вийшов з будівлі ІТТ. Вони заздалегідь підігнали 2 автобуси, і розгвардійці почали заводити туди людей. Неповиновение законному требованию. Очень большое количество людей сегодня приехали встретить Эдема Семидляева. Вот как видите, шариками. Повторяю, ваши действия незаконны. Требую разойтись. За інформацією активістів Кримської солідарності, окупаційні силовики затримали 31 людину. Серед них є і журналісти. Розганяти мирних людей прийшов майже весь склад окупаційного центру протидії екстремізму. Здесь в автобусе сейчас находится 20 человек. Из них 10 человек – это женщины. Сотрудники полиции пока не комментируют, в какой отдел полиции их повезут. Мы пытались выяснить, нам не отвечают на этот вопрос. Мы обязательно постараемся в ближайшее время узнать, куда их везут. Эдем Семидляев только что покинул здание следственного изолятора. К сожалению, встретить его в нормальной человеческой манере не получилось, потому что сотрудники правоохранительных органов просто разогнали людей, которые пришли его встречать. Згодом стало відомо, що людей відвезли до Київського райвідділку окупаційної поліції Сімферополя. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя засудив Едема Семідляєва до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. 25 жовтня Едем Семідляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля окупаційного суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а й змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Семідляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горе-звісний співробітник Центру протидії екстремізму Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців, та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. 4 роки без Веджії Кашка. Життя Веджії Апті – суцільна боротьба. У 9 років разом з усім народом її депортували. В Узбекистані вже у 50-ті активно включається у національний рух. У 67-му, після виходу указу, яким по суті заборонялося кримським татарам повернення на батьківщину, Веджії Апті навпаки їде до Криму. Радянська влада ще двічі виганяла Веджії Апті з родиною з Криму, вивозили їх у голий степ. У часи поневірянь втратила 2 дітей. Її домівки знищували. Лише з 3-ї спроби у 76-му вдалося залишитись на батьківщині в Криму. І то завдяки підтримці академіка Сахарова. І навіть після цього боротьбу не припинила. А коли у 2014-му її землю знову захопив окупант, попри вельми поважний вік і хвороби, бореться далі. Переймається через арешти кримських татар окупантами, підтримує їх родини. Так само активно Веджія Кашка захищала АТР, коли окупанти почали витискати телеканал з півострова через його непримиренну позицію із окупацією. Не бійтеся ніхто.
Люди бояться, але не треба боятися. До суду приходити бояться. Ми не будемо боятися заради нашої батьківщини. Ми не захопили іншу батьківщину. Це вони нахабно захопили нашу. Ми живемо на нашій рідній землі. Нехай бояться ті, хто без дозволу сюди прийшов, та нехай бояться ті, хто вивозить наших хлопців звідси та судить їх. Куди вони завтра підуть? Її не стало 23 листопада 2017 року. Трагічна загибель потрясла увесь кримсько-татарський народ. Тоді російські окупаційні силовики затримували Бекіра Дігерменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача, Казіма Аметова та саму Веджія Кашка. На 82-річну жінку надягли кайданки та вдарили прикладом автомата. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої. За словами адвоката Миколи Полозова, люди у цивільному із посвідченнями співробітників ФСБ вилучили записи камер спостереження на місці тих трагічних подій. Таким чином замітали сліди. А российские власти отказались провести надлежащее расследование обстоятельств ее смерти. Никто из силовиков никакой ответственности не понес. Европейский суд принял в свое производство жалобу сына Веджия Кашка. Дата рассмотрения дела неизвестна. Российские власти смогли допустить ее гибель, однако никогда не смогут уничтожить память о ней. Ім'я Веджія Кашка назавжди залишиться у пам'яті тих, хто її знав. Уписано в рядки національного визвольного руху і назавжди викликатиме шану як жінка-легенда, що усе життя боролася за свободу свого народу. До України прибули ще 2 катери типу «Айленд», переданих США для військово-морських сил України. Їх доставили на борту вантажного судна «Оушен Грант» із міста Балтімор у США. Катери, які отримали назви «Фастів» та «Суми», розвантажать в Одеському морському торговельному порту. Вже незабаром на них піднімуть військово-морський прапор України. Та під командуванням українського екіпажу вони розпочнуть бойове чергування по забезпеченню морської безпеки в акваторіях Чорного та Азовського морів. Ми вдячні американським партнерам за багаторічну незмінну підтримку, надану Україні. Ми високо цінуємо вклад Сполучених Штатів Америки задля стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Надаючи допомогу у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, США на чолі консолідованої світової спільноти захищає демократичні цінності та трансатлантичну безпеку. У складі ВМС України уже є 2 патрульні катери типу «Айленд» – Слов'янськ та Старобільськ. Їх офіційна передача українським військовим морякам від берегової охорони США відбулася 27 вересня 2018 року на військово-морській базі у Балтиморі. 21 жовтня 2019 року патрульні катери були доставлені в Одесу, де згодом їх прийняли до складу ВМС. Військово-морські сили України загалом матимуть 4 кораблі цього типу, із яких можна буде сформувати повноцінний дивізіон. Ще 14 українців повернули з Сирії, з них 11 діти. Їх евакуйовано до Києва з табору закритого типу Аль-Хол, що на північному сході Сирії. Це найбільша група українців, яких вдалося одночасно повернути за час евакуаційних операцій з цієї країни. В Офісі президента повідомили, що у Сирії залишаються ще 19 громадян України. Вони перебувають у таборі Родж. Здебільшого це жінки та діти, які є у списках МЗС, та які бажають повернутися на батьківщину. Кожної людини з українським паспортом – це життя громадянина України. І українська держава дбає про всіх своїх громадян. Сьогодні, завдяки спільним зусиллям Офісу президента, Міноборони та Міністерства зовнішніх справ, ми повернули ще 14 українських громадян з Сирії. На жаль, там ще залишаються наші громадяни, і ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх повернути. Ковід-пандемія в Україні йде на спад. Про таке повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Кількість хворих на коронавірус та ушпиталених з цією хворобою скоротилася на 20%. На тлі зменшення кількості госпіталізованих навіть збільшився резерв місць із киснем у лікарнях. Тим часом за добу в Україні зафіксували майже 13 тисяч нових хворих на ковід. Померли 720 людей. Виявлені випадки COVID-19 та госпіталізації демонструють пришвидшення спаду – мінус 20 та мінус 19% за тиждень відповідно.
Показник кількості летальних випадків також демонструє перші ознаки початку спаду – від 3 до 6% за останній тиждень. Розпочалось розвантаження медичної системи. Резерв вільних ліжок з киснем наразі збільшився до 33 500. Повний курс вакцинації отримали вже 10 мільйонів українців. У МОЗі закликають інших не затягувати і зробити щеплення, аби захистити себе від хвороби або тяжкого її перебігу. За словами міністра охорони здоров'я, зробити щеплення рекомендовано і тим, хто вже перехворів. За даними Центру контролю та профілактики захворювань, у США ризик повторно захворіти у невакцинованих удвічі більше, ніж у тих, хто щеплення зробив. Віктор Ляшко також розповів, які вакцини можна комбінувати. Нагадаю, що відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики ми дозволили поєднувати МРНК-вакцини. Тобто, якщо перше щеплення зроблене Модерною, друге – Пфайзером або навпаки. Якщо перша доза AstraZeneca, то для другої можна використовувати вже МРНК-вакцину, тобто або Модерну, або Pfizer. Змішування інших типів вакцин зараз поки не передбачено. Тобто після Коронавак вколоти Модерну або Pfizer поки не рекомендується. Ситуація з коронавірусом покращується і в окупованому Криму. Про це звітують окупаційні чиновники. Там зафіксували 1097 нових випадків COVID-19. Це на 124 випадки менше, ніж днем раніше. При цьому смертність не знижується. За минулу добу від коронавірусу пішли з життя 36 людей. Страшна троща у Болгарії. У ніч проти вівторка в аварію потрапив автобус із туристами. Він повністю згорів. У салоні було 52 людини, 45 загинули. Серед жертв 12 дітей. Не всі можуть винести таке видовище. Це жах. Деталі цієї трагедії буде розслідувано. Люди усередині згоріли живцем. Упізнати їх буде дуже складно. Автобус віз туристів з Північної Македонії. Вони поверталися до Скоп'є зі Стамбула. Трагедія сталася на трасі за 45 кілометрів від Софії. 7 людей змогли врятуватися, бо встигли вистрибнути. Їх доправили до лікарні у болгарській столиці. У них опіки обличчя та верхніх дихальних шляхів. Деяким потрібна операція, але загалом стан стабільний. Що спричинило ДТП, ще належить з'ясувати. Також невідомо, що сталося першим – сама троща чи займання. Поки що можемо лише сказати, що це жахлива трагедія. Хочу висловити співчуття родичам загиблих. Вже кілька днів на нідерландських вулицях неспокійно. Люди протестують проти коронавірусних обмежень. Почалося все з Роттердама, потім перекинулося на інші міста. Люди виступили проти введення паспортів вакцинації та посилення інших карантинних заходів. Подекуди виникають сутички. Так у Роттердамі поліція відкрила по демонстрантах вогонь. 4 поранили, понад 60 арештували. Протестують не лише у Нідерландах. Це Брюссель. Тут вийшло понад 35 тисяч осіб. Пострілів і сутичок не було, але розганяли водометами. У відповідь на поліцію летіли димові шашки та петарди. Коронавірусні обмеження тут посилили минулого тижня. Маски знову обов'язкові. Бельгійців закликають більше працювати віддалено. Тисячі людей вийшли на протести у столиці Австрії. Тут уряд оголосив про новий локдаун. Крім того, з наступного року вакцинація проти ковіду тут стане обов'язковою. Багато кого обурюють не самі щеплення, а те, що людям, мовляв, не дають вибору. Де моя свобода? Хтось думає, що ми живемо в демократії, але насправді це коронавірусна тиранія. Близько 15 тисяч людей протестували у хорватському Загребі. Тут щоденні акції відбуваються вже кілька тижнів. Тепер вони велелюдніші, адже з понеділка до урядових та громадських будівель можна входити лише з паспортом вакцинації. Нове правило поділяє людей на громадян та негромадян. Це велика дискримінація. Можна сказати, тоталітаризм. Я боюся за своїх онуків. Нічого доброго з цього не вийде. Протестують і в інших містах ЄС, зокрема у Римі та Мілані.
«Поверніть мого тата». Так називається документальний фільм, який підіймає одну з найболючіших тем сучасності – дитинство без батька. Ідея створення стрічки належить Кримсько-татарському ресурсному центру, а втілити її в життя допомогли продакшн-студія «Мир і Ко» та німецьке посольство. Мета проєкту – привернути увагу української та міжнародної громадськості до проблеми політв'язнів Криму. У фільмі зібрали історії дітей, чиїх батьків російські окупанти посадили за ґрати чи насильно викрали після захоплення Криму. Однією з 5 історій є розповідь 8-річного Імрана. Його батька Різу Омерова окупанти по сфабрикованим звинуваченням засудили до 13 років колонії, начебто за участь в терористичній організації та спробах насильницького захоплення влади. Когда его забирали, младший братик его вообще не видел. А третий братик начал плакать за ним. И второй тоже. Мы ему письма пишем, рисуем рисунки и отправляем. Он тоже нам отправляет. Когда он вернется, мы будем играть с ним. И маленький братик тоже будет играть. Я его сильно люблю, скучаю за ним. Анімація до фільму частково зроблена з малюнків самих дітей. Вони ілюструють дитячі розповіді про те, якими вони пам'ятають дні, коли в їхніх сім'ях все було добре, і як все змінилося, коли окупанти забрали в них тат. В настоящее время по статистике 197 детей – это те дети, у которых родители находятся в местах несвободы, то есть в СИЗО или в колониях. Но мы не должны забывать о тех детях, у которых родители пропали без вести. Мы не должны забывать и о тех детях, родители которых были убиты. И на сьогоднішній день таких дітей з десяток. Ця картина дозволить людям побачити свавілля, вчинене в Криму російськими окупантами, очима дітей, та повідомить про їх біду всьому світові, каже продюсер і керівник продакшн-студії «Мир і Ко» Мирослав Гай. Це біда для всього світу, що в 21 столітті у нас абсолютно сталінськими методами, диктаторськими методами продовжують репресовувати людей, так як це було колись в 1937 році. І я думаю, що на такі речі має реагувати будь-яка інтелігентна, інтелектуальна, сучасна, цивілізована людина. Ніхто не може проходити повз це безучасно. Інтерв'ю у дітей брала режисерка Олександра Анкудінова. Перед зйомками вона психологічно налаштовувала малечу, так як їм було дуже важко говорити на такі болючі теми. Кожна історія для мене особиста – це історія про силу дітей, про їх дух, про те, що попри складнощі вони готові чекати, готові боротися. І як ви чули, одна із героїнь, Хадіджа, вона сказала, що нас стає все більше, тих, хто говорить про цю проблему відкрито. І для мене це було важливо з точки зору human rights, так, з точки зору допомоги дітям. Голова Меджлісу Рефат Чубаров запропонував показати фільм «Поверніть мого батька» дітям російських політиків, які розв'язали війну проти України, щоб дати їм відчути той біль, який окупанти завдали кримським родинам. Каже, важко усвідомлювати, що в Криму відбувається таке беззаконня. Трагедія дітей в тому, що окупанти позбавили їх батьків. Вони просто незаконно, злочинно заарештували їх батьків, закрили їх за ґратами на 20, 17, 13, 14 років. І ці діти залишилися без своїх батьків. Це таке, що не може просто в нормальному світі відбуватися, а в нашому житті, в їхньому житті це відбувається. І тому ми підтримуємо такі фільми, сподіваючись на те, що вони достучаться до серця тих людей, до сердець тих людей, які можуть впливати на те, щоб у світі було менше таких трагедій, як зараз відбуваються в Криму. Я как духовный лидер, как муфтий, что бы хотел сказать. Эти дети, в исламском праве, в исламе, права детей, особенно сирот, они опекаются, они защищаются. Есть призыв
помогать этим детям постоянно, поскольку они лишены отцовской поддержки. То есть сирота в исламе – это тот, кто лишен отца, не матери, отца. Это очень важный момент. Почему? Потому что отец, он тот, кто обеспечивает семью в исламском праве. И эти дети, хоть их отцы живы, но они по сути являются сиротами по нормам исламского законодательства. І вони ті, яким ми обязаны сьогодні допомагати. Фільм навмисно зробили 20-хвилинним, щоб встигнути за годину, яку надають на міжнародних майданчиках, показати стрічку та розповісти присутнім про порушення прав дитини в окупованому Криму. Він перекладений 7 мовами – українською, арабською, німецькою, англійською, турецькою, італійською та іспанською. Творці фільму подали заявки для участі в українських фестивалях та конкурсах у Австралії, США, Великобританії, Німеччині, Франції. Широкому загалу фільм буде доступний влітку наступного року. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Селям алейкум, хайрлы акшамлар, Сагыл АТР телеканалының телесерджілері эфирде бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбеттеке бөлігімізні мен сізлерге ваде еткенім кебі біз милимежес рейсіміз Рифатаға Чубаровнен бұл яйнымызда бера-бера олажақмыз ве эсас біздерні мерақландырған меселерні музакир етмеге планлаштырдық. Келініз бера-берлікте милимежес рейсімізні селямлайық. Рифатаға селям алейкум, хайрлы акшамлар. Селям алейкум. Рифатаға чоға қатендем адиселер юзбере, мен мисал оларақ сізден лаф етмеге істегенім 6 мойын бойле бір суалыны язып кештім, ама анги бірісіні етіштірерміз, бақажамыз. Келіңіз Эдемаға Семедляевден башламаға теклиф етем, чүнке аман-аман бір саат евелсі Эдемаға Семедляев не айет аписханеден чықты, ақсыз, садалетсіз же оны 12 гежеге анда işgalciler қапатқан еділер ве сізде тақип еткендірсіңіз Қырым бірдемлеге тешкілятының айдынлатқан видеосыны векені Эдемаға Семедляевге десек етмеген ватандашларымызны автобусларға yüklеп район полис бөліклеріне алып кеттілер ве Эдемаған өзі айтқанына көре о да олардың пешінден қорчаламаға үшін кете екен. Бұл адиселер әле бағлы бұйырыңыз. Evvelden de çok konuşmuştuk işte Rus işgalcilerin en büyük korkuları bu Kırım Tatar milleti birlikte olganından ve boysunmaganından Rus işgalcileri çok rahatsızlar ve korkuları kun-kunden onların ziyadeleşe. Ve bu sebepten milletimizi böyle ezmek için, korkutmak için Rus işgalcileri birinciden insanlar toplandıklarını yok etmeye isterler ve mahkemeler olduğu vakit insanlarımız bu haksız mahkemeye bırakılgan kişilerimizi destek etmek için toplandıkları vakit mahkemede toplananlarını hapiske bırakalar ve Edem Semedlayev'ni da bu sebepten 12 gün geceye kapamış ediler ve şimdi hapisten çıktığı vakit insanlarımız toplandığı vakit gene de insanlarımızı
orada yakalayıp gene de hapiske alıp gittiler. 31 kişinin şimdi Edem Semidlayev'ni karşılamaya toplanan kişilerimizi Rus işgalcileri yakaladılar ve onların içinde yanlışmasam 9 dönemi 10 dönemi kadınlar varlar ve 14 yaşında olgan bir kızcık da var dediler bana ve orada jurnalistler de var. İşte Ruslar bunu maksız yaparlar milletimizi korkutmak için ama sağ olsun cemaatimiz, milletimiz korku yok. Aslında bu kutlevi şekilde toptan vatandaşlarını mahkeme binası o günde alıp polis bölüklerini alıp gitmek tendensiyasını biz sadece sonki aylar içerisinde görüyoruz ki bundan evvel de siyasi mahpuslarımızın birçok mahkemeleri ötkerilgenini takip ettiğimiz gördük ama böyle avtobuslarga yüklep alıp gitme meselesi şimdi peyda oldu ki pandemiyada aytacak olsak pandemiyada 2 yıldan beri var buna bu yanı tendensiyası sizin fikrinizce neyle bağlı? Kendi de söylediğim gibi onlar gördüler ki evvelden bütün bu milletimizge karşı korkmak için yapkanları faydasız olganı sebebinden endi kendi kendilerine Rus işgalcileri dediler ki biz bu milletke, biz bu insanlara toplanmaya böyle çare vermeyik ve birbirlerine aslı görmesinler. Ne yaxşılıkta ne ağırlıkta. Ve bakınız mahkemeye geldiklerimiz vakit, mahkeme binaların yanına geldiğimiz vakit mahkemedeki olan kişilerini destek etmesi için o vakit milletimiz orada dağıtalar ve endi mahkemeden karşıladıkları vakit. İşte milletimiz aslı birbirine yakınlaşmasın ve birbirlerini insanlar destek etmesin deyip bu fikirden ziyade baskınlar yaparlar. Bu insan hakları meselesini müzakere ederken de malum olganı ki bu geçken haftanın sonunda Birleşken Milletler'in 3. komiteti dekabr ayında rey verilmesi ve kabul edilmesi gerek olgan Kırım'daki insan hakları bozgunluğu ile bağlı rezolüsyonu tasdikladı. Elbette ki anda karşı çıkanlar da meydana geldiler ve bazıları bizlerine kendi de böyle biraz açıvlandırdı değildi ama üzüldü deyip aytacağım. Misal Türkiye memleketlerini bile göz önüne alacak olsak ama herhalde kabul edilgenini gördük. Rifat ağa bu yanı leyha diğerleriyle kıyaslanğanı vakit daha şiddetli, daha ciddi mi ya da çok farklılıklar yoktur? Şimdi insanlarımız bu Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 3. komiteti tarafından kabul edilen rezolüsyonu kendileri okuyabilirler. Çünkü açık kaynaklarda ve birinciden Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın sitesinde, saytında var. Ve kendileri okusa Rusçası da var. Eğer bazılarına araması biraz zor olsa benim Facebook sayfamda bir hafta önce işte bu kabul edilen günlerinde bulunsalar o yerde bu Rusça bu kaynağının Rusçasının adresi de gösterilmiş ve kendileri öğrensinler. Çünkü 12 sayfalık dokument Birleşmiş Milletler'in çağrığı böyle rezolüsya çağrığı da değil rezolüsyası ve orada işte her bir meseleye cevap var ve gerçekten de bu sene kabul edilen rezolüsya diğer senelere baktığımız vakit daha çok ziyade keskince ve bazı evvelde bizler Ukrayna devletinden birlikte gidirmeye biraz becermeyen meseleler bu sene giderildi, gösterildi ve onların içinde Kırım Tatar milleti Birleşmiş Milletler Teşkilatı tarafından Kırım'ın tamirli millet olarak gösterildi ve Kırım Tatar Milli Meclis Kırım Tatar tamirli milletini temsil etken organı olarak ve orada bütün bu hapishanede olan kişilerimiz için orada her bir meseleye hem cevap hem Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın pozisyonu gösterildi. Bunu okumak gerek ve şimdi gelecek dekabr ayında bu rezolüsya endi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın umumi toplantısında kabul edilecek
benimce dekabr ayın ortalarında olacak. Ona da bir dikkatimiz ona şimdi ama olacak bu, mutlak olacak. Şüphesiz. Ya mına Rifat ağa da şunu soramağa isteyim. Anda karşı oy bergenler de oldu ve bu karşı rey bergenler sırasında demek men de Rusya'nın bu satelit ülkelerine kozu güne almayın. Bu Ermenistan, Belarus gibi ülkelerini veylek ya ama mına Türkiye memleketlerine kozu güne alacak olsak ki onlardan bazıları karşı rey berdiler. Sizin fikrinizce bu Türkiye memleketleri bir tarihi müddette tarihi menzilde asıl da Rus esirliğinden kurtulup olacaklar mı? Siz söylediğiniz gibi Rus esirliğinden kurtulması biraz zor geliyor. Ve elbette yazık Kazakistan ve Kırgızistan bu rezolüsiya reygi ya da reygi koyulduğu vakit bunlar karşı çıktılar ya da Rusya'yı desteklediler. Yazık Kırgızistan ve Kazakistan. Aynı zamanda da Türk milletlerin devletleri Özbekistan ve Türkmenistan bunlar reyde iştirak etmediler. Diyeceğim çekindiler. Ama bu elbette böyle pozisyon karşılıktan biraz yaxşıdır. Ama Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan ve Kırgızistan böyle meselelerde Ukrayna'nı destek etseler daha çok hem kendilerine faydalı olur idi. Çünkü toprak bütünlüğüne korku, onların toprak bütünlüğüne de Rusya tarafından çok böyle zararlar olabilir. Ve onlar birinciden bunu düşünüşleri gerek. Ve kendi toprak bütünlüğünü düşünseler o vakit Ukrayna'nı destek edebilirler ve orada Kırım Tatar milleti için bütün bu rezolüsiya açıklanma yapılar ve oradan kardeş Türk milletini de destek edebilirler. Gelecekte inşallah bu da olur. Mına sonki vaqtlara bizlerini biraz da şaşırtkan böyle bir beyanatını eshitken edik. Hususan o Bulgaristan Cumhurbaşkanının nutkundan seslendirildi. Roman Radov'nun işte Kırım etrafında aytkan sözleri Rusya'ya aitligi meselesi hakkında aytan. Mına bu mesele etrafında ne düşünüyorsunuz Rifat ağa? Aslında böyle devlet yolbaşçısının bu gibi beyanatlarda bulunması ne managa kele bizim kureşimizde bu bir tesiri asıl da var mı ya da dikkat etmemeli bu gibi aytuvlarga ki zaten resmi diğer Bulgaristan siyasetçileri Bulgaristan'ın pozisiyası sert olganını ve zaten Bulgaristan Kırım platformasında iştirak etkenini aytıp geçti. Bilesiniz bu ötken pazar günü Bulgaristan'da Cumhurbaşkan sayıları geçti ve Radev diyen siyasetçi ikinci sefer Bulgaristan Cumhurbaşkanı saylandı ve bu saylalarga hazırlık keteyatqanda işte diskusiyalarda demişti dersin ki Kırım endi Rusya'nın sınırlarında ve Rusya toprağı gibi ki böyle vardır diye işte böyle kendi fikrini seslendirdi. Elbette bu hepimizi böyle rahatsız etti ve açılandırdı doğrusundan söyleyecek. Ukrayna devlet olarak hemen ikinci günü burada Bulgaristan'ın büyükelçisini Dış İş Bakanlığı'na davet etti ve orada Ukrayna'nın böyle sözleri kabul etmeyeceğini ya da kotermeyeceğini bildirdi. Ama burada da bir şey anlamaya gerek. Bulgaristan devlet olarak aynı zamanda hem Avrupa Birliği azası hem NATO üyesi. Ve NATO üyesi olarak ve Avrupa Birliği azası olarak Bulgaristan'ın pozisyonu diğer Batı ülkelerin pozisyonları gibi. Bulgaristan, Ukrayna devletinin toprak bütünlüğüne karşı değil. Bulgaristan, Kırım yarımada Ukrayna'nın
Ukrayna devletinin bir resmi bir parçası olarak tanıla. Ama işte bu devletinin Cumhurbaşkanı bir kişi ama Cumhurbaşkanı biraz başka fikirde. Bilmeyim hepsinin haberi var mı yok mu? TÜNEV'in Amerika Koşma Devletlerin Dışişleri Bakanlığı tarafından narazılık gösterildi bu Bulgaristan'ın Cumhurbaşkanı'nın söylediğine ve bugün bu Bulgaristan'ın Cumhurbaşkanı aynı tersendi fikirlerini anlattı. Dedi ki yok yanlışmanız biz Kırım'ı Ukrayna parçası gibi tanıyoruz ve Rusya'nın hiçbir türlü alakası yok deyip kendi pozisyasını yeniden anlattı. Çünkü Amerika'dan, Washington'dan yaxşı bir şamar aşadı. Мына халықара саясат вех бойлы devletlerine birer laf eter ekende Suriye'ye de geçmegende isteyim. Çünkü geçenlere siz Suriye'den nevbetteki uç Korantanın Ukrayna'ga tahliye etilmesi ve kaytarılması meselesini açıkladınız. O'zingizning Facebook sayfasında haberdar ettirdiniz bizlerni. Bu uç Korantanın demek andaki taburlardan Ukrayna'ga kaytılığı yönelişinde yapılgan faaliyet ne kadar uzun devam etti? Bu haqda da öğrenmek istedik. Buyurunuz. Sizin teleseyircilerimizin çoğunun bilgisi vardır. 2017 seneden işte Suriye'de çeşitli türlü yanlış yollarının peyda olan Kırım Tatarlarını yeniden kendi devletlerine Ukrayna'ya kaytarmak için hareketler başlamıştık. 2017'de çünkü o sene Kırım Tatar Milli Meclisi'ne işte orada olan soydaşlarımız, kadınlar, yanlarında balaları olanları çok zor durumda yaşadıklarını bildirdiler. Ve orada alkol diyen böyle bir halkara tabor ya da lager kaçaklar için, labirentisi. Orada o kadar çok zor yaşaması ki böyle bir durumları idi. Çünkü çadırlarda 75-80 bin kişi çölün ortasında susuzluk, açsızlık ve orada böyle bir gerçek devlet de yoktur. Çünkü Suriye'nin toprağında olsa da ama Kurdlar kontrol eden bölgede. İşte bunlarını kaytarmak için çünkü hepsi rica ettiler mecliste. Ana balalarımız bunda çok zorda hastalanalar, ölürler. Olgen çocuklar da var idi orada, balalar da var idi. İşte yardımcı olmamız, bizi kaytarmamız yanlıştı. Öyle oldu, böyle oldu. Kadınlar ve balalar olduğu sebebinden biz meclis olarak bu meselenin çözmesine elbette çok böyle büyük dikkatle alıp vardık. Siz söylediğiniz gibi işini başlamak ve becermek arasında çok vakit sürdü. Şimdi burada birisini kanıtlamaya gereği yok. Çünkü insanları oradan kaytarmak için binlerden çözülecek meseleler var ve bu meseleler çok taraflara bağlı. Ne olsa da bu vakticek 36 tane Ukrayna vatandaşı, onların içinde Kırım Tatar kadınları ve onların balaları, Ukraynalı kadınlar da varlar balalarının. Onları şimdi kaytardık. 36 kişi burada da 7 tane kadın ve 12 tane balalar orada kaldı. 19 tane işte Ukrayna vatandaşı da Suriye'de. İnşallah onları da yakın zamanlar diyeyim ama işte 1-2 ay içinde Ukrayna'ya kaytarmaya yollar açılır deyip ona çalışıyor. Son ki mana grupamız siz söylediğiniz gibi evet 3 kadın 11 balalar bulgenim sebebi çünkü görsen o sahabeleri ne olduğunu bazıları anlamaylar. Çünkü hayatında birinci sefer olar bu çadırların dışarına çıktılar. Ne arabalar gördüler, ne uçaklar gördüler. Şimdi bu büyük şehre geldiğinde
birçok şeylere bu balalar şaşıp kaldılar ama bala işte. Hepsi balalar tez olar bu hayata alışalar. İnşallah geleceklerinde yaxşı olur. Çünkü iki koranta Kherson oblasında vilayetinde yerleşecek. Bir koranta akrabalarının Odessa taraflarında yerleşecekler. İnşallah gelecekleri bu balaların yaxşı olur deyip ona umut ediyorum. İnşallah kalgan 7 kadın 12 bağlar için de umut etemiz ki böyle yollar açılır, faaliyetlerinizin ardı gür olsun inşallah. Şimdi burada buna geldiğimiz vakit ben siz soramadınız ama ben bunu kendim açıklamayı isteyeyim de çünkü benden soraylar bazı sebedeşlerimiz. Şimdi ben kaç kere bunu çok incelemeyip söylemiştim. O kadınlar çeşit farklı yollardan ve farklı sebeplerden Suriye'de oldular. Varıp o tarafta çıktılar. Ve bunları ben şimdi çok incelemeyi istemez dedim. Orada katalar da var. Orada aldanan soyları da var. Orada yanlış yapanları da söylediğim gibi varlar. Ve biz şimdi bu soydaşlarımızı ve vatandaşlarımızı, çünkü dedim ki orada tek Kırım Tatarlar değil, Ukraynalılar da var. Ama İslam kabul etmişler hepsi. Eğer diğer milletlerden olsa biz bunlara yardım etkenimiz sebebi birinciden bu balaların canlarını kurtarması. Balaların canlarını kurtarması ve elbette onlarını kurtardığımız vakit onları analarından birisi ayırmaz. O sebepten biz bu meseleni inşallah sonlanacak varırız. Ve bazıları Kırım'dan benden soradılar. Ya bizim orada bazılarımızın oğlanlarımız da var. Erkeklerle uğraşacaksınız mı? Deyip soralayanlar da oldu. Ben dedim erkeklerle biz uğraşmayacak. Ama devlet uğraşsa biz buna yardımcı olabiliriz. Çünkü erkekler oraya kendi istekleriyle varıp çıktılar. Ve eğer onlara yardım edecek birisi olsa ana babaları ya da yakınları, akrabaları birinci sırada olsunlar. Bize bu ağırlıkta bırakmasın. Sağ olunuz bunu açıklағаныңыз için ve Rifat ağa da mühim bir mesele var, onu da yetiştirmege isteyim sizden laf etmege, mühim ve meraklı fikirleriniz. Sonki 2-3 hafta içerisinde siz de muhakkak takip edersiniz yüz bergen hadiselerini, hususan Ukrayna sınırlarına Rus askerlerinin daha fazla kelgeniyle bağlı malumatlarını garbi demek matbuat vasıtaları, garbi siyasetçiler aytalar. Ukrayna devlet yolbaşçıları bir müddet buna çok kulak asmaydılar. Yani bunun bağlı böyle resmi çıkışlarda çok bulunmaganıdılar ve sadece sonki birkaç hafta devamında artık Ukrayna hükümet yolbaşçıları, devlet yolbaşçıları ve Ukrayna istihbarat hizmeti hakikaten de bu malumatlarını tasdikladı ve o tarafından da Rusya'nın bu gibi saldırıya geçmesi ihtimalini da aydınlattı. Sizin fikrinizce hakikaten de mi Rusya şimdi böyle bir büyük çarplı savaş yapmaya hazırlana ya da sadece degenleri gibi bu stavkalarını kotere ve bir siyasi preferensiyalarını kazanmaya tırışa. Sizge nasıl görünüyor aslında bu 2-3 hafta devamında alınan haberler? Gerçekten de siz söylediğiniz gibi bu 2-3 hafta devamında böyle çok korkunçlar var. Bu korkunçların sebepleri işte Rusya tarafından Ukrayna sınırlarına yakın pek çok askeri güçler toplandı ve onlar orada dersin ki bir şeyler bekleyen gibi böyle hareket ederler. Bu birincisi. İkincisi bu Beyaz Rusya ve Polonya sınırlarındaki olan böyle bir atak, bu işte kaçaklar da değil, migrantlardan gene de bu Suriye, Irak tarafından getirilgen mahsus insanların burada böyle bir atak yapıldı. Ve hepsi anlar ki bunun bu atakın sebepçisi tek Lukashenko değil, Putin de orada var. Ne olsa da işte bu 2-3 hafta devamında her bir taraftan çok böyle yüksek devlet organları tarafından Amerika'nın olsun, Almanya'nın, Fransızların işte Rusya tarafından savaşa hazırlık alıp barıla degen böyle signallar var.
Olur mu olmaz mı? Ben şimdi söylemiyor olmam çünkü o deli olgan Putin'in başına girmeye çarem de yok. Birisi de bunu bilmez çünkü deli olgan bir devlet siyasetçisi ille bir ateş çıkarabilir. Şimdi hem Ukrayna hem Ukrayna'nın partnerleri, devletler buna hazır oluşları gerek. İnşallah beklediklerimiz, bazı korkunçlarımız olmaz, yerine gelmez. Ama buna hazır olmaya gerek. Çünkü 2014 senesi o vakitte böyle signallar var idi. Belki bu kadar çok setlenmemiş idi. Ama 2014 senesi bu Novorossiysk ve diğer taraflarda Rus askerleri toplandığı, gemiler hazırlandığı, uçaklar birleştiği böyle bu signallar var idi ama birisi buna dikkat etmedi. Şimdi ziyade dikkat edeyik de dikkatimiz boş olsa da ama o zaman peşman etmek. Ya mına sizin fikrinizce şimdi bizim garbi ittifakdaşlarımızın demek Rusiyaga karşı bu gibi yapkan şimdi çıkışları ki onlar kun birçok defalar işte Rusya'nı Ukrayna'ya hücum etmemesi için sakındıralar. Yani aytalar ki bu Rusya için çok büyük böyle neticelerge, iktisadi hem siyasi neticelerge getirecek. Sizin fikrinizce bizim garbi ittifakdaşlarımızın şimdi bu sözdeki desteği Rusya'nı toxtatabilir mi? Bilirsiniz ben böyle bu askeri meselelerde mütehassıs değilim ama anladığıma göre Rusya devlet olarak sonki senelerde ne kadar çok zorlukta olsa da bu sanksiyalar sebebinden, diğer sebeplerinden ama askeri taraftan, askeri güçlerinden elbette Rusya devleti Ukrayna'ya baktığımız vakit gücü daha çok ziyade ve Ukrayna devleti tek kendisi Rusya'nın asker baskınına böyle becermesi biraz zor görünebilir ve ama gerçekten de o sebepten işte bizim bu dost devletlerimizin pozisyonu bizler için çok önemli. Ama askeri tarafından o kadar bir basamakta olmasa da Ukrayna ama insanların iradeleri, insanların hazırlıkları Rus askerlerinden ziyade ve Putin de bunu yaxşı anlay. Eğer böyle askerlerle baskın yaptığı vakit ya savaşka askerlerini gönderdiği, yolladığı vakit anlaşılan ki Ukraynalılar bu savaş meydanlarından kaçmayacaklar. Savaş meydanlarında çok kan tokulacak ve o sebepten şimdi bazı ekspertler diyorlar ki Putin savaş başlamaya böyle kendisine karar alsa bu savaşta birinci sırada bu askeri teknik olacak, uçaklar, raketler ve diğer aletlerini kullanmaya tırışacaklar ve buradan elbette bazı zorluklar olacak. Ve bunun beraberlikte diğer siyasetçilerinin ve analitiklerin aytkanına göre barda yüz bergen hadiseler şimdi tekrarlana ve bunların hepsi Putin tarafından böyle bir siyasi preferensiyalar kazanılması ve hatta Biden'in koruşuvunu yapmak için meydana gelirken ve hatta bugün Siz söylediğiniz doğru. Orada bu da var böyle fikirler ve ben de buna biraz yakınlaşan böyle fikirlerge. Çünkü Putin bilirsiniz şimdi o kendisinin isteklerini meydana getirmek için böyle işte çeşit türlü şantajlardan diğerlerini mecbur etmeye getirirse bazı ben okuyum bu biraz akılsız Ruslar yazganlarını çeşit türlü internetlerin sayfelerinde diyorlar ki hana bizim işte Putin böyle bir parmakla bütün dünyanı korkuttu. İşte öyle yaptı, böyle yaptı. Mesele korkudan değil. Birisi Rusya'dan ya da Putin'den böyle boş korkmaz ve korkmayın. Mesele diğerde. Birisi bilmek ki ne kadar kasta bu insan da ve savaşının 3. Dünya Savaşı'nı başlayıp aslı bu dünyayı yok etmesin. Çünkü
o kadar çok bu nükleer silah toplanıldı ki dünyada. Mesele şimdi Putin'den korkmak değil. Dünyanı yok etmemelikten korkmak ve buradan dünya başka bir yollarını aray ve inşallah o yollar bulunur ve Rusya'nın bütün bu yapkan cinayetlerine ceza yerine gelir. İnşallah. Ve sonki sualim Rifat Ağam'la yayınımızın yekünlenmesine bir ucudaqa kalar ekende bu meseleni mence muhakkak kötermesi lazım. Çünkü 4 yıl evvelsi aynen bu gün Milli Hareket veteranımız Veciye Kaşka işgalcilerinin hareketleri sebebinden ilk yardım arabasında vefat etken edi, elak olgan edi dep da doğru olur aytmağa ve elbette ki onu anmak, hatırlamak boynumuzun borcu dep düşünem ve bu mesele etrafında sizge de söz vermek isterim. Buyurunuz. Evet, Veciye ablamızı biz çok hatırlayık. Çünkü Veciye ablamız kendisi bu milli hareketimizde yüzlerle, binlerle olgan insanların bir simvolu gibi kedi. İşte kendileri o dünya savaştan önce Kırım'da doğulgan yaş oğlancıklar, kızcıklar 1944 senesi sürgün etilgen, sürgünde ösken genç yaşlılıkta milli hareketke koşulgan ve bütün hayatlarını milletimizi vatana yeniden kaytarmak ve toprağımızda, vatanımızda yaşamak bu yollarında edilir. Ve Veciye ablamızı bütün milletimiz aslı bileydi. Ve o sebepten elbette Rus işgalcileri onu öldürdükleri için ille cezasını verecekler. Çünkü ablamız kendi zayıflığından ya da hastalığından ölmedi. Onu baskın yaptıkları vakit bir grup soydaşlarımızın bir grubuna, o da oradaydı Veciye ablamız. Orada Bekir Dekermenci var idi, Çapuk var idi, Ruslan Trobaç var idiler, Dilaver var idi. Baksa şimdi hepsini... Ruslan Trobaç, Kazim Ametov. Evet, Kazim Ametov ve Trubaç dediğimiz doğru, Trubaç da oradaydı. İşte onlara bu ucuk yaptıkları vakit onu bıraktılar, bastılar, urdular ve yüreği dayanmadı, toktadı yüreği. Öldürdüler Veciye ablamızı. Ama vakit Veciye ablamız için inşallah vakti gelecek, daha çok ziyade yazılacak. Şimdi de var bu ATR'de sizin kanalımızda filmler var, çeşitli türlü bilgiler var. Ama gelecekte daha çok bilgiler olacak. İşte Allah'ın rahmetinde olsun. Hatırlayın çok Veciye ablamız. Amin. Çok sağ olun. İnsanlarımız kendilerine dikkat olsunlar. Birliğini saklayın. İşte Veciye ablamız gibi insanlar her vakit milletini birleştirmek için ben kendim Veciye ablanın tanış olganımdan sonra bu 80. senelerin sonundaydı. Uçgöz'de yaşadıkları vakit ve kaç kere ondan çeşit türlü aksiyalarda olmuştur. Kiev'de, Akmeç'te, Bahçesaray'da, Karasubazar'da ablamız her vakit, hiçbir vakit kendisini düşünmez idi. Milleti düşünür idi. Biz ona hepimiz yakınlaşmak için, işte yakınlaşmak degenim duygularımızda, yapkanlarımızda biraz hareketler yapıyoruz. Sağ olun. Siz çok sağ olun Rifat Ağa. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, men ne yazık ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindeyim. Aman 2 dakikadan sonra ATR telekanalının yayınını memnun umut etem Kırım Tatar tilinde Zaman informasyon programması selamlayacak. Sonki ve en aktual haberlerini muhbirlerimiz sizler için tarif ete sonra bu studiyada sizlerin meslektaşım Ayder Mujdabayev selamlaması gerek ve Prime Mujdabayev programmasını seyretiniz, meraklı olacak dep düşünem. Koşkençe.
Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алі да синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın renkini. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Адвокат Эдем Семидляев 12 күн хабісте булынған соң азат етілді. Ахмеджит изоляторында тұтылды. В первую очередь слова благодарности всем, кто приехал, кто все это время поддерживал семью, меня. Большое, чох саулыңыз, большое спасибо. Сейчас торт съешь и работать с полицией. Все. Көбетшілер инсанларға адвокатны қаршыламаға имкан бермеді. Ишгалжілер Эдем Семидляев изолятордан шықмасына 10 даққа қалғанда инсанларны тұтып, 2 автобусқа отыртты. Неповиновение законному требованию. Очень большое количество людей сегодня приехали встретить Эдема Семидляева. Вот как видите, с шариками. Повторяю, ваши действия незаконны. Требую разойтись. Құрамбыр демілігінің фааллері хабар еткеніне көре ишгалжілер 31 инсанны тұтты. Оларының арасында журналистлер де бар. Инсанларны дағытмақ үшін экстремизмнен күреш мерkezінің бұтын хадимлері келген. Здесь в автобусе сейчас находится 20 человек. Из них 10 человек это женщины. Сотрудники полиции пока не комментируют, в какой отдел полиции их повезут. Мы пытались выяснить, нам не отвечают на этот вопрос. Мы обязательно постараемся в ближайшее время узнать, куда их везут. Эдем Семидляев только что покинул здание следственного изолятора. К сожалению, встретить его в нормальной человеческой манере не получилось, потому что сотрудники правоохранительных органов просто разогнали людей, которые пришли его встречать. Мәлім олғаны кібі инсанларына Ахмеджит полис бөлігіне алып кеттілер. Ахмеджиттің меркези район махкемесі Эдем Семидляевны полис хадиміне бойсунмады деп 12 күнге апске ташлады. Бұнен берабер полис хадимлерінден рұқсет алмастан полис бөлігінде сес язысыны япқаны үшін 4000 рублей жаза алды. Октябрның 25-інде Эдем Семидляев зенадашы Назим Шейхмамбетовнен махкеме бүгінде тұтылып полис бөлігіне кетірілген қырым татарларына қоршаламақ үшін келген еді. Көветшілер адвокатларына тұтылғанлар янына кечірмеді. Аксин
Арсений Семедляевке сойынып, устында экстремистик тешкилатларынан тимсаллері барма йоқма тешкірмеге істеген. Семедляев рет етті. Бұнны үшін әнді белі олған экстремизмнен күреш мерkezінің хадимы Руслан Шамбазов оңан избетен бойсун мағаны үшін мемори протокол тұзды. Ода Қырым татары Ренат Параламов ве башқа сияси мабуслеріні азапларға чектірді ве адвокат Эмиль Курбеденовның тақып етілмесіне алақасы бар. 4 ел вежие кашкасы сонын бутон яшайышы күрешеді. 9 яшында олғанда бутон халқнен бәрабер сүргін етілді. 50 сенелері о милли әрекетке қошылды. 67 сенесі Қырым татарларға ватанға қайтмаға яса қайткен ферман шығарылғанына бақмадан о қорантасынен Қырымға ел алды. Советлер үкіметі вежие кашка қорантасына да 2 кере Қырымдан сүргін етті. Тек 3-ші интылувдан сон 1976 сенесі о Қырымда ерлешіп болды. Бұда академик Андрей Сахаровнан Қырымға қайтқан сон біле вежие ханым күрешіні тоқтатмады. 2014 сенесі Ярамаданы ишгалжилері запт еткені вақыт, о еслі башлы олғанына бақмадан күрешіні девам еттірді. Ишгалжилер тарафындан тақып етілген құранталарға қол тұтайды, ич бір махкемені қалдырмайды. Вежие кашқа ишгалжилер тарафындан қапатылған телеканалымызға да дестек көстереді. Korkmasın kimse. Korkarlar adamlar ama korkmaya gerekmiyor. Sutka gelmeye korkarlar bayılım. Biz vatanımız için korkmayacağımız. Biz başkasının vatanını tutup almadık. Başkası tutup bizim vatanını haline aldılar. Biz o toprağımıza yaşarız. Korksun o adam. Kim bizim toprakta без разрешения girdi. Bizlerini ondan çıkarırlar, süt yaparlar bağlarımızı, korksunlar o adamlar. Yarın kanda baracaklar. Вежие кашка 2017 сенесі ноябрьнан 23-шінде вефат етті. Оның фаджиалы олымы бұтын халқны шашыртты. О вақыт ишгалжы құбетшілер Бекир Дегирменджи, Асан Чапух, Руслан Трубач ве Казим Аметовны тұтты. Вежие кашканы да тұтажақ еді. 82 яшында олған еслі башлы қадыннан еллеріне қырчмалар тақып автомат құндағыннен ұрғанлар. Бұндан сон о ярамады, әжілі ярдым арабасында есе жан берді. Адвокат Николай Полозов хабар еткеніне көре ФСБ хадимлері бұл вақияны шығарған көзетіжі камераларының видеоларını чекіп алған. Бөле шекілде олар өз жинаятлеріні гізлеген. Российские власти отказались провести надлежащее расследование обстоятельств ее смерти. Никто из силовиков никакой ответственности не понес. Европейский суд принял в свое производство жалобу сына Виджия Кашка. Дата рассмотрения дела неизвестна. Российские власти смогли допустить ее гибель, однако никогда не смогут уничтожить память о ней. Вежие кашқанын ады оны білген, танығанларының қатарасында эбеди яшай жақтыр. Халқның азатлығы ве ватанда яшамашы үшін күрешкен эфсаневи қадынның ады милли азатлық әрекетінің қараманлары сырасына кірсетілген. Да 14 Украина ватандашы Сурияден тахлие етілді. Олар арасында 11 бала. Олар Киевге Сурияның шарқында ерлешкен Аль-Хол лагерінден қайтарылды. Бұл ең бұйық тахлие операциясыдыр. Украина президентінің офисінде хабар еткенлеріне көре, Суриядегі лагерлерде да 19 Украина ватандашы қалмақта. Олар Роч лагерінде тұтылмақта. Эсасен бұл қадын ве баллар. Олар ватанға қайтмаға істегенін білдірген Украина тышышлерін әзірлігі жедвеліне кірсетілген. З українським паспортом – це життя громадянина України. І українська держава дбає про всіх своїх громадян. Сьогодні, завдяки спільним зусиллям Офісу президента, Міноборони та Міністерства зовнішніх справ, ми повернули ще 14 українських громадян з Сирії. На жаль, там ще залишаються наші громадяни, і ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх повернути. Шарқы жебеде 2 Украина аскері яраланған. Оларны хастаханеге атқыздылар. Бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре бір арбинын алы тұрғын, дегерінің алы ағырдыр. Рус ишгалжилері Донецк вилаетіндегі Лебединская ве Каменка қасабаларына қорчалған Украина арбилері позицияларына 82 ве 100 грамм калибрлы майнларнен ұжым еткен. Павлополь, Причепиловка ве Попасная қасабалары жебарында граната атыжы ве құршын атыжы тіртібатлары ве башқа силах қолланылған. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними.
Впродовж поточної доби, 23 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Украинада ковид хасталарынан сайысы экселмекте. Бұны Украина сағлық назира Виктор Ляшко хабар етті. Коронавирус хасталарынан сайысы ве хасталық ағырлашмас нәтижесінде хастаханеге түшкен инсанларынан сайысы 20%-ға түшкен. Яңы хасталарынан сайысы экселгені үшін хастаханеде оксигеннен теминетілген бош ерлер пейда олды дей Назир. Кешкен күн Украинада чин вирусы 13 бен инсанда белгіленді. 720 кіші хасталық ағырлашмас нәтижесінде вефат еткен. Виявлені випадки COVID-19 та госпіталізації демонструють пришвидшення спаду – мінус 20 та мінус 19% за тиждень відповідно. Показник кількості летальних випадків також демонструє перші ознаки початку спаду – від 3 до 6% за останній тиждень. Розпочалось розвантаження медичної системи. Резерв вільних ліжок з киснем наразі збільшився до 33 500. 10 миллион Украина ватандашы ашылануынан толы курсына кечті. Сағлық назірлігінде дигерлеріні де хасталықтан құрчыланмаға ве хасталық ағырлашмасына оғырамамақ үшін яқын вақытта ашыланмаға чағыралар. Сағлық назиры хасталанып түзелгенлер де ашыланмақ керекдей. Америка Бірлескен Девлетлерінде кечірілген талеллер ашыланмаған инсанлар ашыланғанларға көре екі кереге чөк хасталанғанны көстере. Бұнен бері Ляшко насыл ашыларының комбинациясы яптырыла білгенін аңлатты. Нагадаю, що відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики ми дозволили поєднувати МРНК-вакцини. Тобто, якщо перше щеплення зроблене Модерною, друге – Пфайзером або навпаки. Якщо перша доза AstraZeneca, то для другої можна використовувати вже МРНК-вакцину. Тобто або Модерну, або Pfizer. Змішування інших типів вакцин зараз поки не передбачено. Тобто після Коронавак вколоти Модерну або Pfizer поки не рекомендується. Ишғал етілген Қырымда да коронавируснен бағлы вазиет ейлеші башлады. Бұны ишғалжелер мемурлары хабареті. Анда 1097 яңы коронавирус хастасы белгіленген. Бұл кечкен күнге көре 124 хастаға аздыр. Амма хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткенлерінің сайысы экселмей. Кечкен күн деваманда 36 кіші хасталықтан себеп вефат еткен. Бабамны қайтарыңыз. Бұл бабасыз балалық мевзусыны көтерген весиқалы фильмнің ады. Фильм чекілмесінің тешебушчысы Қырым татар ресурс мерkezідір. Мир Ику адлы продакшн студия ве Алмания елчілігі бұнда ярдым жолды. Лейханың мақсады Украин ве халқара топлылығынан диққатыны Қырым сияси мабуслері проблемасына желп етмектір. Фильмде рус ишғалжілері апске ташлаған яда Қырым ишғаленден сон қырсызланған еркеклерінің баллар айтқан икейлер топланған. Олардан бірі 7 яшында олған Имранның икеесідір. Ишғалжілер оның бабасы Риза Омеровны санкедерсін террористик тешкілятта иштирак еткені ве акимиетні запт етмеге интылғаны үшін 13 жылға махкүм етті. Когда его забирали, младший братик его вообще не видел. А третий братик начал плакать за ним. И второй тоже. Мы ему письма пишем, рисуем рисунки и отправляем. Он тоже нам отправляет. Когда он вернется, мы будем играть с ним. И маленький братик тоже будет играть. Я его сильно люблю, скучаю за ним. Фильмде олған анимацияның бір қысмы балаларының ресімлерінден япылған. Бұл ресімлер балалар айлелері бақытлы олған күнлерінің насыл қатырлағаны ве ишғалжелер бабаларыны тұтқан сон ершей насыл деңішкеніні тасвирлей. В настоящее время по статистике 197 детей – это те дети, у которых родители находятся в местах несвободы, то есть в СИЗО или в колониях. Но мы не должны забывать о тех детях, у которых родители пропали без вести. Мы не должны
должны забывать и о тех детях, родители которых были убиты. И на сегодняшний день таких детей с десяток. Бұл фильм инсанларға Қырымда рус ишгалчылары тарафындан япылған зұлымны балаларының көзлерінен көрмеге имкан бережек ве бұтын дүнияға. Бұл балаларының белесі аққанда хабер етежек деп айта продюсер ве Мир и Ко Продакшн студиясының елбашысы Мирослав Гай. Це біда для всього світу, що в 21 столітті у нас абсолютно сталінськими методами, диктаторськими методами продовжують репресовувати людей, так як це було колись в 37-му році. І я думаю, що на такі речі має реагувати будь-яка інтелігентна, інтелектуальна, сучасна, цивілізована людина. Ніхто не може проходити повз це безучасно. Режиссер Александра Анкудинова балалардан интервью алды. О балаларына фильм чекімлеріне рухи жеттен азырлады. Чүнки олар үшін болі мевзуларына көтермек пек зордыр дей. Кожна історія для мене особиста – це історія про силу дітей, про їх дух, про те, що попри складнощі вони готові чекати, готові боротися. І як ви чули, одна із героїнь, Хадіджа, вона сказала, що нас стає все більше, тих, хто говорить про цю проблему відкрито. І для мене це було важливо з точки зору human rights, так, з точки зору допомоги дітям. Меджлис рейсі Рифат Чубаров айтқанына көре Украинаға қаршы женг башлатқан рус саясетшілерінің баллары ишгалчылар тарафындан тақып етілген Қырым құранталары не дуйғанны көрмек үшін оларға «Бабамны қайтарыңыз» фильміні сейретмек мүмкін. Чубаров Қырымда более қанунсызлық юз бергенні аңламақ зордыр деп айта. Трагедія дітей в тому, що окупанти позбавили їх батьків. Вони просто незаконно, злочинно заарештували їх батьків, закрили їх за ґратами на 20, 17, 13, 14 років. І ці діти залишилися без своїх батьків. Це таке, що не може просто в нормальному світі відбуватися, а в нашому житті, в їхньому житті це відбувається. І тому ми підтримуємо такі фільми, сподіваючись на те, що вони достучаться до серця тих людей, до сердець тих людей, які можуть впливати на те, щоб у світі було менше таких трагедій, як зараз відбуваються в Криму. Я как духовный лидер, как муфтий, что бы хотел сказать. Эти дети, в исламском праве, в исламе, права детей, особенно сирот, они опекаются, они защищаются. Есть призыв помогать этим детям постоянно, поскольку они лишены отцовской поддержки. То есть сирота в исламе – это тот, кто лишен отца, не матери, отца. Это очень важный момент. Почему? Потому что отец, он тот, кто обеспечивает семью в исламском праве. И эти дети, хоть их отцы живы, но они по сути являются сиротами по нормам исламского законодательства. И они те, которым мы обязаны сегодня помогать. Фильмна эсалет 20 даққалық яптылар, чүнки халқара мейданларында олған проблема тариф етілмесі үшін бұндан чоқ вақыт айырылмай. Фильм вастасынен ишғал етілген Қырымда балаларының ақылары насыл шекілде бозылғанны көстермеге істейлер. Фильм 7 тілде азырланған. Украин, араб, алман, инглиз, турк, италия ве испан тілдерінде. Фильм üzerinde çalışқанлар фильмна Австралия, Америка, Бүйік Британия, Алмания ве Франкистанда кечірілген Украин кинофестивальдерінде тақдим етежек. Кележек сені язда фильмні еркез сейрете білежек.
Etraf tıtız, koneş yok. İsinmege ateş yok. Bıktım tiller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanға, tükürle vicdanға. Bir kaşık çın katıla, kazan yalanға. Şefkatға kin aşlanған, yurt gözleri yaşlanған. Güya akının kara ile karışması başlanған. Baba dede ülkesi, dalgalarının ökesi, buzla yatkan yuvşanlarının iniltisi, öpkesi. Aşkına atlandırdım, akılımı aldırdım. Yanmaz edim, tutaştırdım, sevmez edim, sevdirdim. Добрий вечір. У прямому етері ТР Прайм. Це програма, під час якої ми обговорюємо найважливіші події Криму, України і всього світу. І сьогодні в мене такий гість, що мені страшно. Це найстрашніший етер в моєму житті, я не жартую. Бо поруч зі мною мовний омбудсмен української мови Тарас Кремінь, а я такий зі своєю українською мовою тут поруч сиджу. Салям алейкум. Добрий вечір. Так що давайте домовимося так. Ну, моя українська, вона так сумнівна, це має сумнівну якість. Якщо щось неправильно, виправте мене. Добре? А перше питання таке, воно загальне, просто неможливо уявити собі ситуацію, коли в Литві там, чи десь створюється посада захисника, а це захисник, да? Державної мови, там, литовської, навіщо її захищати, так? І в Польщі таких питань немає, там йдеться про захист, може, мов там, меншин десь в різних країнах, але напевно це феномен, може ви краще знаєте, може десь таке є. Чи було феномен створення такої посади, в принципі. І ось навіщо така посада зараз в Україні, чому вона потрібна, і від чого, і від кого зараз треба захищати українську мову? Дякую за питання. Все з точністю до навпаки. І в Литві, і в Латвії, і в Естонії з початку 90-х років є закони про національні мови, є центри національної мови, є уповноважені органи, які здійснюють сертифікацію на рівень володіння державними мовами, ну і, звичайно, служби, які відповідають за дотримання мовного законодавства в усіх без виключення сферах. Саме тому в Литві, в Латвії, в Естонії рівень володіння державної мови, застосування в усіх сферах понад 95%. І тому для кожного із тамтешніх громадян не виникає запитань у тому, що мова – це є основою національної безпеки і оборони. Саме тому і за припущення міжнародних експертів, очевидно, і за позицію багатьох свідомих українців можна точно визначити і визнати, що там, де є захист державної мови на високому державному рівні, ті країни є країнами ЄС, вони є членами Організації колективної безпеки, вони є членами Північно-Атлантичного альянсу, бо точно такі загрози, які має Україна сьогодні, точно такі загрози мають і країни Балтії. Я тісно співпрацюю з своїми колегами. А є колеги, от просто омбудсмани? Звичайно. Там установи називаються трохи інакше, але за своїми функціями вони виконують, в принципі, ту ж саму роботу. Але, на превеликий жаль, у нас питання мови – це питання політичне на 31-му році незалежності.
Там це питання світогляду, це питання шляхетності, це питання культури, ну і, звичайно, національної безпеки. Ну, просто політичний шлях там давно визначений. В Литві, Латвії, Естонії вони якось вже в Євросоюзі, а ми ще досі не там. Звичайно. Але я вам скажу, закон про мову в Українській РСР датований 89-м роком. І, напевно, не було б ні цього закону, ні української незалежності, якби не українська інтелігенція, якби не академічне середовище, якби не дисиденти, які так само були і в країнах Балтії. То завдяки цьому Україна відбулася. Але якби закон про мову справді такий сучасний, толерантний, який би враховував всі сфери, і запрацювала би система наповну з початку 90-х років, і до цього б ставилися абсолютно інакше, то, очевидно, і Україна була б іншою. Ви знаєте, я дуже часто зустрічаюся з різними представниками різних кіл, і творчої інтелігенції, науковці, правозахисники, юристи, то всі вони ствердні в одному, що питання мови – це не тільки питання державної мовної політики в межах культурних, освітніх, наукових сфери напрямків. Питання державної мовної політики – це питання серед ключових, особливо в умовах війни з Росією. Я скажу навіть більше, питання регулювання і захисту таких установ, як секретаріат уповноваженого і посада уповноваженого в нинішніх умовах, вона не менш значуща, ніж, скажімо, інших сфер, інших посад. Я переконаний абсолютно, що руський мір, який намагалися засівати, починаючи з 2014 року, як на Сході, так і на Півдні, це питання утвердження пан-русизму на тих територіях, на тих землях, які ніколи не були російськими. Це Європа, це цивілізація, це сучасний світ, який має свою культуру, свою абетку, свою літературу, свою мистецтво, свої біди і трагедії, особливо в ХХ столітті. Тому питання самовиживання, питання боротьби, питання нашого майбутнього, вони когерентні абсолютно і захисту національної мови. Скажіть, ну, звісно, тут припущення така умовна справа, але як би українська мова була, ну, і закон такий існував, як би вона ось вживалася зараз, як зараз, хоча б як зараз, да? Не повністю там, а ось як зараз. Чи можливо було взагалі вторгнення в Україну російське? Ми можемо тільки припускати. По великому рахунку, доля гостроти вашого запитання у тому, що могло би бути і статися, очевидно, є. Але мусимо визнати, що не тільки питання мови, але й питання наших стратегічних бачень. Ви ж подивіться, за роки незалежності Україна дуже часто змінювала свої вектори. В залежності від політичної волі, в залежності від геополітичної конфігурації, конструкції, в залежності від позиції наших партнерів. Була велика кількість міжнародних угод і договорів, і той самий Будапештський меморандум, про який так часто згадують, але, можливо, недостатньо останнім часом. Це теж одна із наших сторінок, нашої новітньої історії. Але і сьогодні не менші загрози для державної мови, коли комусь хотілося би знову ж таки на мовному питанні робити додаткові політичні дивіденди. Але дуже добре, що закон про мову визнано конституційним. Дуже добре, що є рішення Конституційного суду України. І дуже справедливо, що працював як закон в різних сферах, і ми це відчуваємо. Української справді стало більше в різних сферах, від супермаркету, бібліотеки, кав'ярні, громадського транспорту, яким я користуюсь. Я це спостерігав на власні очі з 15-го року. Просто навіть 15-й рік вже Революція Гідності перемогла, вже війна. І я більше російської мови тоді чув, ніж зараз. Зараз просто заходиш в кафе, українська, трохи російська, але переважно вже, ну, принаймні в Києві, ну, напевно, половина точно, більше може. Скажу вам і так, української більше не тільки у Києві, є чути скрізь.
І в Миколаєві, звідки я родом, і в Одесі, і в Харкові, де я буду за пару днів. Завтра я буду в Полтаві. І справді української стало більше. Але питання в іншому. Питання в тому, щоб українська отримувала і завойовувала раніше втрачені в умовах радянської епохи свої сфери і свої важелі. І чому я почав говорити, власне, за сам закон? Дуже важливо, щоб виконувалося і рішення Конституційного суду України від 14 липня 2021 року, де йдеться про всі сфери, де йдеться про те, що мова дорівнюється питанням національної безпеки, і там же йдеться і про телебачення, там йдеться і про сферу обслуговування, і білінгвізм, який абсолютно неприпустимий, якщо ми справді відстоїмо національні інтереси, і так далі, так далі, так далі. Тому, власне, питання телебачення, окремих телевізійних каналів, які на свій розсуд виконують мовне законодавство під час трансляції фільмів і серіалів, там так само є відповідь. Тому, звісно, ми будемо очікувати на поступове збільшення можливостей присутності української в різних сферах. І щиро сподіваюся, що ця лагідна українізація, як основний концепт, який ми обрали за основу своєї філософії, свого світогляду, позиціонування, як інституції, яка вперше за роки незалежності виникла, і дуже важливо було все-таки знайти оптимальний шлях, щоб бути зрозумілими, бути доступними, бути ефективними в впровадженні державної мовної політики. Мені здається, ми цей шлях знайшли. І ще дуже важливо, нехай кримських татар не так багато у процентних відсоткових долях, але ми все ж таки народ, який є корінним народом України, ми збереглися попри геноцидом. І, до речі, геноцид був не один, і депортація була не одна, ви, напевно, це знаєте. Це просто, як ми думали, що це остання окупація, коли Сталін і геноцид думали, що це останнє, але і це виявилося не останнім. Але дуже добре, що в нашому законодавстві кримська мова, вона дорівняна українській мові. Тобто ми мовлення ведемо чи українською мовою, чи кримською мовою, це зараховується в той, в ту квоту, яка належить до державної мови. Так, звичайно, пане Айдере, я би сказав навіть більше, ми всі громадяни України. І ми не визначаємо відсотками, ми визначаємося своєю любов'ю, своєю шаною і відповідальністю перед дотриманням чинного законодавства. Тому закон про забезпечення функціонування української мови як державної, він рівно створює однакові можливості. Як для тих, хто спілкується українською, як рідною, як для тих, хто спілкується кримсько-татарською, як рідною. І кожному забезпечено його права, можливості для підвищення свого професійного рівня, збереження національної культури, традицій, звичайно, опанування на кращому рівні своєї мови. Тому в тілі закону вказано, що має бути обов'язково розроблений закон про національні меншини. Про мову корінного народу теж. Так, закон про корінні народи, він уже є. Але цим законом від 19-го року було визначено, що ці закони повинні так само з'являтися. В перших варіантах закону про мову, про українську мову, особливо якщо подивитися на законопроект, який був зареєстрований свого часу паном Сергієм Головатим, він зараз є заступником голови Конституційного суду України, то йшлося навіть про уповноваженого з мов в Україні. І було б дуже важливо, що... Тобто ваша посада інакше? Не моя посада, мається на увазі була ідея, що мовний омбудсмен, він би стимулював, сприяв і забезпечував би виконання закону по відношенню до всіх, хто проживає на території України. Це логічно, в принципі. І було б дуже справедливо, щоб функція по захисту кримсько-татарської мови, по розвитку, по забезпеченню, по імплементації норм цього законодавства в різних сферах, це і питання виконання державної програми, це і питання відкриття шкіл, телебачення і так далі, так далі, так далі. Вони в тому числі могли би бути предметом віддання такого уповноваженого. Але я не наділений такими можливостями. Я думаю, що це, скоріше за все, питання до уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. І тут, очевидно, ми точно з вами союзники, але в першу чергу ми громадяни України. Закон про корінні народи вже схвалено Верховною Радою. І, напевно, за логікою просто.
якщо відбувається захист української мови державної, то і мова корінного народу, яка в ще в гіршому стані, на жаль, знаходиться через зрозумілі обставини, має якось відбуватися. Може, вам потрібна якась додаткова посада в вашому відомстві, там, омбудсмена, там, кримської мови, я не знаю, людину, яка є вашим заступником, чи я не знаю, як це чи відділ якийсь там. Законом про українську мову не передбачено. Не передбачено такої посади, тому я жодним чином не можу претендувати. Звичайно, я готовий всіляко співпрацювати із громадськими організаціями, з Меджлісом кримсько-татарського народу. У нас досить теплі стосунки. Тобто ви нормально, ви знаєте всіх у нас є меморандум про співпрацю з Уповноваженою Верховної Ради України з прав людини там і так далі. Разом із тим ми були серед перших, хто взагалі ініціювали на своєму рівні розробку законопроекту про корінні народи. Ми виступили серед перших експертів такого законопроекту. Ми були на засіданнях профільного комітету. Я дуже вдячний тим, хто долучився до цієї роботи, хто справді доклав зусиль до виконання закону і всіляко допомагає тому, щоб питання розвитку, в першу чергу, і популяризації кримсько-татарської мови, вони набували більших обертів. Тому тут не скільки питання захисту, бо я думаю, що проблем із кримсько-татарською мовою в Україні немає. Скоріше за все, вони є на окупованих територіях, і в своїй переважній більшості це, власне, і стосується Криму. Тому, коли ми сьогодні говоримо про переведення кримсько-татарської мови з кирилиці на латиницю, коли назріло питання розробки свого правопису кримсько-татарської мови, коли виникає потреба у тому, щоб була переведена бібліотека кримсько-татарської літератури, я готовий підставляти плече, я знаю, як це робиться, тому що я саме з академічного середовища, ми співпрацюємо з Академією наук України, у них є готовність до такої роботи. Що стосується переслідувань за мовною ознакою, це не тільки частина Кримінального кодексу України, це речі, які несумісні із дотриманням прав людини. Ми цього року оприлюднили свій перший в історії річний звіт про виконання закону про забезпечення функціонування української мови як державної, але там, у цьому нашому звіті, який ми представили до Дня корінних народів у лютому місяці, разом із представниками Меджлісу, разом із представником президента України у Криму, ми запропонували свій огляд лінгвоциду на окупованих територіях. Як кримсько-татарської мови. У нас на офіційному сайті, і зрештою сам звіт він є у доступних можливостях і ресурсах. Ми наголосили на тому, що є всі ознаки і свідчення того, що є лінгвоцид кримсько-татарської мови в Криму, лінгвоцид на окупованих територіях частин Донецької і Луганської областей української мови. І ці матеріали ми вже передали до міжнародних організацій. Цей звіт є у пана Рефата Чубарова на прикладі закладів освіти. Це абсолютно точно перевіряється, як з наших джерел, українських джерел, як з відкритих джерел окупаційного вони ж не режиму. соромляться, що вони... Звичайно, вони не соромляться. Української немає, кримсько-татарської там немає. Крім всього іншого, переслідування за мовною ознакою людей, тому я про це доповідав і Верховному комісару ОБСЄ з національних меншин. Ці документи є в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Цей документ є всюди. Скажу навіть більше, за сприяння уповноваженої Людмили Денисової, вона щорічно так само додає до свого звіту, і 21-го року у своєму звіті за 20-й рік вона так само додала розділ, який присвячений, власне, мовним обмеженням або порушенням прав людини за мовною ознакою на окупованих територіях. Тому це вже міжнародний документ і міжнародний резонанс вже забезпечений. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а що ми не знаємо, коли Крим буде звільнено? Просто не можемо сказати. І це залежить від багатьох факторів, векторів, зовнішніх, внутрішніх, політичних тощо. Але поки що така ситуація. Що ми можемо зробити на підтримку кримсько-татарської мови? Тобто, наприклад, знаєте, був такий експеримент, мені здається, що він закінчився. Бо я зараз підходжу до банкомату Приватбанку державного, це оксиморон, такий не державний Приватбанк, але все одно. І там була програма, там
перемикалася українська, англійська, російська і кримська мова. Тут, в системі всій. Зараз я не бачу цього. Може я просто не знайшов, але очевидно цього немає. Там є укр, інг і рус. Да? Здається, що в принципі, якщо ми поважаємо мову корінного народу, будь-яким сервісом у своїй країні людина може, навіть таким простим сервісом, мати варіант. Такий, це не те, що навіть зобов'язання, да? Це просто повага така. Може втілювати якісь такі програми, які просто, щоб люди, українці, багато хто, до речі, українці кажуть, що ми б хотіли знати хоч трохи вашу мову. І якісь слова, там, ось такі відкриття буває, що вся термінологія, що стосується кави, вона вся спільна в нас, наприклад, да? Одні й ті самі слова. Якщо, може, є якісь ідеї з розвитку кримської мови, тим більше на латинкою, яка вже затверджена все нарешті, бо кирилиця не те, що там погано чи хороша, але кирилиця, яка нам була дана Сталіном, це просто жах і знущання над нашою мовою. Це просто цього треба позбавитися і все назавжди. І це зроблено вже. Мені здається, що повинна бути, звичайно, державна програма розвитку кримсько-татарської мови і, відповідно, літератури, культури, мистецтва і так далі. І ця програма повинна бути поширена на всі сфери без виключення, які повинні активно відкривати нові можливості для відкриття знань, для ресурсів. Це і питання перекладу, це і питання телевізійних каналів, це і питання здобуття освіти, це вдосконалення своїх мовних навичок. Це, зрештою, питання нашого міжнародного іміджу, як цивілізованої, як правової держави, бо Україна – це єдина країна, де проживають кримські татари, і для нас варто і необхідно робити все для того необхідно. Ми з вами напередодні ефіру якраз говорили про Інститут мовознавства, з яким ми так само тісно співпрацюємо. Інститут мовознавства цього року набрав вперше за всю історію свого існування, якщо говорити зрештою за роки незалежності. В радянські часи, мені здається, це було просто неможливо. Набрали до аспірантури здобувачів за спеціальністю кримсько-татарська мова. Для мене це показник того, що повага, інтерес і шана до великої мови, до великого народу, він зростає. Але, звичайно, такі речі треба стимулювати. І тому питання відкриття класів, місця компактного проживання – це теж питання номер один. Це питання відкриття нових спеціальностей в педагогічних університетах. Це потрібно. Де паралельно би з основними спеціальностями чи спеціалізаціями обов'язково готували би учителів кримсько-татарської мови, літератури. Мені це близько, тому що я учитель, я син учителя української мови, літератури і прекрасно розумію, скільки в мене друзів, скільки близьких колег, традицій, культури, яких я хотів би знати. А скількома, помилка. З кількома мовами ви володієте особисто? Не можу сказати, що їх дуже багато, але я цікавлюся. Кримсько-татарською я не володію, але справді хотів би володіти. І ви знаєте, я свого часу, це був, напевно, 2001 рік, я як молодий поет брав участь у всеукраїнській нараді молодих літераторів. І це було в Ялті, це було в Криму. І нас тоді зустрічала Кримська організація спілки письменників України. Як зараз я пам'ятаю, молодих поетів, молодих драматургів, старше покоління. Я з великою шаною ставлюся до творчості, до його внеску в популяризацію української літератури в Криму, до Юнуса Кандима. Мені дуже прикро, що ми не так часто бачилися. Я тісно співпрацював із колегами, які були задіяні в різних сферах, в тому числі в освітніх. І мені здається, що у нас дуже багато того, що ми, на превеликий жаль, не розвиваємо, але в той же час сьогодні назрів той період, коли нам справді треба попрацювати системно і в межах тих можливостей, які відкриває, зрештою, згадуваний вами закон про коріння народу. Тому можливості є. Ми всіляко готові допомагати. Ми зацікавлені у тому, щоб були регіональні, була державна програма розвитку української мови, але вона повинна обов'язково, як мені здається, йти поруч з такими програмами, які розвивають мови корінних народів. Дякую, що ви це розумієте. І це позиція державної людини. А чому я запитав про мови? Просто деякі люди, які знають тюркські мови, вони кажуть, що кримська мова
А я спеціально називаю кримською, бо, ну, може, там правильніше, типу, там прийнято казати кримсько-татарська, але кримська мова – це ж мова і країмів, і кримчаків, хоча їх дуже небагато залишилося у світі, на жаль. Але це все одна і та сама мова. Бо я коли взяв Антуана де Сент-Екзюпері, переклад, зроблений однією дуже крутою людиною, вона зробила переклад кримською мовою. Я читаю, ну я розумію, що це просто південний діалект там кримської мови. Це все одно. І от багато людей кажуть, що хто знає, хто розуміється на цьому, що кримська мова, вона таке типу есперанто тюркського. Тобто, якщо ти знаєш кримську мову, якби були вчителя, да, які просто, ну, хоча б не в кожній школі українській, але десь мали можливість і знання для цього певні, щоб викладати кримську мову, то ти відразу, розуміючи кримську мову, ти розумієш турецьку мову наших сусідів, так, і з бізнесу багато спільно. Наші вже всі знають, ну просто можуть спілкуватися. Ось Мустафа Джемілєв, це ж величезний поліглот. Він питання Томосу обговорював якою мовою з Ердоганом колись, да? Він про це нещодавно розказав, так скромно. Ну, тобто це можливість спілкування з багатьма тюркськими країнами і народами, так? Ну, я, звісно, я не знаю, що я вас навіть запитати хотів, але просто кажу вам, як є, що це... І багато людей кажуть, я б не проти володіти і кримською мовою, хоча б в будь-якому обсязі. І є студенти, яких набрали не тільки, ось ви кажете про цю аспірантуру, набрали студентів в КНУ, набирають, ректор мені розповідав недавно, що цілу ще групу набрали. І це українці, Тарасе. Ви знаєте, є базові людські принципи, є базові мовні принципи. Тому, якщо ви хочете володіти мовами романо-германської групи, то без володіння латиницею це буде зробити надзвичайно складно. Власне, коли я закінчував українсько-англійську філологію, то ми починали з вивчення латинської мови. Я абсолютно погоджуюся, якщо ми хочемо бути імплементованими до тюркськомовного світу, без володіння і популяризації кримсько-татарської мови, так само буде надзвичайно складно. І якщо справді Київський національний університет, який є серед перших в Україні, бо там є відповідні кафедри, там є фахівці, які мають тісну співпрацю з провідними університетами світу, де викладаються різні мови, тюркські в тому числі, то це, ну, величезний зачин. Я пригадую, коли в 2015 році, коли я працював у Верховній Раді України в комітеті з питань освіти, ми розробили проєкт з реінтеграції молоді з окупованих територій. І, власне, цей проєкт Крим-Україна, Донбас-Україна, вони значно допомагали молоді повертатися на материкову Україну, знаходити себе, в тому числі реалізовувати за своєю професійною, освітньою, життєвою траєкторією. Тому для того, щоб, якщо ми вже справді говоримо про час повернення Криму, то ми повинні сьогодні працювати над цим. Чи це буде концепція малих кроків, чи це буде стратегія іншого порядку, інших авторів, інших розробників, але ця робота повинна бути. І інформація про Україну, про нові можливості, про досягнення, про питання професійної кар'єри і багатьох інших речей, вони надзвичайно важливі. Тому і Кримська платформа, яка сьогодні має величезний авторитет у світі, і голоси перших осіб української держави, вони повинні бути постійними, їх треба чути, їх треба постійно доносити і говорити про ціннісні, безпекові, мовні питання настільки голосно, наскільки вистачатиме сил. Я хочу запитати, ви про телебачення теж згадали. Ми відразу підтримали закон. А нас ще, знаєте, намагалося провокувати. Я пам'ятаю одне видання проросійське. Там, коли це приймали закон? Який рік це був? 19. Закон набув чинності 16 липня. Ну, так. Да. І ось телефонують і кажуть, ну, типу, співчуваємо вам, типу, ви ж українською мовою не всі володієте, і це так ось для вас дискримінаційний закон, а я кажу, ні, ми вивчимо
Ми підтримуємо цей закон. І я послав за відомою адресою цих людей. І це просто питання безпеки. Це не питання навіть якісь схильності до мов, чи що, це просто єрунда якась. Але є останнім часом є таке виключене медійне з закону. То цей телеканал «Дом», який зараз багато хто обговорює, я не можу тут, це просто некоректно з мого боку якось їх оцінювати, але явище таке, що є, воно існує, що канал російськомовний абсолютно вже всією Україною мовить. І різні думки. Яка ваша думка? Чесно вам скажу, я ніколи не дивився цей телеканал, у мене справді не вистачає можливостей. На нашу адресу приходить дуже багато скарг стосовно порушення мовного законодавства різними телеканалами. І 16 липня, зрештою, 100% телеканалів мали транслювати свої програми українською мовою, що насправді не відбулося. Тому ми проводимо заходи державного контролю, ми це діло актуємо, ми надсилаємо свої звернення на адресу різних установ, включаючи Раду національної безпеки і оборони, включаючи Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. І виключно в межах свого закону ми наголошуємо і підкреслюємо, наскільки важливо дотримуватися інформаційної гігієни, наскільки важливо дотримуватися мовної культури, дотримання мовного законодавства в першу чергу, бо це все, як сказано у тілі рішення Конституційного суду України, це питання нашої тожсамості, нашої ідентичності, нашої безпеки. Але я сподіваюся, що процеси відбуваються. Тому кожен із власників медіахолдингів прекрасно усвідомлює, розуміє, що в часи, коли надзвичайно активно працюють онлайн-кінотеатри, онлайн-телебачення, ютуб-канали тощо, все-таки сегмент глядачів телевізійних каналів, він коливається, він змінюється. Подивіться, скільки молоді сьогодні в соціальних мережах, в різних соціальних мережах, скільки молоді цікавиться іншими напрямками проведення свого дозвілля. І це не обов'язково телебачення. Це раніше, можливо, телебачення було основним джерелом і, напевно, єдиним джерелом отримання інформації. Сьогодні цих джерел надзвичайно багато. Тому, звичайно, треба виходити з того, що закон повинен виконуватися незалежно від того, який початковий продукт. Був перехідний період. І норма про обов'язковість трансляції української мови серіалів та фільмів набула чинності тільки зараз, 16 липня 2021 року, а закон набув чинності в 2019 році. 2 роки перехідного часу. І незважаючи на пояснення, які ми чуємо від різних сторін, що, мовляв, пандемія, економічна криза, я не вірю. Далі. Ми все прекрасно розуміємо. Тому я ще раз звертаюся до і глядачів, і до власників телевізійних каналів. Давайте поставимо закон вище, набагато вище, наскільки можна вище. Закон повинен працювати, бо це питання національної безпеки. Причому, знаєте, український кінодубляж, він такий якісний, він такий крутий, правда. Коли я так самоучка, я уроків не брав, і тому я уважно слухаю, читаю наголоси, як це нові слова, значить, десь шукаю. І дубляж, кінодубляж дуже крутий український. Українські актори, дубляжори, я не знаю, як це називається, да? Професія, вони роблять колосально. Ви знаєте, не обов'язково робити дубляж. Можна просто фільми знімати українською мовою. Ні, я про іноземні кажу. І так само серіали. Що стосується дублювання, онлайн-кінотеатри вже давно пішли цим шляхом. А пам'ятаєте, як у нас є досвід співпраці з такими, хто справді цінує і поважає. Знаєте, мені було надзвичайно приємно, не тільки як уповноваженому, як громадянину України, коли, скажімо, Netflix почав випускати фільм або серіал української мови, або звукова доріжка української мови. Це дуже приємно. Мені дуже сподобалося, коли, скажімо, коли минулого року, в Макдональдсі тільки українською мовою почали спілкуватися. І мені надзвичайно приємно, коли в моєму рідному Миколаєві, який хтось хотів би називати російськомовним, це абсолютна брехня,
скільки української довкола. Незважаючи на те, що мене там багато хто знає. Зі мною вітаються, де б я не був. Там, чи це Житомир, чи це Київ, чи це Ужгород, звідки родом мій батько, де мене впізнають або не впізнають. Люди більше почали спілкуватися українською мовою, тому що є запит суспільства, тому що є повага і володіння українською мовою. Це ознака людської поваги, шляхетності і культури. Але найголовніше – ставлення до своєї української держави. Але є таке філософське питання. У мене є своя думка на це. Я думаю, що підлаштовуватися під окупантів чи під людей, які не поважають українську мову, не потрібно. Це не державницька позиція така. Бо я думаю, що у всьому має бути певний примус. Без примусу не було б Ізраїлю, не було б мови ізраїльської. Просто не було б. Там стільки людей, причому вони всі любили Ізраїль, вони захищали цю країну. Не те, що там в нас деякі там кажуть, що це ми з Росією, Путін прийде, там, ми знаємо, де і хто це казав і каже. Але в них жорстка була позиція і певний час, і доволі довгий час. Вони просто примушували театри, кінотеатри, людей на вулиці. І багато кому це не подобалося. Але результат є. Так? А в нас, якщо ми просто люди, які не сприймають Україну як державу, українську мову як державну, вони просто посміхаються зі всіх цих спроб підлаштуватися під них. Знову по-русски. А ми ж казали, ви ж говорили, у них нічого не вийде. Да? От опять по-русски заговорили. Мені це соромно, мені це не подобається. Мене здається, що ми не маємо так самоприниженням таким займатися. У нас є державна мова і до речі, всі її розуміють в Україні. Давайте це без брехні. Може, хтось там правильно говорити не може, але розуміють усі. Ви знаєте, занадто багато російських наративів в інформаційному просторі. І боротьба з такою дезінформацією, боротьба за українські наративи, вона повинна відбуватися цілодобово в постійному режимі. Ви подивіться, що на день, то заява від однієї чи другої сторони. І завжди нам треба йти на декілька кроків уперед. Тому зараз ми тісно почали працювати з місцевими громадами і доходити висновку, що без дорожньої карти розвитку української мови під назвою «Місцева програма розвитку української мови». На самотік це не можна. Звичайно. Доступних мовних курсів, іспитованих майданчиків або повноважених установ, які створюють умови для проведення іспитів на рівні володіння державною мовою. Без чіткого дотримання законодавства в різних сферах. Чи це громадський транспорт, чи це телебачення, чи діловодство. Без популяризації всього того, що називається українське слово, представлено в літературі, в театрі, в мистецтві і так далі, ми ніколи не отримаємо очікуваного результату. Він, можливо, колись і буде, але він буде уповільнений. Скільки чекати результату? Якщо чекати, то безкінечно можна чекати. Звичайно, я щиро турбуюся за те, щоб і українська книга видавалася значно кращої якості і значно більшої кількості. І я радію з того, що профільний комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики розробив такий законопроект. Відбулася днями його презентація. Це новий законопроект? Так, звичайно. Це і питання популяризації культури читання, це і сприятливі умови для книгарень, для видавців. Книга має бути доступною. Це, звичайно, питання культурного, театрального життя. Це, звичайно, питання телебачення, інтернету. І всього того, що називається так. Державна мовна політика. Тим більше, що головна проблема не в тому, що російська мова існує як така. Це не проблема. Проблема в тому, що вона є носієм, таким природним, дуже ефективним носієм ідеології так званого руського міра. І коли, знаєте, кажуть, ось, а що вам це заважає мова? Мені не заважає. Я не хочу, щоб дітям вона влітала в уха першою. Нехай, якщо хочуть її вчити, нехай вчать, якщо хочуть. Да? Але це не може бути мова, яка несе такий наратив в такому обсязі, яка вільно влітає в вуха. Так не можна. Так це ситуація, пусть нехай другою мовою буде українська, другою англійська, наприклад. Да? І вже ми захищені. Тому що де англійська, друга, ось в Литві. Ти спробуй там російські наративи просувати. Там просто ніхто цього не зрозуміє. Це захист. Поставлений захист.
Ви абсолютно коректно сказали про те, що є різні мови, а є наративи. То я вам скажу, що наративи російського походження залітають і українською мовою теж. Це теж є така проблема. Да, вони навчилися останнім часом. Да. Тому з цією проблемою треба теж уміло працювати. Але питання в іншому, що сьогодні ніхто не дискримінує людей за мовною ознакою в Україні. А про це кажуть багато хто, дискримінація. Але в той же час закон про захист української мови повинен працювати. Сьогодні за замовчуванням, чи це буде Берегово, чи це буде Львів, чи це там буде Краматорськ, ніхто вам зауваження не зробить у сфері обслуговування, якщо ви там працюєте. Якщо попросять, будь ласка, спілкуйтеся зі мною польською, угорською, там, російською, то якщо буде така можливість, люди будуть надавати такі послуги або інформацію. Але за замовчуванням повинна бути українська, це абсолютно нормально для української держави. Але практика є в багатьох абсолютно так. Але все ж таки ситуація така. В деяких регіонах там вона така хитка. Ну, наприклад, ось ви проговорили, що ви їдете до Харкова. Да? Я був нещодавно у Дніпрі, і там все ж таки залишається перша мова, коли до тебе звертаються в заклади харчування, наприклад, російська мова. Це правда так. Що з цим робити? Ну, передусім, якщо є порушення, їх треба фіксувати. А які треба можете... культурно виправляти. У нас є дорожні карти, ми їх пропонували. Я так роблю, до речі, для громадян України. Так. Звичайно. Я теж людина миролюбива, я прошу, щоб зі мною спілкувалися українською мовою в Україні. Тому традиційно це працює. І тут не виникає жодних зауважень і питань. Ви знаєте, але є такі, які свідомо йдуть на порушення і пропагують, що, мовляв, вони не встигли, не було можливості, хоча вони тут прожили 30 чи 40 років. Фактично, скільки слів потрібно? Ось ви рахували, щоб обслуговувати людей в ресторані. Ось скільки слів потрібно? Так, звичайно. Ми рахували, треба від 6 до 8 слів. Це навіть менше, ніж словникові запаси, але людоєдки з 12 стільців. Ви знаєте, але все одно порушення є, але їх менше. Ви знаєте, протягом цього року ми зареєстрували близько 3000 звернень, і вони стосувалися різних сфер. Ну, от, скажімо, серед найпоширеніших сфер, ви, напевно, здивуєтеся, але це сфера обслуговування. Але сфера обслуговування – це не тільки власне обслуговування у закладі громадського харчування тощо. Це відсутність вивісок української мови. Це там же на сході теж проблема. Це і в місті Києві. Да? Це відсутність україномовної версії інтернет-магазинів. Це оголошення зупинок у громадському транспорті, інформація про маршрут, там, не знаю, там, трамвая, тролейбуса. Серйозно? Це ще російська десь залишається? Використовувалося, але цього вже немає. І такі приклади є. Другий найпоширеніший приклад – це застосування недержавної мови депутатами місцевих рад. А вони кажуть, що притому вони такі недоторкані. Від одних і тих самих політичних сил місцевих рад. Я не кажу за народ. Ну, вони все одно кажуть, що наш народ обрав, я якою хочу мовою, такою... А ми наполягаємо на тому, якщо ви прийняли присягу, ви зобов'язалися дотримуватися Конституції, законів України, там прописано, то в Конституції 10 стаття говорить про те, що українська державна, а закон про мову 19-го року говорить, що у своїй професійній діяльності, чи це представники органів місцевого самоврядування, чи державної влади, там і так далі, повинні послуговуватися державною мовою. І скажу про те, що і в освіті справді є проблеми. В умовах дистанційного навчання ми почали фіксувати за рахунок звернень і те, що педагогічні працівники в тому числі послуговуються недержавною мовою. І це стосується як питання проведення самих уроків, якщо ми говоримо за школи, так і це стосується, власне, спілкування на перервах, у другій половині дня. Але це шкодить дітям, бо вони ж складати іспити будуть державною мовою. Це просто шкода дітям. Звичайно. Чому я кажу про освіту і підкреслюю, що це ключова сфера, одна з найголовніших сфер. Я не буду цитувати, я сам педагог за походженням, я просто поясню. Давайте подивимося на результати державної підсумкової атестації, можна порівняти з попередніми роками, і результати складання зовнішнього незалежного оцінювання з української мови або з української мови і української літератури. То ми побачимо, що є області або навіть райони і ті школи,
де, на превеликий жаль, учень не може отримати навіть елементарного мінімуму, тобто він фактично позбавляється можливості подальшого навчання, там, скажімо, вступу до закладів вищої освіти. Куди він далі йде? Ось в чому проблема. Це стосується Закарпаття, Це стосується, розумієте, я не поділяв би це на регіони, бо освіту дають конкретні вчителі в межах конкретних навчальних закладів. А там вистачає вчителів? Відповідно до закону про освіту 2017 року, я був співавтором цього закону, то автономія закладам загальної середньої освіти – це питання відповідальності керівника навчального закладу. Якщо керівник навчального закладу не дбає про підвищення кваліфікації своїх учителів, якщо директор не забезпечує належний рівень викладання окремих або інших дисциплін і так далі, так далі, так далі. Можете звільняти. Ну, тобто, або звільняюся. Зараз контрактна система. Якщо ти не можеш підготувати дитину директори готують відповідні проекти, як вони будуть розвивати навчальний заклад, як вони будуть підвищувати рівень володіння там і так далі. Крім всього іншого, якщо говорити справді про невисокий рівень володіння української мови в прикордонних областях, у нас таких 10 областей, то мушу підкреслити, що були навіть рекомендації Венеційської комісії. І серед ключових було підвищуйте рівень володіння державної мови, а також мовами національних меншин або корінних народів, педагогічних працівників. А це проблема всіх прикордонних областей, так? Ну, певно. Не сказав би. Знову ж таки, це питання окремих шкіл або окремих класів. Це питання не тотальне, але воно таке, яке справді потребує мудрої державницької позиції. Зрушення є, я вам скажу чесно. З 2017 року по сьогоднішній день ситуація виправляється. І дуже добре, що ми тісно співпрацюємо, я особисто, з Міністерством освіти і науки. Я беру участь, зокрема, в Всеукраїнській серпневій конференції, яка була 19 серпня в Ужгороді. Я брав участь у зустрічі освітян України з міністром освіти, це було на початку цього року. Тобто ця робота ведеться, вона не повинна перериватися, бо від цього залежить, яким буде рівень володіння державною мовою випускників наших шкіл, і як вони зможуть потім реалізувати. Скажіть, будь ласка, пане Тарас, наскільки, на вашу думку, штучна ця проблема з українською мовою в угорських в районах, де живуть багато угорців? Наскільки вона... Я відчуваю щось не те, але сказати не можу, знаєте, сформулювати. Ну, давайте подивимося на таку ситуацію. У мене є рідня на Закарпатті. Та ви ж звідти. Ви ж там звідти, в смислі, в залежності від того, в якому куточку Закарпаття, розумієте? Ближче до Словаччини, ближче до Угорщини і так далі. Ну там дуже різні, навіть бувають близькі райони. Але суть у чому? В середньому, середньостатистичний, так би мовити, мешканець Закарпаття володіє не менше 3-4, може навіть і 5 мовами. Це дуже круто. В залежності від того, в якій сфері вони співпрацюють. Словацька? Ну, дивіться, беремо базові, беремо базові, там, якщо це люди старшого покоління, російська, українська у них є, плюс шкільний курс або німецької, або англійської у них є. Додаємо сюди словацьку, додаємо сюди угорську, румунську, польську, і я не виключав би чеську. Дуже багато людей то їздить або на заробітки, або насправді це круто, це спільні бізнеси там і так далі. Перевага. Так, звичайно, це перевага. І ця перевага повинна бути переведена в нові можливості. І, власне, про це я і говорю, і постійно наголошую на тому, що питання не в тому, що у нас є Берегово. Питання в тому, що діти Берегова повинні мати значно більше можливостей. Вони повинні, безперечно, досконало володіти угорською. Але вони повинні досконало володіти українською. Мати вибір. Вони досконало повинні володіти іншими мовами ЄС, для того, щоб у них були більші можливості і в Україні, і в тому, щоб продовжувати своє навчання там за бакалаврською чи магістерською програмою в Європі, і з цими знаннями повертатися до свого рідного Берегова, відкривати бізнеси, стартапи, зелений туризм. У чому була проблема? Угорську мову угорці знають дуже добре. Угорська ідентичність, вона, на мою думку, найсильніша у Європі, бо це одна з найдревніших національних держав
Угорщина. Багатьох не було. Німеччини не було, Італії, Угорщина була. Ну, це через мову, через історію, ми все це розуміємо, так? Через державність. І вони все одно будуть знати угорську мову. Це 100% так. Да? В чому проблема знати для когось, там, хто виступали, ми не хочемо, ми там не хочемо, не можемо, ну це брехня відверта, бо хто знає угорську мову, то той вивчить будь-яку мову, я певен просто. В чому такий був спротив вчити державну мову, яка насправді відкриває всю країну, державні посади, освіту тут, потім там. Ну, хто це? Мені все здається, що все ж таки тут є певна рука, і здається, я навіть здогадуюся, чия. Я навіть не сумніваюся, що там не одна рука, може бути декілька рук, але повинна бути залізна воля тих, хто впроваджує мовну політику. А вона є зараз в усіх областях без виключення. І, власне, те, що я тримаю на своєму контролі мовну ситуацію по Закарпаттю, там дуже часто буває або я, або мої представники. Ми не так давно були долучені до зустрічі з різними громадами на Закарпатті. І, власне, обговорювали імплементацію мовного законодавства. Що шкодить, які позитивні результати зрушення вже є, і вони можуть бути поширені на теренах інших областей, які є прикордонами з іншими країнами, і так далі, і так далі. Це, власне, і є те, яким шляхом треба рухатися. Треба спілкуватися, треба бути переконливим, створювати нові можливості і плече до плеча йти вперед. Але жодної дискримінації я там не бачив угорської мови. Ну, вибачте. Ну, от всюди угорською розмовляють. Ну, в чому проблема? Немає проблем. Правда, не був в регіонах, де а в Румунії був, я на Буковині був, і там румун теж бачив. До речі, вільно українською розмовляють. Та просто це ж питання розвитку бізнесу, я не знаю чого. Це зручно, це круто, це класно. Ось я вивчив українську мову, я вже не знаю як. Я боюся запитати, на який бал я міг би отримати від вас на іспиту якомусь. Але все ж таки якось я володію. І мені це дуже приємно. Україна завжди була багатомовною, розумієте? Але питання захисту української мови – це пріоритет, особливо в нинішніх умовах. Знаєте, скажіть, будь ласка, ось що на вашу думку, як сина поета, до речі? Ви згадували нещодавно про вашого тата на Фейсбуці. Дуже було приємно почитати про Дмитра, вашого тата. Що в українській мові є такого, чого немає в інших? Не принижуючи нікого, ну просто що ви вважаєте для себе, як молодь каже, що круто в українській мові? Ну, почнемо від того, що українська мова є милозвучною. Навіть правила милозвучності є, на відміну від багатьох мов. Вона є мелодійною, музичною, вона є органічною, вона є природною, а вона відтворює специфіку кожного куточка України. Крім всього іншого, вона є надзвичайно багатою, вона є соковитою. Я дуже люблю багатий синонімічний ряд. Звичайно, згадувати це слово смачною мовою. Тільки українською мовою, як мені здається, можна словами зобразити. Я вживатиму це. Смачна. Ну і, звичайно, українська мова неможлива без літератури, без її носіїв, без тих, хто справді робить її такою, розвиває. А хто зараз зразок української мови? От просто для наших глядачів. Багато хто ж зараз з Кремли, з інших людей вчать українську мову, вони хочуть порад таких ось, кого читати. Ви маєте на увазі із сучасних українських письменників? Ви знаєте, я би радив читати все. Все, що загальна якість хороша? Все, що є в загальній доступності, тому що справді українська мова, вона ж є дуже різною. І різними мовами пишуть, і це може бути і стилізація, це можуть бути письменники різних поколінь, течій, віянь там, і так далі. Мені, скажімо, подобається література 60-х, 80-х років ХХ століття. Я і свою дисертацію присвятив шістдесятникам, вісімдесятникам, і, власне, батько був одним із представників умовного кола метафористів української поезії. Мені це дуже близько. І це мені соромно, я почитаю обов'язково. Поезію дуже ціную. Це надзвичайно органічно. Але я захоплююся і сучасною драмою, я слідкую за книжковими новинками.
дуже радію, коли мене запрошують на презентації книг. Але я цікавлюся і тим, що видається про Україну або завдяки Україні десь в інших куточках. А є така, Тарас, є ідеальна мова, єдина правильна мова українська? Чи все ж таки в Україні припустимо різні варіанти, діалекти, там, не знаю, там... Ви розумієте, жива мова не може бути ідеальною. Угу. Жива мова може бути тільки такою, яка створює нові можливості для формування нових образів, нових символів, знаків тощо. Але і питання чистоти української мови, воно наразі не стоїть, але я шаную і поважаю тих, хто намагається уникати макронізмів, русизмів, звичайно, слідкувати за наголосами, правильно будувати стилістичні конструкції, уникати запозичень, незважаючи на те, що русизмів немає відповідників. Багато русизмів? Розумієте, коли там наслухаєшся про кейси, про шерінги, конекти, там розумієте? Ну, інколи стає дико. Бо справді є відповідники, треба шукати цю можливість, бути зрозумілим. Навіть я почав записувати собі фрази, чи навіть термінологію інтернету, ну як вподобайка, це ж лайк. Звичайно. Це ж можна і це треба. Звичайно, це абсолютно правильно. Скажімо, у Франції законодавство побудовано таким чином, мовне законодавство таким чином побудовано, що за засмічення державної мови накладається штраф. Так і сказано, засмічення? Звичайно. Такого немає в Україні і навряд чи колись буде, бо ще не вистачало цього. Розумієте? А по великому рахунку це і питання мовної культури співрозмовника. І мені імпонує високий рівень мовця, який є свідченням його освіченості, його культури, того, що він дбає про свої мовні компетенції, він підвищує цей свій рівень. Навіть можна зрозуміти, що він читає і з ким він спілкується. Пане Тарасе, дуже дякую за те, що прийшли. Мені вже кажуть редактори, що ми перетягнули вже всі там межі. Ось, і наш етер добігає кінця. Я дуже вдячний, що ви прийшли. Я дуже вдячний за ту роботу, яку ви ведете. Ви щира людина, і дуже професійна щодо мовних питань. Дуже дякую, мені приємно. Дякую вам. Відверто приємно. Ну, не знаю, чи склав я іспит, чи не склав я іспит, але продовжатиму вести етери українською мовою. Я знаю, що всі цю мову розуміють. Я думаю, що всім вона подобається. Навіть тим, хто ще не опанував нею, але ми всі на цьому шляху. Дякую за увагу. Дивіться етер.